Менде Сефа еледі. Менде доқтын. Менде яша. Менде ол. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Моя бота в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Viber, можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. А я пока предлагаю подключить сейчас к нашему эфиру нашего журналиста Романа Спиридонова, который с нами сейчас на прямой связи из Ньюзрума и готов рассказать об основных новостях сегодняшнего дня, готов рассказать о тех новостях, которые готовят вечерние выпуски новостей, то есть Заман. Рома, приветствую, мы слушаем тебя. Привет, Гульсум. Начнем мы с экстренной новости. Председателю Сударского регионального меджлиса Эльвиру Аметову нагрянула оккупационная полиция. Как нам стало известно, его, как руководителя регионального представительного органа крымских татар, подозревают в финансировании экстремистской организации, то есть финансировании самого меджлиса. Оккупанты в 2016 году запретили деятельность меджлиса крымско-татарского народа в оккупированном Крыму, но до сих пор ничего не было известно о преследовании представителей региональных организаций. И, как говорят наблюдатели, это первый такой случай. Силовики привезли ему повестку в Центр противодействия экстремизму, но ехать с оккупантами и подписывать какие-либо документы Эльвир Аметов отказался. Говорит, деньги тратит на семью и благотворительность, а меджлис покинет только в том случае, если этого пожелает народ. Это не первый случай преследования Эльвира Аметова. Оккупанты еще в 2019 году обвинили его в незаконном хранении и приобретении огнестрельного оружия. И что комично в этой ситуации, речь идет о старинных экспонатах, найденных у него в домашнем музее. Его он создавал 20 лет, и среди этих экспонатов были наконечники стрел, копий, топоры, ножи, а также неработающий револьвер. И вот все это, о чем неоднократно говорил Эльвир Аметов, экспонаты эти свидетельствуют того, как развивалась история крымских татар, и они имеют исключительно историческое значение. Россия не выполняет рекомендации ООН по соблюдению прав человека в оккупированном Крыму. Об этом сообщила председатель мониторинговой миссии ООН в Украине по правам человека в Украине Магда Богнар.
К такой оценке в ООН пришли после проверки миссии в сентябре прошлого года. Среди самых распространенных нарушений, которые отметили в ООН, это преследование представителей разных религий, в том числе Православной Церкви Украины, Свидетелей Иеговы и мусульман, а также депортация украинских граждан с территории оккупированного полуострова и пыточные условия в тюрьмах. От мусульманского кладбища на Абдале в Симферополе отобрали несколько гектаров. Видео с новыми заборами, которые ограждают землю для христианских захоронений, опубликовал и выложил в соцсети первый заместитель председателя Меджлиса Нариман Джилял. По его информации, за забором от 3 до 7 гектаров, именно на 7 гектарах настаивала оккупационная власть Симферополя, мол, на Абдале заканчиваются места для христианских захоронений, и поэтому нужно мусульманам поделиться своей землей. В обмен мусульманам пообещали компенсировать землю в другом месте. Оккупационная администрация якобы нашла 100 гектаров за городом, но пока не смогла оформить необходимые документы. Оккупационный муфтият отмалчивается. По словам члена Меджлиса Бекира Мамутова, такой обмен неравноценный. Земля на мусульманском кладбище дороже, чем на новом участке, который находится в неудобном месте, к которому будет сложнее добираться, но и к тому же он еще и не оформлен. И напоследок о новостях культуры, как говорят. Оккупационный министр культуры Арина Новосельская выругалась матом на совещании оккупационного Совмина. У нее перестала работать техника, и она нецензурно высказалась в адрес своих помощников. При этом микрофон у нее был включен, и ее услышали не только на совещании, но и зрители, следившие за трансляцией. В общем, какая министр, такая и культура. Вот об этом мы будем говорить сегодня в наших выпусках. Ну, не только об этом, поэтому следите за эфиром. Гульсум. Спасибо тебе большое. Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей. Ну а мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей. Как я уже отмечала, мы работаем в прямом эфире. Вы можете звонить к нам в студию и задавать интересующие вас вопросы по темам. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем все наши программы в записи. Можете смотреть наши программы на нашем YouTube-канале. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Это наш адрес. Сегодня ваша подписка на наш сайт поможет нам продолжить нашу борьбу на нашем информационном фронте. Мы продолжаем марафоны «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будут в эфире, так как финансовые сложности телеканала АТР все еще не решены. И если мы сегодня продолжаем работать, то продолжаем работать благодаря вашей помощи. Я благодарю всех тех, кто находится рядом с нами и поддерживает телеканал АТР. Чохса Волнес. Оккупанты угрожают Эльверу Аметову. Сегодня утром к главе Судакского регионального Меджлиса приехали оккупационные полицейские, расспрашивали о бизнесе и вручили приглашение в Центр противодействия экстремизму в Симферополе. Его подозревают в якобы финансировании запрещенной организации, имея в виду Меджлис крымско-татарского народа. Представительный орган крымских татар, как известно, был запрещен оккупантами в 2016 году. Но до сих пор они не угрожали представителям региональных ячеек. Ехать с оккупантами, подписывать документы Эльвир Ага отказался. Говорит, деньги тратит на семью и благотворительность. А Меджлис оставляет только, когда это пожелает народ. С нами сейчас Эльвир Аметов на прямой связи, участник национального движения крымских татар и руководитель Судакского регионального Меджлиса. Эльвир Ага, селям алейкум. Эльвир Ага, расскажите нам, пожалуйста, подробности сегодняшнего визита оккупационных полицейских к вам домой. Что хотели, что говорили, что произошло? Они пришли, мне принесли приглашение в Симферополь. Там какая-то организация экстремистская, что ли, организация какая-то есть. Я им сказал, что я никуда не поеду. У меня уже 8-й десяток, и по дорогам ездить я не собираюсь. Вот. Если надо, придите, арестовывайте его, а так я не поеду. И они говорят, ну тогда хоть подпиши вот этот документ. Я говорю, никакой документ подписывать не буду, и ничего мне не надо. И, в общем, они мне говорят, вот вы нам сказали, что вы вроде якобы Меджлис финансируете.
Я говорю, я сам нуждаюсь в финансировании. И я никого не финансирую. Я, если финансировал, то, я говорю, в свое время при Украине я вот школу ремонтировал, больницу ремонтировать финансировал, помогал. Вот. Колодцы здесь очищал по району, который, говорю, вы изгадили. 4 колодца вырыл. И вот, в общем, вот эти слова я им сказал. Они говорят, так вы, говорят, возьмете бумагу? Я говорю, нет, не возьму и подписывать ничего не буду. Я говорю, я не отказываюсь от Меджлиса. Я с сегодняшнего дня являюсь председателем регионального Меджлиса. Им остаюсь. Если меня народ избрал, если народ скажет, что я уже надоел, я в тот же день откажусь. Говорю, а так, чтобы меня говорить, это, говорю, бесполезно. А что, собственно, они предъявили? То есть к чему это все? Они вас обвиняют в чем? Я не знаю, в чем они хотят меня обвинять. Ну, наверное, в том, что я крымский татарин. В чем еще могут обвинять? Здесь мало того, что это, у меня вот сейчас решение вынесло, они исполком на суд подал, чтобы мое, то, что кафе есть на Базаргян на берегу, чтобы его разрушить. Ну, не знаю, в общем, начали, мной взялись, короче. Эльвира, мы знаем, что это действительно это не первое давление на вас. До этого на вас оказывалось давление со стороны оккупационных правоохранительных органов. И вот сейчас с Центра по противодействию экстремизму к вам пришли. Ну вот в целом вот эти все события в отношении вас, как вы расцениваете и что дальше будете делать? То, что я делал раньше, буду сейчас тоже делать, продолжать. Вот. Смотреть семью, ходить по старикам, проведывать их. Вот. Чем могу, буду помогать своим людям здесь, проживающим здесь в Судаке. Чем я еще могу заниматься? А то, что они меня пугают, я уже привык адаптироваться, как хотят пугать. Для меня это... Уже меня поздно пугать. А почему они вас пугают, как думаете? То, что я председатель Меджлиса, что я не отказываюсь от этого, скорее всего. Вот. А я отказываться и не собираюсь. Не знаю, может, я так вот открыто выступаю, говорю то, что есть. Я то, что здесь себя считаю коренным Крыма, но у этого коренного человека никто ничего не спрашивает, занимается беспределом, что хотят делать, что хотят ломают. Вон гектарами земли берут, вот с Москвы приезжают, гектарами земли берут, узаканивают. А нам до 3-4 сотки даже не хотят узаканивать. А я это открыто им говорю. Ну, поэтому они меня что-то не уважают. Эльвира, вы сказали, что подписывать какие-либо документы, которые они вам предоставили, вы отказались, и ехать с ними тоже вы отказались. И что после этого, вот что они сказали, и как дальше будут развиваться события, как думаете? Что-то разговаривали и уехали. Вот пока так. Çok sağ olunuz Эльвираға. Бізле бағланғаныз үшін да Қырым татар тілі бөлігінде, да, Қырым татар тілінде yayınımızda да бағланармыз, сізнен да бір кере бұл мәселені музакире етерміз. Эльвир Аметов, участник Крымстарского национального движения, председатель Судакского регионального Меджлиса, был с нами на прямой связи. Сегодня к нему нагрянули оккупанты из Центра по противодействию экстремизму. С нами сейчас на прямой связи политический аналитик Тарас Черновол. Пане Тарас, вітаю вас, салям алейкум. Алейкум ассалям, вітаю вас. Пане Тарасе, только что вы слушали нашу беседу с Эльвиром Аметовым. Как вы это прокомментируете? Знаєте, крім того, що це абсолютно не по-людськи тероризувати, переслідувати людей в такому віці, людей, які просто займаються тим, що ми колись давно називали суспільна робота для простих громадян.
він не займається політикою, він просто займається тим, що допомагає людям якось відстоювати свої права, то що просто людські права. Але я зупинюся на іншому моменті. От ми забуваємося, що є деякі акти, які обов'язкові для Російської Федерації, незалежно окупована територія, не окупована, і, зокрема, відкрите провадження в Гаазькому міжнародному суді по 2 провадженнях. Одне з них стосується фінансування тероризму Російської Федерації, друге воно стосується порушення національних прав, ну фактично можна сказати, етноцид проти кримсько-татарського народу у Криму, в окупованому Криму. І там по цих справах. Ті справи прийняті до розгляду. Особливість Конвенції про цей суд передбачає, що саме по цих 2 пунктах, конкретно і по випадку етноциду, Росія завідомо апріорі визнала правосудність суду. Тобто вона не має права відмовитися його виконувати, його умови. І суд виніс же ж свого часу попередні застережені рішення, які мають бути обов'язкові для виконання Росією. Вони передбачають, що в Криму вона зобов'язана припинити будь-які утиски проти Меджлісу як представництва кримсько-татарського народу. Ну а как быть, если Россия, Россия относится с нигилизмом ко всем принятым решениям на международных площадках, в том числе и игнорирует призывы Организации Объединенных Наций в своей резолюции немедленно восстановить Меджлис кримськотатарського народа и прекратить его преследовать? Якщо рішення Генасамблеї ООН воно носить все-таки рекомендаційний характер, за ним не наступають санкції, то порушення прямого рішення Міжнародного суду, яке винесено у відповідності до конвенції, яка зобов'язує Росію, від якої Росія ніколи не відмовлялася, має тягнути за собою європейські санкції. Оскільки Міжнародний суд – це є питання не, там, скажімо, Європейського Союзу, це є питання загального міжнародного права. І в даному випадку, мені здається, перший пункт – це українська сторона. На основі саме цього факту, конкретних випадків нових переслідування кримських татар, які є членами Меджлісу кримсько-татарського народу, що є прямим порушенням Гаазького суду, повинна знову звертатися Україна до ПАРЄ для початку нових санкцій проти Російської Федерації, припинення її участі в засіданнях. Це має бути перший дрібний крок. Він дуже дрібний, він мало що змінить, але ми повинні по ньому почати бити. Тобто ми маємо на першій ділянці, де якраз ціннісні принципи є основними, а ПАРЄ побудована на ціннісних принципах, бо нічого більшого вона там особливо не може вирішувати, ми повинні там вдарити в цю больову точку. Якщо ми це змовчимо, зараз почнуться наступні репресії, переслідування керівників чи членів регіональних малих відділень, сільських відділень Меджлісу. Росія дивиться за таким принципом: змовчать чи не змовчать, стерплять чи не стерплять. Якщо світ не реагує, вона продовжує тиснути. І тому, якщо зараз ми не будемо наполягати на міжнародному рівні про певні санкції, ну я би говорив, звичайно, що треба і економічні піднімати, і санкції проти певних посадових осіб, але хоча б для початку перша санкція в ПАРЄ, тому що це пряме порушення засадничих принципів ПАРЄ. Скажите, якщо ми цього не зробимо, то буде гірше. А какие бы санкции существенно могли повлиять на возвращение России в международное правовое поле? Какие бы санкции вынудили сегодня Россию отменить свой запрет представительского органа крымских татар? Что может заставить Россию сегодня выполнить решение международных судов, в том числе и по вопросу Меджлиса кримськотатарського народа? Повернути повністю Росію взагалі в русло міжнародного права і цивілізованого світу, в принципі, вже неможливо найближчі там досить велику кількість років. Принаймні, доки живий Путін, нічого такого не відбудеться. Після його смерті, я думаю, що нові владці Росії будуть десь шукати порозуміння з Заходом, і тоді з них можна буде витискати такі речі. Але це йде мова про скасування отих законодавчих конституційних норм, які вони протягнули, де вони взагалі не визнають рішення міжнародних судів. Але в даному випадку йде мова про конкретне рішення суду, на який апріорі Росія дала згоду на повне сприйняття всіх його рішень. В даному випадку, я думаю, що потрібно вишукувати людей, які зараз безпосередньо координують терор проти дії, тиск на членів Меджлісу, і по цих людях треба вводити терміново санкції. Я думаю, було би дуже корисно, якби до цих санкційних процедур долучилася, скажімо, Туреччина.
Туреччина, яка досить багато і часто заявляє на міжнародному рівні, що вона готова представляти інтереси кримських татар, їх захищати. Але до Туреччини треба звертатися, вони самі не будуть вишукувати цих людей. Тому треба встановлювати осіб, має бути удар по конкретних силовиках, по конкретних керівниках кримських окупаційних органів влади за такі речі. А далі, те, що я казав, перший крок має бути по парі, а далі треба дивитися. Росія реагує тільки на економічні санкції. Давайте обсудим вот какой еще вопрос. Санкцию Украины в отношении Кремля, в отношении оккупационных представителей власти, а именно перекрытие Северокрымского канала, в связи с чем сегодня остается критическая ситуация с наполнением водохранилищ на полуострове. И вчера оккупационный глава парламента Крыма Владимир Константинов заявил, что российские власти готовятся подать в отношении Украины иск из-за ущерба, причиненного полуострову водной блокадой после перекрытия Северокрымского канала. Вот его цитата. Мы сначала должны доказать в наших российских судах. Потом дальше будем к международным нормам апеллировать. Наступит момент, когда мы сможем предъявить эти иски в полной мере. Это начало большой претензионной работы, потому что следом у нас энергетическая блокада, транспортная блокада. Это миллиарды, которые мы были вынуждены потратить и еще потратим. Смогут ли они чего-то добиться в этом направлении? Та ні, це абсолютно безграмотна заява. Пан Константінов, як колись був кримінальним авторитетом, так ним і ошився, і вищого рівня він не досягнув. Такі люди не дресируються, не навчаються. Річ в тому, що є дуже чітка норма міжнародної конвенції, яка зобов'язуюча в тому числі і для Росії. Росія серед перших її підписала, власне, Радянський Союз. Це є Женевські конвенції щодо, зокрема, військових злочинів і окупованих територій. Там чітко, абсолютно чітко визначено, коли території окуповані, всі без винятку проблеми забезпечення цих територій, забезпечення прав соціальних, економічних, будь-яких потреб місцевого населення лягають повністю і безумовно виключно на країну-окупанта. Крим – окупована територія. Ні одна країна світу не визнала Крим російською територією. А якщо визнала російською, то це взагалі російське питання, яким чином вони збираються забезпечувати Крим водою. У нас не було ніколи підписаних угод, і боже не боже, щоб ми їх колись підписали з окупаційними властями Криму. В нас були відповідні документи, якими було передбачено, що вода через територію Херсонської області подається до Кримської автономії Української РСР, а потім Незалежної України. Інших документів нема. Тобто юридичної основи з боку окупаційних властей, щоб подаватися про якісь позови до України, просто логіки немає, тому що з ними, з окупаційними властями, ніхто нічого не підписував. Вони не можуть бути як нелегітимні абсолютно структури, нічиїми правонаступниками. А подача води в Крим, яку так пробували протягнути, я пригадую, як рік назад перша заява новообраного прем'єр-міністра Шмигаля якраз була про те, ой, нам же ж треба терміново подати воду в Крим. Це була, до речі, його перша політична заява. Ні одної до того він не зробив. То саме день свого призначення. Вона викликала обструкцію в першу чергу в юристів, які сказали, в той момент, коли ми підпишемо хоч один документ про надання певних послуг в територію, яка окупована, з того моменту ми фактично визнаємо законність анексії Криму. Тому що ми відмовляємося від права на Крим на основі Женевської конвенції. Якщо ми співпрацюємо з окупаційними властями, ми їх визнаємо. Тому не може бути навіть мови про якісь позови. Їх просто ніхто не прийме. А що вони будуть виносити в своїх російських судах? Ну, знаєте, там виносять вже абсурд. Я думаю, що вони там скоро будуть переписувати і 10 заповідей, і якісь релігійні. Можливо, вони будуть відміняти земне тяжіння, яке їх не влаштовує. Но вообще странно, что такое заявление делает именно Константинов. Помните, некоторое время назад он говорил, что нам не нужна никакая вода через Северокрымский канал, и говорил, что Украина специально ее отравит. А сейчас в своей цитате, как мы слышали, он говорит, что энергетическая блокада, что водная блокада Крыма, она повлекла за собой огромный экономический ущерб. И он говорит о том, что потратили миллиарды на разрешение этих проблем. Можно ли сделать вывод с этих слов, что водная блокада Крыма, что энергетическая блокада Крыма является мощным и серьезным инструментом давления на оккупанта сегодня, экономическим инструментом давления? Знаєте, якби
Крим був просто окупований. Там би зберігалося саме те населення, яке жило до моменту окупації, мінус ті люди, які були змушені через свою політичну позицію, через загрозу своєму життю Крим покинути. Якби туди не заводилися нові потужні військові підрозділи, не заводилася військова техніка, для діяльності якої одні тільки засоби радіотехнічної війни, які масово зараз розміщуються в Криму, для оголошення потребують колосальні кількості водних ресурсів. Всі інші речі, які робить Росія, масове завезення російських громадян на окуповану територію, на захоплені, віджаті, вкрадені помешкання там кримських татар, українців, які жили в Криму. Для цього, якби цього не було, тої води, яка є в Криму, вистачило б. Тих енергетичних ресурсів, які є в Криму, може скромно, але вистачило би. Росія сама створила економічну проблему, тому що завозяться масово російські громадяни, які не звикли обмежувати себе в водних ресурсах, скажімо, завозяться війська, завозиться військова техніка, технологічні певні, саме військові технології, які потребують багато енергії, багато води. І те, що вони вимагають від нас зараз, те, що Константинов поміняв свою логіку, тому що і на населення, і на війська води і енергії не вистачає. Це ознака того, що вони створили, теж порушуючи Женевську конвенцію, створили для себе додаткові проблеми. Ну, ще раз кажу, якби вони не робили цих речей, то наші економічні санкції проти окупаційного режиму, вони б не були дуже болісними. Фактично, санкції проти себе вела сама Росія, роблячи там, фактично те, що вони називали Крим – це непотопляємий авіаносець, перетворюючи Крим, мирний, хороший Крим, батьківщину кримських татар, перетворюючи його на військову базу. Давайте підключимо к нашій бесіді зараз Тетяну Тимочко, голову Всеукраїнської екологічної ліги. Вона зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Пані Тетяна, селям алейкум, вітаю вас. Доброго дня. Оцените, пожалуйста, как эксперт, как аналитик, насколько сегодня остается критическая ситуация с наполнением водохранилищ на территории оккупированного полуострова и сколько еще может хватить запасов воды на Крим? Почнемо з того, що за часів до анексії з України в Крим поставлялось 85% води для водопостачання, для питного водопостачання і таке інше. Наголошую, 85%. Інша частина, там 15%, це були водосховища, які наповнювалися природними джерелами, або підземні якісь свердловини. Зараз, я чула частину коментаря колеги, зараз не тільки це пов'язано нестача води з збільшенням там кількості населення чи військових баз, а в першу чергу з тим, що немає базового водопостачання. Його нічим не можна замінити. Природні умови Криму були такими, якими вони були, от зараз є, якими вони були до 53-го року. От тут нічого змінити не можна, тому що водосховище Сімферопольське практично висохло, Загірське водосховище практично висохло ще 2 роки тому назад. Невеличкі опади помалу заповнюють, але це так званий мертвий об'єм. Тобто це водосховище, з яких не можна черпати воду. В критичному стані знаходяться ще інші 6 водосховищ, які просто на межі з мертвим об'ємом знаходяться. І навіть сніг і дощі, які були в цьому році, на початку цього року, ситуації цієї критичної не зміняться. Тому Крим приречений на страшенний дефіцит води в найближчий час. Ця афера Путіна тепер є по бюджету Російської Федерації, є по добробуту людей, які там живуть, і з цим нічого не можна зробити. Це пряма вина російської агресії, вони мають самі на себе тепер говорити, що вони самі винні. Всі ідеї про опріснення води, я чула останню ідею про опріснення, це взагалі маразм, тому що навіть якщо Росія виділила відомі дані з бюджету до 24-го року 48 мільярдів рублів нібито на питання водопостачання, то я можу вам сказати, що ці гроші не зможуть покрити будівництво таких потужностей, які забезпечать 450 тисяч метрів кубічних щодоби. Щодоби Крим має
південного району на східний район цієї води нічого не вирішує. Води немає в Криму, її не буде ні за яких обставин. Вона просто буде для них завжди дефіцитом. А насколько может быть долгосрочная мера бурения артезианских скважин и к чему это может привести? Уже в 14-15 роках ті свердловини, які вони зразу почали розробляти і з них добувати воду, ті свердловини, які в 14-15 роках працювали, вони вже всі зупинились. Частина з них засолена вже, тому що видобування саме в Криму, чим ближче до узбережжя, буріння з артезіанських свердловин, видобування води призводить до засолення цих свердловин, до засолення значних підземних горизонтів. І тому артезіанські свердловини, за прогнозами вчених, ще які були зроблені в 60-х роках, не можуть покрити дефіцит води. Саме тому в свій час був збудований канал, тому що всі дослідження українських вчених, я говорила з геологами, старшими геологами, які ще пам'ятають, кілька людей пам'ятають той період, вони говорили, що дослідження були зроблені дуже потужні, запасів артезіанських вод, і тоді було прийнято рішення будувати канал, тому що це не є вихід з положення для Криму. Ну и плюс ко всему прочему, снегопады тоже никак не помогли в этом году и не наполнили водохранилище Крыма. Вот каков ваш прогноз? Вони не могли їх наповнити, тому що частина водосховищ вже була на мертвому об'ємі, і ті сніги, які були, якби водосховища були наповнені, то сніги могли би трошки підтримати цей рівень. Але наповнити цими снігами було неможливо. Ну, якщо врахувати глобальні тенденції до потепління, до змін клімату, до посух, на які страждає Крим вже багато років, то перспективи практично немає жодної. І це, повторюю, політична авантюра Путіна обертається страшенними збитками для природного середовища, для людей, які потрапили в цю ситуацію, і для экономики. И еще такой вопрос. Вот вы несколько раз упоминали про строительство Северо-Крымского канала. Если я не ошибаюсь, его начали строить еще в 1951 году, да? И он существует уже больше 70 лет. А как до этого Крым справлялся с проблемой воды или не было этой проблемы? В свій час приєднання Криму відбулося не по якій добрій політичній волі. Це не був ніякий подарунок Україні. Насправді, це був єдиний вихід приєднати територіально до меж України цю територію, яка завжди була в межах нашого етносу, приєднати це адміністративно, для того, щоб перекласти на український бюджет тоді Радянської Соціалістичної Республіки, перекласти ці проблеми, які були пов'язані з Кримом. Без каналу, без води з материка Крим не міг існувати. І весь північний Крим – це була пустеля, причому пустеля, де не жили люди, ніхто не займався сільським господарством. Це були засолені такі солончаки і пустельні землі. І лише після того, як був збудований канал і почалася система зрошення, яка викачувала величезні об'єми води, потім після того, вже в 90-х роках, після проголошення незалежності, як почали кримські татари повертатись, саме кримські татари підняли оцю частину Крима, він знову засяяв, як зелена перлина. Це продукти сільського господарства, це сади, це виноградники, але це все завдячуючи воді з материка, Дніпровській воді. Без цієї води північна частина Криму, та й навіть вже прибережній частині Криму це загрожує, це все буде така посушена пустеля, яка не дасть життя. Дякуємо дуже. Спасибо вам большое за ваш обстоятельний ответ, пані Тетяна. Тетяна Тимочко була з нами на прямому зв'язку, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Ну а вчера состоялась встреча руководителя ОП Андрея Ермака с послами стран Большой Двадцатки. Они обсудили широкий спектр важных для Украины вопросов: обострение на Донбассе, начало работы Крымской платформы и сотрудничество нашей страны с Международным валютным фондом. Давайте послушаем цитату офиса президента.
Андрій Єрмак також поінформував послів про проведення в Україні напередодні 30-річчя незалежності установчого саміту Кримської платформи, яку ініціював президент Володимир Зеленський. Він висловив сподівання на присутність на цьому важливому заході великої кількості партнерів і друзів України. Также на сайте Офиса президента сообщили, что такие встречи будут проводиться теперь систематически. Пане Тарасе, чуєте? Так, чую, добре Да, вас. вот, услышали сейчас цитату Офиса президента, там, в частности, среди всех вопросов обсудили и вопрос Крымской платформы. Как вы думаете, вот стоит ли рассчитывать на то, что 23 августа на саммите Крымской платформы мы увидим многих лидеров западных держав, и не только, которые поддерживают Украину, и сможем ли мы увидеть президента США Джозефа Байдена, есть ли такая вероятность? Починаємо з того. Президента США ми не побачимо, на превеликий жаль. Я про це вже не раз говорив у ваших ефірах. Чого так песимістично, пане Тарас? Так, але нинішня влада в Україні є непорукодаваєма для нинішньої нової адміністрації в США. Не може бути ніяких особливих неформальних дій. Можуть бути дії, які є формальними. США надають Україні військово-технічну і військово-фінансову допомогу. Це буде продовжуватися. Змін не буде. Нічого більшого по США давайте не сподіватися. Тепер переходимо до самої заяви. Перше, я не можу зрозуміти, що за акція відбулася в Офісі президента. Насправді, керівник Офісу президента, голова Офісу президента є технічною фігурою. Він не передбачений в Конституції. Він не наділений владними повноваженнями. Президент не може делегувати йому жодних своїх повноважень по міжнародній політиці. Те, що відбулося, ну це абсолютно якась дика річ. Вона ознака того, що, напевне, в Україні просто нема президента, або президент не спроможний виконувати свої функції. Пане Тарасе, мы уже очень давно видим, как Андрей Ермак занимается фактически вопросами иностранных позиций по иностранным делам. Ну, то есть это не новость. Ми це бачимо, але я багато разів так само повторюю. Це є абсолютно антиконституційний факт самоусунення президента. Давайте згадаємо. Віктора Януковича звільнили з посади, усунули з посади за самоусунення. В даному випадку є самоусунення президента Зеленського від виконання своїх повноважень. Я це повторюю і повторюю. Кожен раз, коли таке відбувається, коли керівник канцелярії президента займається вирішенням політичних питань, це є злочинна абсолютно дія. Тому насправді, тим більше він навіть не має повідомлення, що офіційно президент делегував йому таке право проводити рішення і зустрічі такого рівня. Тепер переходимо до самої теми. Знаєте, коли йдемо про Кримську платформу, це дуже потрібно, це надзвичайно потрібно. І тому я дуже обережний в висловлюваннях. Але я можу сказати, я дуже сумніваюся, що в серпні місяці вона буде проведена. З багатьох причин сумніваюся. Я дуже хочу, щоб вона відбулася. І мені, знаєте, мені байдуже, чи проведе її Зеленський, чи Зеленського вже не буде, проведе якийсь там наступник його. Немає значення. Головне, щоб вона відбулася. Але, перше, вона мала відбутися ще цієї весни. От буквально через 2 місяці. Ми вже бачимо, перенесло спочатку на червень, тепер на серпень. Перенесло і не почали робити жодних організаційних дій. Відбуваються тільки публічні заяви з запрошенням до участі в Кримській платформі. Досі не чітко не визначено, не сформульовано завдання Кримської платформи. І є країни, які можуть засумніватися, чи варто їм там брати участь, якщо це чисто дискусійний формат. А є країни, які побояться брати участь, коли це будуть розуміти, що це є формат для прямого тиску на Росію, для концентрації зусиль для тиску на Росію. Тому насправді говорити про якісь чіткі запрошення доки не сформульовано головні завдання Кримської платформи, це і нелогічно. А тепер ще один момент чисто технічний. На превеликий жаль, в Україні повністю провалена вакцинація, і станом на серпень місяць Україна буде єдиною країною в Європі, яка буде закрита для доступу. Тобто ні з України в Європейський Союз масово не можна буде їздити, ні в Україну не будуть ризикувати лідери іноземних країн їхати, оскільки Україна перетвориться в певне карантинне гетто. І, на жаль, в серпні місяці гостей в Україні буде мінімально мало, а для проведення такого форуму в Україну просто не приїдуть. Якщо це буде форум, закінчую, запланований в віртуальному режимі, це трошки погіршує ситуацію, тому що все-таки особисті форуми з персональними розмовами, вони завжди підвищують рівень і результативність. Але я можу припустити єдине, що буде проведений віртуальний форум.
Пане Тарасе, давайте підключимо к нашій бесіді Володимира Омеляна, українського дипломата, міністра інфраструктури України в 16-19 роках. Пане Володимире, селям алейкум, вітаємо вас. Салам алейкум, вітаю вас. Обсуждаем вопрос Крымской платформы. Как вы думаете, отыграет ли Крымская платформа все же практическое действие, или это только будет такой информационный шум вокруг проблематики оккупированного полуострова? Ну, дивіться, це щонайменше спроба, і спроба залучити до переговорів з окупації, анексії Криму ще більше наших союзників. Я би хотів, щоб це відбулося, щоб це був успіх. Хоча ми чітко розуміємо, що є питання єдине – це Москва і це Кремль. Без вирішення комплексно російського питання, і це питання не може вирішити Україна самостійно, а лише спільно з союзниками по НАТО, Європейському Союзу, ми не зможемо суттєво просунутися. Пробували вже багато президентів, багато політиків різних калібрів, але все розбивається об позицію Кремля, який продовжує свою експансію, починаючи з 17 століття, і не зупиняється. Ну, та же история по Донбассу. Вы знаете, вчера глава Офиса президента Андрей Ермак заявил, что план мирного урегулирования ситуации на Донбассе уже готов и ждет утверждения со стороны России. А после этого заместитель министра иностранных дел России Руденко заявил о том, что примерно он сказал следующее. Какой план? Мы ничего не знаем о таком плане, мы ничего не слышали. Но вот что это означает? Почему такой дисконнект, если все замыкается на желании и на хотении России? Как быть тогда? Ну, дивіться, тут немає іншого рецепту, аніж продовжувати санкції, реформувати Україну, робити її сильною і розуміти, що війна можлива будь-якої секунди. Наш шанс є виключно ситуація, якщо в Росії всередині буде хаос, буде чергова смута, під час цієї смути Російська імперія продовжить свій розпад. І тоді є шанс, якщо ми будемо сильні і готові до цього, повернути Крим і повернути окуповані східні території України. По-іншому, навряд чи це відбудеться, нам не треба плекати ілюзій. І треба пам'ятати так само, що санкції для Росії – це звичний модус вівенді. Під санкціями фактично Радянський Союз існував всю свою історію з короткими перервами під час Другої світової війни і відлигою на початку 90-х, яка теж швидко завершилася. Тому росіяни готові страждати через думку про велику імперію і батюшку царя, який їх там поведе на убой. І нам не треба плекати ілюзій, що десь там появляться якісь демократичні лідери в самій Російській Федерації, бо ці демократичні лідери дуже швидко стають авторитарними. І ми пам'ятаємо, що алкоголік Єльцин не менше виступав проти незалежної України, аніж вбивця КГБшник Путін. Пане Володимире, а как вы считаете, отравление российского оппозиционера Алексея Навального, арест Навального и все процессы, которые сейчас идут вокруг Алексея Навального, вокруг фигуры Навального, вот стало ли тем триггером, которое может за собой породить разрушение российского режима? Ну, ми бачимо, що насправді українці продовжують відігравати роль в розпаді Російської імперії. Навальний, який має українське коріння, Політковська, яка була вбита Путіним, яка теж походила з роду гетьмана Івана Мазепи, багато інших діячів. Алло. Прервался, к сожалению, у нас видеозвонок, технические неполадки, я так понимаю, с Володимиром. Важливі речі сказав Володимир, дійсно важливі. Которые, к сожалению, мы не дослушали, попробуем еще раз его перенабрать. Пане Тарасе, ну что ж, я тогда адресую свой вопрос к вам по поводу Навального. А вы как думаете, действительно, вот арест Навального, отравление и так далее, вот это может послужить тем триггером, который приведет к разрушению российского рейха?
Знаєте, поки що ні. Росіяни, я тут продовжу те, що казав Володимир Омелян, вони готові жити в тому ж самому режимі. Цар-батюшка, йому положено все. І матеріали, страшні викривальні матеріали, які озвучив Навальний, вони не дуже збурхали ситуацію. Є певна частина молодого населення, а вони в абсолютній меншості, навіть серед молоді. Тому насправді поки що ми можемо чекати на зміни кардинальні в Росії з двох тільки причин. Одна – це смерть царя, коли в пеклі буде свято, і відійде туди Путін, і тоді нові лідери, які не обов'язково відразу домовляться між собою, маючи гризню між собою, підсаджування, дверцеві перевороти тощо, будуть шукати якоїсь підтримки на Заході. І тоді дуже важливо. Продолжим. Пан Володимир Омелян к нам вернулся. Давайте дослушаем его мысль по этому вопросу и вернемся к вам. Пане Володимире, чуєте зараз? Так, чую вас добре. Да, вы начали свою мысль по поводу вопроса о Навальном. Я бы хотела все же дослушать. Так, тому я вважаю, що ситуацію з Навальним, як би цинічно не звучало, Україна повинна використовувати на свою користь. Навальний якраз може бути цим агентом смути і змін для Російської Федерації, але не треба очікувати, що з приходом, скажімо, малоймовірним, але гіпотетичним Навального до влади щось поміняється щодо України. Кремль змінить будь-якого демократа, бо сутність сама Кремля, вона є абсолютно іншою і походить з абсолютно іншої культури, не європейської. І там завжди все вирішував долю всіх підданих і всіх земель одна людина. Можна було і називати її царем, можна було називати її генсеком чи товариством колишніх КГБшників, але насправді на території Російської Федерації всі безправні і тільки декілька людей вирішують долю усіх. Тому Навальний для нас – це шанс, це якраз це вікно, якщо за час відкриття якого ми зможемо повернути свої території і встановити сильний кордон на межі з Російською Федерацією. Але я в підходах до Росії завжди сповідую принцип покійного Каха Бендокідзе, що ми повинні уявити, що замість Росії – океан. І виходити з підходу до контактів з цією державою саме з такою логікою. Їх не існує, ми тримаємо міцну оборону і йдемо на захід. Многие эксперты после ситуации в Нагорном Карабахе, спустя 30-летней вот такой перманентной войны от разрешения Нагорно-Карабахского конфликта, начали эту историю экстраполировать на Донбасс. Насколько это корректно, по-вашему? Ну, знову ж таки, побачимо, що суттєво помінялося в Нагорному Карабасі через якийсь певний період часу, бо там не все так однозначно, як виглядає з телевізійної картинки. Я не думаю, що ми можемо натягувати будь-які інші приклади з історії на українську ситуацію, бо вона певною мірою є унікальною. Хоча не унікальним і абсолютно типовим є російська агресія щодо України. Про цю агресію вони завжди мріяли. Згадайте, не одне покоління росіян виховано на тому, що ми вернемо все назад. І буде тут у нас великий знову совок чи великий концтабір з назвою Радянський Союз чи Російська імперія. Тут питання здатності нас, українців, об'єднатися і зрозуміти, що в нас є єдиний і найбільший ворог – це Росія і це Кремль. Все інше ми здатні подолати, в тому числі і внутрішні різночитання чи протиріччя, економічні проблеми. Але якщо ми не переможемо Кремль, у нас не буде успішної України. Дуже дякуємо, пане Володимире. Чохсаголнес Володимир Омелян був з нами на прямому зв'язку. Український дипломат, міністр інфраструктури України в 16-19 роках, політичний експерт. Пане Тарасе, возвращаясь к теме Донбасса и вот к плану мирного урегулирования войны на востоке Украины, о котором сказал Андрей Ермак. Вообще такой план, он может быть, он реален, он может существовать сегодня в нынешних реалиях? Відповідає, насправді Єрмак сказав на 100% брехню. Чого? Цього плану не існує. Цей план не розробляла Німеччина з Францією і не узгоджували з Україною. Його насправді нема. Откуда ви знаєте? Ну, перше, я в 16-му році був трошки причетний до всіх напрацювань покрокового плану. Тому трошки дещо знаю і контакти зберіг. Я відразу розіслав повідомлення своїм тим колегам, з якими працював, в тому числі і в Німеччині, і в Франції. Вони від мене дізналися, що, виявляється, вони підготували план. Вони були дуже здивовані, що такий план підготовлений. Після того ввечері, того ж самого дня вчорашнього, я послухав людину, яка безпосередньо працювала в цих структурах з
це колишній при Порошенкові заступник голови адміністрації з міжнародних питань Константин Єлісєєв, який чітко сказав, що коли він дізнався про існування якогось плану, який розробляється не один тиждень, не один місяць, він обдзвонив тих людей. Якщо я обдзвонював чи обшукував людей, які, можливо, вже і не при ділах, які, як я, були просто експертами, які допомагали щось робити, то він обдзвонив людей в високих кабінетах в Берліні і в Парижі, які безпосередньо курують ці питання. І йому була відповідь: ніякого плану не існує. Тобто Єрмак сказав на 100% брехню. На превеликий жаль, так все у нас і робить. А чому я і боюся за майбутнє Кримської платформи, яка дуже потрібна, про яку дуже багато Хорошо, говориться. а если, как вы говорите, брехня, тогда зачем? В чем смысл? На кого эта брехня тогда рассчитана? Єдине, що я ще зараз маленьку річ доповню, що може бути насправді, тому що нового плану ніякого нема. Але план існує. Дуже добре розписаний, підготовлений покроковий план, який дійсно готували формально. Ну, не формально, реально готувала Україна з допомогою Німеччини і Франції, а офіційно він запропонований був Францією, Україною і Німеччиною, а Україна його погодила. Все таки казав Єрмак. Все правильно. Тільки знаєте, цей план, коли був озвучений, підготовлений? В вересні місяці 2016 року. Повторюю, 16-го. А что предусматривает этот план? Он может разрешить ситуацию на Востоке? Цей план реально дуже багато міг що передбачити. Більше Путін, в принципі, на нього почав погоджуватися. Це потім, виїхавши з Берліну до Москви, він різко сказав: ні, ми на це не підемо, і почав гальмувати процес. А на той момент план виглядав дуже реалістичним. Треба було просто дотиснути Путіна на дальше погодження. Основа плану, базова основа плану – це введення миротворців ООН. План був побудований повністю навколо них. І те, що Єрмак заявляє про якийсь план, якщо це план 2016 року, я дуже буду радий, бо це план хороший. Він дуже вигідний Україні. А что за план, вы знаете? Я знаю, я його читав. Він був для службового користування, він не оприлюднювався, тому що він не був офіційно затверджений. А вы не можете сейчас раскрыть его детали некоторые? Ні, основа всього – це пункт перший. Мають бути введені миротворці ООН на всю територію. І далі розписувалися моменти складення зброї, переходу цієї території під контроль миротворців ООН за зразком врегулювання боснійського конфлікту. Місцева адміністрація має перейти під адміністрацію ООН, а не України там, чи Росії, чи місцевих ДНР. Ліквідуються оті фейкові органи власті. Там було розписано дуже багато. Наприклад, я вам просто наведу приклад, наскільки все було розписано. Були визначені вже в тому плані, який був напрацьований, де мають бути розміщені склади і ким вони мають охоронятися, куди бойовики будуть здавати зброю. Була визначена відстань між постами ООН на українсько-російському кордоні, наприклад. Тобто план був розписаний дуже чітко. А далі йшли питання урегулювання. Він дуже сильно нагадує за собою цей план той, за яким врегульовувалася війна в Боснії. Тому, якщо хочете знати, можна подивитися на той план. Він дуже подібний на план з Бричко. Хорошо, если предположить, что Ермак подразумевает именно этот план, пойдет ли сегодня на него Путин? Ну, перше, Путін відмовився від цього плану в 16-му році, потім його потрошки дотискали. Давайте згадаємо, станом на 18-й рік Путін погодився, що миротворці ООН будуть, правда, з обмеженим Но мандатом. прошло 5 лет, могло ли что-то измениться тогда? На превеликий жаль, з 18-го року, власне, з 19-го року ми перестали згадувати про миротворців ООН. І зараз Єрмак, говорячи про цей план, якщо він, ще раз кажу, говорить не про вигаданий, не існуючий план, а про той, який був в 16-му році, то для того, щоб до нього вернутися, треба знову з нуля починати відстоювати питання про миротворців ООН. Без них цей план неможливий. А іншого плану просто фізично не існує. Існує тільки оцей один єдиний план 16-го року. Все. Тобто, або це 100% брехня Єрмака, а якщо це не брехня, то це той план, для виконання якого вони мають повністю поміняти риторику. Давайте згадаємо, коли останній раз були згадані на офіційному рівні миротворці ООН. Я вам скажу, коли. Ще до відставки президента Порошенка. Після приходу, після інавгурації Зеленського, миротворці ООН офіційно не були згадані ні разу. Росія цю тему вже похоронила, а тоді вона з нею згоджувалася. Тому насправді для нас це зараз відновлення цього плану, воно було б дуже позитивне. Я був би дуже радий, якби вони до нього повернулися. А вони поки що навіть риторику не поміняли і навіть не говорять про ті речі, які в ньому є обов'язковими. Пане Тарасе, давайте обсудим еще один очень важный вопрос. Вопрос нашей энергетической безопасности, в том числе и вопрос Северного потока-2. Госсекретарь США Антони Блинкен намерен продолжить обсуждение с конгрессменами возможность введения новых санкций в отношении газопровода «Северный поток-2». Об этом сообщил официальный представитель Госдепа США Нед Прайс. Вот что он сказал.
Президент Байден назвав це поганою угодою, що розділяє Європу. У держсекретаря впевнений, завтра буде можливість продовжити обговорення цього питання з законодавцями. Він цінує їх розуміння питання і зворотний зв'язок з цієї та з усіх інших проблем, з якими ми стикаємося. Експерт з енергетичних питань Світлана Долінчук зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаю вас, салям алейкум. Добрый день. Добрый день. Насколько нынешние санкции Соединенных Штатов Америки в отношении компаний, причастных к строительству Северного потока-2, делают невозможным завершение его строительства? Я бы сказала, что они задерживают и всячески препятствуют этому процессу, но этот процесс все равно продолжается. Поэтому, конечно, стоит в повестке дня вопрос о том, что необходимо усиление давление на компании, которые участвуют в этом проекте. И я думаю, что администрация Байдена будет предпринимать определенные шаги в этом направлении, с той лишь разницей от предшественников, что будут делать ставку на какие-то дипломатические переговоры и урегулирование этого вопроса. Я также не исключаю, что тема Северного потока-2, она станет частью каких-то, скажем так, более глобальных договоренностей по урегулированию украинского вопроса. Таких как? Донбасс, например. Вот. Я думаю, что мы в этом году еще узнаем очень много подробностей, каких-то интересных поворотов, которые связаны с украинской темой. Поэтому я думаю, что ситуация будет постоянно меняться, и нам будет интересно за ней наблюдать. Несколько недель назад внешняя разведка Украины сообщила о том, что сейчас продолжается ударными темпами, как сказано в внешней разведке, строительство Северного потока-2. Если предположить, что газопровод все же достроят и введут в эксплуатацию, какую угрозу для нашей энергетической безопасности это несет и что это будет означать для Украины? Мне бы хотелось выделить в связи с этим несколько моментов. Во-первых, если этот газопровод будет достроен, там стоит еще вопрос его обязательной сертификации. На все западные компании страховые, они уже из этого проекта вышли, отказались. Без этой сертификации никто не сможет этот проект запустить. Это во-первых. Во-вторых, Россия, она продолжает вести такую позиционную борьбу. Дело в том, что этот проект, он скорее угрожает нам, если он не попадает под действие третьего энергетического пакета. Если все правила третьего энергетического пакета будут действовать в отношении Северного потока-2, то тут уже все будет в наших силах для того, чтобы обеспечить конкурентоспособность украинского маршрута. И в-третьих, при любом сценарии оператор газотранспортной системы Украины, он рассматривает свои альтернативные варианты для того, чтобы роль украинской ГТС на европейской газовой карте сохранилась или усилилась. И, в принципе, она в любом случае будет меняться, потому что сейчас происходит очень большая трансформация на глобальном газовом рынке. Вот. И все, опять же, повторюсь, ситуация постоянно меняется и в этом направлении. Не только на политическом уровне, но и на економічному, бізнесовому. Дякую дуже. Чохсагулнес, пані Світлана. Світлана Долінчук, експерт з енергетичних та безпекових питань, була з нами на прямому зв'язку. Тешекюрлер. Пане Тарасе, вот у нас остается буквально 4 минутки до завершения нашего эфира. Я бы хотела услышать и ваши оценки относительно этого вопроса. Вот многие эксперты говорят о том, что администрация Байдена в вопросе Северного потока-2, в отличие от администрации Трампа, будет более гибкой и попытается договориться с Германией. Как вы думаете, есть ли вероятность того, что США снимут санкции Северного потока-2, если будет нейтрализована или уменьшена угроза остановки транзита того же российского газа через Украину? Ні, я думаю, що про це вже мова не йде,
був короткий період, коли Байден починав налагоджувати відносини з європейськими партнерами, відносини, які були сильно підіпсовані Трампом, і він був готовий на те, щоб не посилювати санкції, тобто не вводити нових санкційних процедур проти можливих нових учасників проєкту. На сьогоднішній день ця ситуація вже помінялася, і вже Трампу і Байдену і так вдалося відновити відносини нормальні в Європейському Союзі. І мені здається, що вже питання про не те, що послаблення санкцій, а про невведення нових санкцій проти нових учасників вже не стоїть. Тому насправді я не думаю, що так все буде просто Північним потоком-2. Другий момент. Якщо Росія навіть власними силами якимось чином зуміє його довести до кінця. Вже сказала ваша гостя, що третій енергопакет і в Європейському Союзі чітко сказали, не можна вводити Північний потік-2 без рішення по третьому енергопакету. А Росія це відмовляють робити. Але є ж експлуатація, є ж прокатка, є покупці, є страховики. Страховиків вже згадали. Але ті, хто будуть в масових об'ємах купувати цей газ. Мова йде не про кінцевих споживачів, а потужні компанії, які мають бути операторами газового ринку на основі газу з Північного потоку-2, де гарантія, що їх не обкладуть санкціями з боку США. А США до таких речей, в принципі, готові. Тому, я думаю, з цим буде дуже непросто Росії обійти всю цю ситуацію. Для України, дуже коротко, я не спеціаліст в енергопитаннях. Я тільки розумію одне, що коли ми перестали напряму купувати російський газ, для нас енергетична проблема зникла. У нас виникли дві проблеми з можливою запуском Північного потоку-2. Одна воєнна проблема. Росія від прямих наступальних операцій стримувала факт основного транзитного шляху через Україну. Тому що розуміли, якщо вони почнуть масову воєнну операцію, транзит буде перерваний остаточно. Вони не могли цього собі допустити. Зараз в випадку Північного потоку-2 зможуть собі це допустити. Ця загроза для нас існує. Загроза з постачанням газу для нас не існує. Ми реверсними потоками з Європи себе забезпечуємо. Є ще фінансова загроза. Втрата, по-моєму, 3 мільярдів доларів. Ну, треба нормально будувати економіку, тоді ця втрата може бути чимось компенсована. Тому насправді для України загроза тільки воєнна на сьогоднішній день існує на випадку запуску Північного потоку. Але я думаю, що США навряд чи підуть на серйозні поступки в даній ситуації країні, яка відмовляється жити і діяти за цивілізаційними нормами. Дякую дуже, пане Тарасе. Чохсаглну, что были с нами на протяжении часа. Тарас Чорновол был с нами на прямой связи. Політичний оглядач, народний депутат України 3, 4, 5 та 6 скликання Верховної Ради України. Дякую. Но я с вами не прощаюсь. Мы говорим вам до свидания. Оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Корышкинч. Как складывались трехсторонние дипломатические переговоры между Бахчисараем, Варшавой и войском Запорожским осенью 1624 года и к какому решению пришли стороны. Поэтому, когда пришло известие, что коронный гетьман Станислав Конецпольский разгромил буджакцев и заставил их отступить, в Бахчисарае намекнули послу, что благодарны польскому гетьману. Смотрите в программе «Алтын-Девыр» в цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 13 марта в 17:35 по киевскому и 18:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай III, часть 7. Davetsiz insanlarla beraber suhbetleşmek çok meraklı olabilirler. Belki öyledir. Lakin bizim kahramanımız çok farklı insan. Her şeyi farklı. Düşüncesi, gayesi, hareketleri, kaygı ve kasveti de farklı. İşte gelin bu insanla yakından tanış olayık. Mallory деген şey var edi o vaxtları. Haltıratı yedi 3 gün. 3 gündən sonra vakit ceydi. O kadar ağır vaxt edi. Buna ben duygum bizim millet, olan bir millet, yaxşı da bir talapkar millet. Buna biz yerde yıkılsak bir avuç toprak alıp durgan milletimiz. İşte bütün işancımız bu bizim gençlerge, yaşlarımıza, bütün olar, ben işancım emin, işte olar olur bizim ana yurtunun sahibi. Bütün aytkanım şu milletin hareket yapmak için. İşte biz bütün hareketlerimiz sonuna devam etsin, sonuna çıkayık deyip. Böyle Dilber ana yurtunu, Kara Deniz'ini taşlap kime gideceğimiz biz?
Anda o kadar tırıştık gece gündüz deyip kolumuzdan kelgen kadar kayttık geldik ana yurtuna. Şimdi bütün yaşlarga bağlı. Çaykebek meraklı bir yer. Akmeş'teki olgan Fantan kasabası var. Bu işte kiçkene Fantan desek de ni Fantan, Çayki. Oğa oşağan bir yer. Ne için geldiniz bunda? Sizin ballarınız öyle ya da sizin ballarınız böyle yaptılar. Kul kibik sonup gitti. Biz endi çok olduk bunda. Yakında belki adı da değişecek. Biz gurbetlikte olganda hepimiz birbirini öyle sık öyle tutaydık. Bunda da bu devam etti. Kimse işten korkmay. Herkes şaşa. Öyle değil. Sizler o kadar çalışkansınız diye. Yani işkırsınız. Bizler size göre dembelmiz. İşte öyle bir merkez kurmaya niyetlendik. Cemaat kele birbirinden hem laf etti, hem şakalaşa, hem beraber bir iş körle. İşte onun için birlik deyimiz. Böyle haşarların bir bereketi tatlısı var. Pek terin bir sual, bir siyasete kırsek, biz bağlama bir oyun içindeyiz. Çetellerden para verilse, parayı vergen düdüğünü çalar değiller de, biz bunu istemiyoruz. Herkes o'zun bilgen işini yaxşı, doğru adamcasına yapsın. Kimse birbirini qargalamasın, kimse birbirini karıştırmasın, qozdırmasın. Bizler bir halkımız. Aramızı bozmamak gerekmiz. Daha çok sıklaşmak gerekmiz, birleşmek gerekmiz. Aydın her taraftan aydın bir yaşayış dilerim. В 2021 году исполняется 170 лет со дня рождения великого крымско-татарского просветителя и общественного деятеля Исмаила Гаспринского. О нем написано множество книг и статей, однако в советское время его труды были запрещены. Деятельность Гаспринского обширна и многообразна. Издатель, политик, прозаик, публицист, реформатор тюркского мира. İsmail Bey Gaspralı bizim halkımız için ebedi kalacak bir ulu insan ve milletimizin atası. Ve biz bundan bir vakit şüphelenmek gerekmeyimiz. Çünkü onun tek bizim halkımızın, tek Kırım'ın, tek Türk Müslüman dünyasının değil, umumen insaniyetliğinin tarihinde emniyeti büyüktür. Смотрите «Выходные» в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Ozum özüme em akim, em Lokman ekim. Kendim kendime kurtuluş, teselli de ozum. Aldım derece, enimni boyumni ölçedim. Ozum özümni 5 enenin orup koydum. Dağ topesin ortmak için gerek nice tomalak. Yunni ağartsan tintsen, yıpın olacak yumuşak. Bak, güneşke aldanıp dağda açtı ağbardağ. Onun başına daha nice karlar yağacak. Hardan ap-ak uzak bayırının topesi, kış ayının cilvesi ağbardağ kokusu. Ordum özümni ve soktum, tomalak ettim. Umut dünyasıdır bu. Umut.
Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджілері, Сейф АТР қарымның сесі яйында олмалы деген марафонны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам, невбеттеке 30-40 даққа девамында Қырым ве Қырым етрафында өзберген сонкеве ең актуаль хаберлеріна ве Қырым иле бағлы мұйым меселеріна музакер етмеге девам етежекміз. Сіз де біздің яйнымызға қошыла білесіңіз, экранларыңызға режиссерларыма телефон номерасын тақдим етем. 073 419 41 58 Вайбер вастасыйлы біздерге бедава шекелде судьямызға телефоншмаға имканыңыз бар. Еда скайп адресімізні де қолана білесіңіз. atr.tv bizim адресіміз. Бұйырыңыз, телефонлар ачыңыз, суалейіңізді сеслендіріңіз. Мұсафірлерімізді семкен олған жоларға жауап берір. Мұсафірлерімізге кечмезден евел янымызға Шамда Роман Спиридоновны бағламаға теклif етем. Заман информацион программаларында неяқта тариф етежеклеріні біздерге аңлатмаға азыр. Роман, салям алейкум, бұйыр. Алейкум селям. Сегодня мы будем в наших выпусках говорить о таких темах. Российские оккупанты готовят судебные иски из-за ущерба, якобы причиненного Крыму водной блокады. Об этом заявил коллаборант, так называемый спикер Госсовета Крыма Владимир Константинов. Сначала он хочет доказать ущерб в незаконных судах оккупированного Крыма, потом жаловаться в международные инстанции. В сумму иска он намерен включить 50 миллиардов рублей, которые Россия планирует потратить на решение водной проблемы полуострова. Потом Константинов хочет возместить ущерб от транспортной и энергетической блокад оккупированного полуострова. Вот только есть вопрос, можно ли всерьез воспринимать слова человека, который на полном серьезе заявляет, что Украина может отравить Днепровскую воду, которая идет по Северо-Крымскому, будет, возможно, пойдет по Северо-Крымскому каналу, или говорит, что установка дорожных указателей на российском языке для людей важнее хлеба. Ну, а если говорить серьезно, то ни один международный суд не примет иск, составленный в незаконных судах, да и по международному законодательству отвечать за жителей на оккупированной территории, в том числе и обеспечив их водой, должна страна-оккупант, и именно она несет полную ответственность за ситуацию, которая сложилась на полуострове. Выдают желаемое за действительное. В Кремле верят, что Турция рано или поздно признает российскую оккупацию Крыма. Об этом заявил пресс-секретарь российского президента Дмитрий Песков. По его словам, Россия не принимает позицию Турции по Крыму, но терпеливо разъясняет свою позицию. Однако Турция неоднократно заявляла, что не признает оккупацию полуострова, выступает за территориальную целостность страны. К тому же Турция присоединилась к Крымской платформе, и представители Турецкой Республики примут участие в установочном саммите Крымской платформы, который состоится летом этого года. В Украине выросло количество смертей от коронавируса. По данным Роспотребнадзора, за неделю на полуострове от COVID-19 умерло 36 человек. На прошлой неделе их было 34, если верить статистике оккупантов. В большинстве случаев погибшие это пожилые люди за 65. Санслужба также отмечает недостаточное количество проведенных тестирований среди людей и сообщает о том, что больше всего случаев заболеваний COVID-19 обнаружено на севере Крыма. В связи с опасностью возникновения новой эпидемии оккупанты даже отменили массовые масштабные гуляния по случаю так называемого праздника оккупации Крыма, который они называют присоединением, и отмечают 18 марта. Верность себе не преступление. В Министерстве иностранных дел Украины открылась выставка фотографий детей крымско-татарских политзаключенных. Там каждое фото – это история ребенка, чьи родители, российских оккупанты, незаконно посадили в тюрьму по политически мотивированным делам, чьих родителей лишили свободы. Тех, кто из-за преследования оккупантов коренного народа остался без родительской опеки на полуострове, в Крыму уже почти 200. Большинство из этих детей нуждаются в психологической помощи, как отмечают в МИД. И вот по словам заместителя министра иностранных дел Украины Минеджи Пар, эта выставка – это как раз стремление министерства показать о том, что в Крыму царит страх и политические преследования в оккупированном мире, и об этом должен знать весь мир. Вот об этом и не только об этом мы будем говорить сегодня в наших выпусках. Следите за эфиром, мы обязательно обо всем этом вам расскажем. Гульсум. Çok sağ ol Роман, bu bizim muhbirimiz.
Роман Спиридонов еді. Ньюзрумдан сонки хаберлерінен ақшам заман информацион программаларыны сейретіні сайғылар қадашылар, ең сон вейін актуаль хаберлер анда. Бізісте бұл хаберлерінің музакерлеріне кечеміз, ве садыже бұл хаберлерінің дегілде, башқа дегер меселерде бүгін бізім күнден мымызде, хусусан işgaltilgen Қырымда, Қырым татарларының махкемелері девам ете. Бізім сияси мабуслеріміз бойынша бүгін Лили ханым Гемичінің бізлерге тариф еткенні кебі анда сияси мабуслерімізге қаршы олмайжақ бойле қабатлавылар сөзде махкеме даваларында девам ете. Бізлешімді жанлы бағда işgaltilgen топрақлар интеграциясы назирлігі бойынша назирінің муавины Снавербей Сетхалил. Селям алейкум, Снавербей. Хайырлы ақшамлар олсын. Алейкум селям. Хайырлы ақшамлар. Снавербей, сияси мабуслеріміздің Қырымда бұл махкеме, сөзде махкеме давалары девам етмекте. Бұнен бераберлікте сізін де білгенізге көреді бір қачақта евелсі да 6 семердешімізні яқалап шымды терроризмде қабатламақталар. Қытада бұлынған işgaltilgen топрақлар бойынша назирлікнің бұл өңелішінде фаалиеті недені барет, насыл етіп сияси мабуслерге ве оларының қоранталарына дестек беріле? Пек мой бір мәселе, әлбет қоранталарына назирлік бойынша дестек программасы девам ете. Бұл ел бұл программа бойынша мұражатлар бақылды, комиссия топланды ве бұл селменің ilk destek kararları alındı. Onun için bizim vatandaşlarımızdan müracaat etmeyenlerini yanında müracaat etmelerini çağıramız. Nazirlikten bu tür davalara, korantalara destek programması devam ediyor. Koranta başına bir sene içinde 100.000 гривнелік destek programması var. Ямына базалары белки білмейдір ве біздің білгенімізге көрешті. Яны сияси мабуслер пейда ола қайда ве насыл шекілде мұражат етмелі, яны насыл етіп бұл программаға қошыла біле сияси мабуслерінің қоранталар? Şu anki процедура içde öyle kıyın değil. Aslında adamların ya da özlerin yani akrabaların özlerin bunda gelip ya da bir tan adamların nazirlik adresine belli bir belgelerini yollamak gerek. Belgelerin içinde bu siyasi mabuslerimizin, vatandaşlarımızın hakkındaki bilgiler ve onların bu kayısı belki bir mahkeme kararları vardır. Vesaire bu evraklarını toplap işte bizim tarafa yollamak, bir müracaat yazmak özleri adından. Dolayısıyla bu evraklarını en yakın olan komisyaya alıp kararları verilecek. Bunun berabерlikте мына аққорчалайжыларының білдіргеніне көре, бұл ел бірчық бұл меселейле бағылы базы проблемлер мейданға келген, санки іште бұл весиқаларыны доғры толдырмаған бірчық айлелерге, онда 10 живары falan айлелерге іште бұл дестек айрылмаған. Аққатендемі бойле бюрократика, күчік меселер себебінден сияси мабусының қорантасы бұл ярдым дестектен марум қала біле. Сіздің бұнен бағылы малюматларыңыз бар ма? Ve çözmek usulları var mı bu meselenin? Çözmek usulları elbet var. Çünkü bizim taraftan biz öyle bir meyhane başlattık. Bu müracaatlar online vasıtasıyla yapılsın diye. Bu tarafta çalışmalar devam ediyor. Ama öyle pek bürokratik şeylerge bilgenim kadarıyla öyle fazla yani problema verilmiyor anda. Belki daha büyük böyle misal için başka bir adam ya da akrabalığı belli olmayan adamlar tarafından öyle müracaatlar belki yazıldı ya da bunlardan değil başka teşkilatlardan o adamların adından böyle müracaatlar geldi. İşte onlarda problema vardı. Onlar reddedildi ama bilgenim öyle büyük bir bürokratik prosedura yok yani bu tarafta. Yani şimdi bütün siyasi mabuslarının korantaları bu destekni alğanı akta aytmak doğru mu? Yani bu böyle mi? Geçken yılda 63 vatandaşlarımız bu desteklerini aldı. Kalganların
Yani kalgan vatandaşlarımız hepsi müracaat etmediler. Yani müracaat etken ve almagan vatandaşlarımız pek az. Anladım. Bunun birlikte de şu meseleni laf etmege isterim sizden Sinaviraga. Bu sizin profiliniz boyunca işte цифровая transformatsiya, digitalizatsiya ve ilahri ve bu profiliniz çerçevesinde biz sizden birkaç kereler yayınımızda bağlangan edik, çeşitli türlü programmalarının işlerini körsettiniz ve mına Kırım Tatar tili ile bağlı böyle bir teşebbüste bulunacak ediniz. Kırım Tatar tilini Google'ga körsetmek ve anda tercüme olsun diye. Bu yönelişte şimdi bir ilerlemeler var mı? Elbette biz bu sifralizasiya programının devam etimiz. En son bizim öyle yanı taze çıkan projeler bu Yemalatka projekti Nazirler Şurası'ndan endi karara çıktı. İnşallah bir iki haftada öyle bir servis çıkacak. Bizim vatandaşlarımız Kırım'da ve başka işgal topraklarda yaşayan vatandaşlarımız mahkeme kararlarının bu Yemalatka servisini kullanabilecekler. Aslında güzel bir adım oldu. Aynı vakitte biz virtual nomer degen bir meyhane başlattık. Misal için Simferopol'de Başsaray'da yaşayan bizim vatandaşlarımız Ukrayna nomerlerini kullanmaları için şu an bir imkan ve büyük operatörler tarafından verildiği bir imkan yoktur. Biz nazirlik boyunca operatörlerimize müracaat ettik. Bazılarına öyle bir hazır bir produkt olduğunu bize cevap verdiler. Bazıları hazır olmadanlarına cevap verdiler ama hazır olanları elde başladılar bu virtual nomer servislerini sunmaya. Dolayısıyla bizim vatandaşlarımız Kırım'da yaşap anda işte Ukrayna nomerlerini kullanabilme elde imkanları oldu. Bu gibi bir projekt var, güzel bir projekt. Aynı vakitte sizin arkanız bizim pek mühim olan Kırım Tatar dili inkişafının alakalı strateji boyunca çalışmalarımız devam ediyor. Biz o projekt boyunca bilirsiniz Cumhurbaşkanı tarafından ukaz alındı. Şimdi bu ay sonuna kadar ya da maksimum gelecek ayın başında Nazirler Şurası'ndan bu konsepsiyanın kararı çıkacak ve karara göre bizim yazın sonuna kadar bu stratejiyi hazırlamak ve kabul etmek gibi bir vazifemiz var. İşte o stratejiyanın içinde biz stratejiyanı beklemeden başka projelerini elbette başlatır devam ettiğimiz Google'da yazganımız cevap daha gelmedi bizim nazirlikte ama elbette bilemiz ki bizim başka yaşlardan da alıp varılan projeler var o Google tarafı boyunca. Dolayısıyla biz onlarla da konuşuyoruz. Onları nasıl desteklemek, nasıl yardım etmek gibi görüşmelerle devam ediyoruz. Bu Kırım Tatar tilini saklanılığı, popülarizatsiya, inkişafı stratejisi çerçevesinde ATR meselesini de көтерeceksiniz mi? Çünkü ATR telekanalı Kırım Tatarlarının birinci ve yekeni Kırım Tatar telekanalı olğanın hem beraber bugün Kırım Tatar tilini teşvikat etken böyle yekeni minba ve ceryanlardan biri ola ve ne yazık ki şimdi bizim sesimizni ata kesmek şimdi yönelişinde ne yazık ki bir faaliyet alıp barıla. Yani bu stratejiyaga bu meseleni көтерeceksiniz mi, laf edeceksiniz mi? Stratejiyanın içinde öyle bir madde var. Dördüncü madde olarak işte yani bir stratejiyanın içinde 4 basamak projeler yazılan. İşte dördüncü basamakta işte popülarizatsiya yazıcı tarafında elbet medya desteği vesaire. Bunun içinde elbet ATR'nin birinci yeri vardır. Aslında bu nazirliğin pozisyasını elbet siz de bilirsiniz. Yani bizim için ATR pek mühim bir kanal ve devlet tarafından desteklenmeli ve desteklenecek. Elbet bu desteğin belli bir formatı vardır. Bilirsiniz o konkurs meselesi. Bu format şimdi tizildi. Bundan evvel bu format hakkında hiçbir şey aytılmagan edi.
İşte o nasıl olsa da öyle bir yani format şu anki vaziyette var ve o format boyunca yani ilerlemek ve anlaşmak gerek olacak. Elbette yani hem nazirlik boyunca hem de şahsi benim görüşüm boyunca bu yani ATR kanalımızı desteklemek gerek. Yani bunun başka bir opsiyası yoktur. Sadece işte bu format boyunca bir anlaşılması görüşülmesi gerek. Onun için yani bizim taraftan Reznikov'tan başlayıp yani bütün ilgili muavinler hazırlar yani bu tarafta oturmak, laf etmek, belli bir formatlar yani bu format boyunca belli bir çözümlerine bakmak. Onun için yani bu tarafta çalışmak ve ilerlemek gerek. Yani başka bir opsiya yok yani desteklemeyecek bir opsiya yok yani. Sadece formatı belli değil әлі да bugünkü kadar çünkü aytalar ki sanki bir yarışlarda iştirak etmek gerek ki ATR telekanalının bu mesele boyunca siz pozitsiyasını bilesiniz. ATR telekanalı birçok kere biz xadimler o'zlarimizning yayınlarda icbir boyli fake yarışlarda iştirak etmeyeceğimizni açık aşikar şekilde aytgan edik. Çünkü zaten bu ayrılgan paralar ATR telekanalına ketmesi gerek edi. Başka bir programmaga geçirildi ve bu sebepten bir konkurent şekilde koymak doğru olmaganını endi birçok siyasetçiler, birçok memurlar aytıp geçti. Bugün Tunev'in men yanlışmasam böyle miraklı bir haber peyda oldu. Sizin nazirlik sayfasınızda Reznikov'un aytkanına göre demek bu işgal etilgen topraklarga çalışkan telekanallar için çeşit böyle şartlar yaratılacak iken ve bu iki şart institusyonel ve konkurent şartlar var eken. İnstitusyonel şartlarga işte daha ne kirgeni yazılmagan ama yani devletten berilgen destek işte signalga para tölenmesi işte bilmeyim mında oplata arenda degen böyle bir mesaj yazılgan. Sonra işte bu konkurentная основа Kırım Tatar tiline multfilmlerinin dublajları verildi ki mında kıtada da kim Tatar Kırım Tatar tiline multfilmlerinin dublajlarını yapa men bilmeyim belki siz biledirsiniz. Yani bu mesaj neden ibaret? Sizin malumatlarınız var mı? Ne demek institusyonel ve konkurent nasıl bölünecek bu? Aslında bizim konkurent degenimizde aslında bir konkurs yapılacak. Misal için bir yarın yani aslında yarın değil de işte bu ayın sonuna kadar ya da bir gelecek ayda konkurs açılacak. İşte o konkursta yani Kırım'a, Kırım Tatarca dilinde bilmem şu kadar saatlik bir yayın konkursu çıkacak. İşte men de misal için ben zannetmeyeyim o konkurska sizden başka birisi müracaat edileceğini ama öyle bir format içinde bu konkurs yani isteyenleri müracaat ederler ama belki de hiç kimse istemez. Siz müracaat edersiniz ve öyle de devam edecek. Yani bu konkurs demek değildir ki illa da 2-3 adam olması. Konkurs açıldı, isteyenleri katılacak, iştirak edecek. Onun için yani bunda hiçbir problema görmüyorum şahsen. Senaver, sizin fikrinizce cenk şaraitlerinde işgal etilgen topraklarımız olğanı vakit bu gibi yarışlarının kurulması sizin fikrinizce ne kadar korrekt, ne kadar doğru? Aslında bu devletin bu pozitsiyası mı böyle? Doğru mu sizce cenk şaraitlerinde kıtadan, yarımadadan koçmege mecbur kalgan matbuat vasıtaları arasında böyle yarışlarını tizmege bu doğru mu? Benim bu taraftaki görüşüm elbette bu gibi olarak farklı bir kanun içinde. Misal için biz aytamız Tamır Halkları Kanunu ya da Kırım Tatar Halk Statüs Kanunu. İşte o kanun içinde bu halkın desteklerinden birisi işte medya desteği ve misal için anda kanun seviyesinde yazılması gerektir ki şu telekanal, şu kadar yardım bilmem ne gibi şartlar olmak gerek. Yani stratejik şekilde çözülmesi lazım. Stratejik şekilde çözülmesi muhakkak gerektir. Ama o olmaganca sizin misal için her yıl yani farklı öyle sorular peyda olur. Niçin ATR telekanalı ya da başka
bu sorular olmaması için böyle bir format çizildi. Konkurs formatı. Aslında yani elbet bir kanun şeklinde bu yazılsa hiç kimsenin bir sorusu olmaz. Ne konkurs olacak ne de yarışma. Her şey belli olacak. Ama bu kanun olmayınca maalesef yani öyle bir format var içinde devam edilmesi gerekir. Yani bu pozisyonun aslında nedeni ondan ileri. Biz bu pozitsiyani endi qancha aydan beri bu studiyamızda laf etemiz, çünkü bu pozitsiya bizga biraz anlaşılmagan şekilde, çünkü ATR telekanalına ayrılgan paralarını bir programmadan diğer programmaga nasıl etip ve ne sebepten keçirgenleri ne yazık ki bu sualda meçhul qala. Men şunu laf etmege isteyim sizden sınaveraga da keçken hafta degir iki hafta evvelsi siz Mustafa Gacimilov, siz Reznikov'nen Koruşov keçirdiniz ve anda sizin o'zingizning Facebook sayfasında kaydetkenizge göre demek bu evler yani daireler meselesi ve yanlışmasam da cami meselesi de muzakere etilgen. Şimdi bu konutlar, bu evler daireler meselesi hangi bir seviyede, endi 7 yıldan beri bu mesele laf etili, daha mı 7 yıl laf etilecek? Şu anki seviyesi en son haber verdiğimiz konuşmada da onlarla konuştuk. Ukrayna ve Türkiye arasında yüksek şura seviyesinde işte stratejik şurası var. O seviyede bir memorandum yapılacak bu mevzuda. Memorandumun metni %99 hazırlandı. Ukrayna tarafından arsalar tayin edilecek. Türkiye tarafından işte bu inşaat üstlenecek Türkiye Cumhuriyeti. Bizim 500 konutla başlayanımız aslında şu anki vaziyette 1000 konut olarak çıkarılmak üzere. Bunun en son onayları gelgen son işte 1000 konut projemiz olacak. Dolayısıyla bu 1000 konut projektinde bizim nazirliğimiz tarafından işte Nazirler Şurası'nda nazirlik bunun mesuliyeti alacak ve yani en yakın memorandum imzalangan son işte Kiev'de, Kherson tarafında, Nikolaev tarafında belli arsalar verilmek gerekir. Bu yönelişte çalışmalar devam ediyor. Ya ne vakit tahminen bu memorandum imzalanacak da arsalar tayin edilecek de inşaat başlanacak da bu ne kadar müddetini alabilir? Ukrayna-Türkiye arasındaki bu yüksek şuranın toplanması birinci yani bu yılın birinci yarım senesinde olmak gerektir. Yani iyun ayına kadar böyle bir yüksek şura toplanmak gerektir. Ve memorandum işte o yüksek şuranın kararların içinde bir parçasıdır. Çünkü birçok sahada işbirlik devam ediyor. Yani biz onu en yakın zamanda bekliyoruz ama belki iyun ayına kadar uzatılacak. Yani daha bir kere sormak istedim, bu 1000 konut dep aytınız da bu Ukrayna'nın çeşit bölgelerinde yerleşecek konutlar benim anlaganyma göre ve ne kadar 200 şehir bilmem da 100 yer. Değişik şehirlerde ama çoğu Kiev'de olmak şartıyla proyektin elbette bütün bizim halkımız tarafından Milli Varlık Fonu denilen bir kuruluş var. O fon tarafından alınmalı bu projekt. Dolayısıyla arsalar şu anki vaziyette Kherson ve Nikolaev'de bellidir. Kayda olacaklarını ama Kiev'de henüz de bakılma aşamasında. Çok sağ olun Sınaver ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için. Sınaver Setkalil canlı yayında bizle edi. İşgal etilgen topraklar integrasiyası nazirinin muavini sayıqlı dostlar. Menisi aytып keçirilgen endi bir kaç haberlerge ve onların muzakerelerini de kaytmaga isteyim. Bir 5-6 dakikamızda var. Bu suv meselesi. Demek işgal etilgen Kırım'nın sözde parlament reisi Vladimir Konstantinov'nun aytkanına göre Rus işgalci hakimiyeti Ukraynaga karşı böyle şikayette bulunmaga isteyken dava şikayetinde Ukrayna suv blokadasını, suv kamaçavını yapkanı sebebinden
ве Шимали Кырым каналыны хапатканы себебінден келіні соны айтқанны dinleyik. Мы сначала должны доказать в наших российских судах. Потом дальше будем к международным нормам апеллировать. Наступит момент, когда мы сможем предъявить эти иски в полной мере. Это начало большой претензионной работы, потому что следом у нас энергетическая блокада, транспортная блокада. Это миллиарды, которые мы были вынуждены потратить и еще потратим. Құрылтай делегесі Milli Hareket iştirakçısı Edemağa Dudakov bizle canlı bağdaşımdı. Edemağa selam aleykum. Aleyküm selam. Edemağa bu demek Konstantinov'nun айтқанını eşittiniz şimdi. Ne dersiniz Ukraynaga böyle dava açacak ekenler? İşte. Onlara çok uydurmalar ona aslı kulak asmaya gerekmiyor. Çünkü o siyaset, o işte mutlak halkara bir institutlarga müracaatının çıkmayı. O zoa bu Kırım'da yaşayanlar için bir aynı bir hareketler yapkanını göstermek gerek o kadar. Onun için ben bu şeylerge kulak asmayın çok. Bu boş laflar. Aslında boş. Sizin bölgenizde, siz yaşayan civarlarda su ve kıtlık problemi mevcut mu şimdi? Köylerde var. Bazı köylerde bu Belbek tarafta onda var. Bizde Bahçesaray'dan yok. Ama bu su varmaya su yok. Mesela için bundaki olan göllerimiz hepsi bomboş, susuz kaldı. Onun için bizde suyun içinde kıtlık yok böyle. Ama Simferopol bölgesi, bu yal boyusu, Karasu Bazar'da, Sevastopol'da, Sevastopol'un köylerine su kıtlık trafikinin. Bunun beraberlikte mine aytılganına göre Kırım'da Muhim'da iki su anbarlarından birileri kurumaga devam etken ve hatta yağan yağmur ve karlar da su anbarlarının dolmasına yardım etmedi dep aytalar mında ekologiya boyunca mütehassıslar hakikaten de öyle mi? Kar yağdı ama o kadar kuru toprağa kar yağan son, sular yağan son ben bilesem bu çok yardım etmedi. Çünkü bütün yıl yağmurlar yok idi. Yıl boyu yağmurlar yok idi. Onun için bütün su ambarları bomboş. Şimdi Ahmetçik'te çıkaran bir problemi çözecektik. Basada kuyular çeşmeye ve kuyuları pompanın çekip işte halka verilir. Ama debiti peki fah. Ben korkayım ki birkaç kere aytkandık tuzlu su çıkmasa son biraz defa. Öyle de olmaya mümkün. Çünkü problem pek çok. Bunun beraberlikte problemler sırasında da şimdi Faros Parkı'nın alı da koşuldu. Anda malum olğanı gibi şimdi Faros Parkı'nda böyle inşaat işleri yapılmağa başlagan. Ne dersiniz bu mesele boyunca? Yani Faros Parkı Kırım için ne kadar mühim ve anda ne kadar kadimi böyle sirek olğan terekler mevcut? Bütün yıl boyu şimdi böyle. Eğer Kafkas yalasına baksanız bu Rusya'nın anda basmaya yer yok. Çünkü Balaban devlet pek çok bu devletki çalışkan teşkilatlar için anda pek çok toprak alındı. Putin'in daçası da anda. Onun için anda da öyle olacak. Şimdi pek çok kuraylar bu da su yok. Ama su yarın bilmeyeyim ne çözecekler ama misal alayık çözseler bunda yağacaklar onlar. Siz Faros'u değilsiniz. Manamanda Bahçesaray'da Kokos, Fotisala köylerde onlarda dağların içinde ne kadar toprak alındı, ne kadar içinde böyle kotajlar kuruldu, ne kadar derekler kesildi. Bunun hesabı yok.
Çünkü yerli hakimiyet degen şey, yerli şuralar degen şey Rusya'da yok. Evvelden bu koy nelerini, starostalarını işte seysetlerin başlıklarını adamlar uzları saylardı. Ama şimdi deputatlar saylar. Bu partiya Единая Россия sayılanıyla. Onun için toprağı bu parti strukturasının çekip alırlar. Kime ne gerek olsa yaparlar. Onun için Faros meselesi o yakında çıktı. Bir kimse anda protest şeyler yapmayın. Bu Ukrayna vakti olganda anda binlerce adam çıkardı. Ama şimdi biri çıkmayın. Bu internetteki olan nasıl aytayım sizge davalar. Divanın üstüne yatıp dava yaparlar. Çünkü çıkıp anda çıksalar aman hepsini kapatacaklar. Ama merak etmeyin ki bu davalara kulak asmayın. Hepsine değil. Bazılarına asaylar. Mesela için yazsalar bir yerde bir yol yarama ya da bir şey yapma deseler bir şeyler yaparlar. Ama özlerine gerek olmasa evet de aslı kulak asmayın. Siz Faros'u değilsiniz. Abdal'ın toprağını çekip aldılar. Tamam 7 hektar toprağını çekip aldılar. Ya nege çekip aldılar o toprağını? Ne yapmağa isterler anda? Ve ne için Abdal'ın toprağını? Ruslara kabristan yapacaklar. Onların toprağı bitken iken. Onun için bu da birkaç ay evvelisi muftiyattan böyle bir işte bu problem bir çıkan idi. Aynı yersin onda gelip konuştular ve anlaştılar. Lakin eğer sizge vaktince toprak gerek mi 15 hektardan 7 hektarı çekip almak ne gerek sizge? Hayda bir sıra indi alıp bıraksanız olacaktı. Açınız olar dediler bir haysi yerde bir kabristan kuracaklar. Lakin o kabristanı kurmayacaklar. Onun için bizim topraklarını çekip aldı. Ondan başka yarın da bizim halkı işte Ahmetçik'te işte meftalarımızı alk içimiz biz her 100 kilometre başka yerlerge. Öyle olup kalacaklar. Çünkü bu hükümetin nasıl diyeyim, burada bir kanun degen şey yok. Telefonla prava degen şey bana bu oluyor. Onun için bir struktura, bir parti bana yakında işkeniz gibi bu başta bizim mecliste muayyin olup çalışan Remzi Bey, Aythan gibi İlyasov işte toplaşarak bir şeyler yapayık. Bir şey toplaşılmayacak. Bir şey yapılmayacak. Çünkü evvelden niçin bu şeyler çizilirdi? Biz ayrı siyaset küçüydük. Sen Единая Россiya'ya girip de anda ne yapabilirsin? Sen anda bir peşka. Bir şey yapmaya olup olmaz. Yani. Onun için olabilir. Ne deseniz olabilir. Duvarları indi başladılar bozmaya. Yandan duvar çekilir. İşte böyle Abdal'ımızın yarı topraklarını çekip aldılar. Çok sağ olun Sedemağa. Olup geçken problemlerini böyle açık şekillerde bizlerge ve halkımızga aydınlatkanınız, anlatkanınız için büyükten teşekkürler. Edem Dudakov bizle canlı bağdayda Kurultay delegesi Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı. Sağ olunuz. Meni sayılı arkadaşlar, endi zaman informasyon programmasına geçmek mecburiyetindeyim. Sizlerine sonki haberler şimdi Kırım Tatar tilinde beklemekte, Ukrayn tilinde men yanlışmasam Ukrayn tilinde sizlerini şimdi bekleyin. Sonra biz bu studiyaga qaytıp bu haberlerini musafirlerimiz ile müzakere etmeye devam edecekmiz. Değerli olunuz, görüşkence. Ah, ey Yeşilada, ey ana yurdu, parçalarken seni şimalın kurdu. Nerede? Yok mu bugün bir altın ordu? İmdatqa koşsun.
имдадыны истерім. Беңзетірім сені сачылар аха, құдырған далғалы бахры сияға. Оксюссын, эсірсін, деп шимале еңле юрсын, фақат динлейін қана. Алтын, дестанлы күнлерін барды. Güneşin bir melek gibi doğardı. Lakin zulümlar ile saçın ağardı. Menkıbını yazıp dinleyin kana. Hey vatan, hey ana, ulusun, ulu. Koşeyn karaman, şehitle dolu. Bilirim, sendedir cennetin yolu. Gidip da oğrunda can veren kana. Davetsiz insanlarla beraber suhbetleşmek çok meraklı olabilirler. Belki öyledir. Lakin bizim kahramanımız çok farklı insan. Her şeyi farklı. Düşüncesi, gayesi, hareketleri, kaygı ve kasveti de farklı. İşte gelin bu insanla yakından tanış olayık. Maleriye degen şey var edi vaxtlara. Haltıratı yedi 3 gün. 3 gündən sonra alıb gidip ciğeyidir. O kadar ağır vaxt edi. Bana ben duygum bizim millet, olan bir millet, yaxşı da bir talapkar millet. Buna biz yerde yıkılsak bir avuç toprak alıp durgan milletimiz. İşte bütün işancımız bu bizim gençlerge, yaşlarımıza, bütün olar, ben işancım emin, işte olar olur bizim ana yurtunun sahibi. Bütün aytkanım şu milletin hareket yapmak için. İşte biz bütün hareketlerimiz sonuna devam etsin, sonuna çıkayık deyip. Böyle Dilber ana yurtunu, Kara Deniz'ini taşlap kime gideceğimiz biz? Anda o kadar tırıştık, gece gündüz deyip kolumuzdan kigen kadar kayttık gedik ana yurtuna. Şimdi bütün yaşlara bağlı. В 2021 году исполняется 170 лет со дня рождения великого крымско-татарского просветителя и общественного деятеля Исмаила Гаспринского. О нем написано множество книг и статей, однако в советское время его труды были запрещены. Деятельность Гаспринского обширна и многообразна. Издатель, политик, прозаик, публицист, реформатор тюркского мира. İsmail Bey Gaspralı bizim halkımız için ebedi kalacak bir ulu insan ve milletimizin atası. Ve biz bundan bir vakit şüphelenmek gerekmeyimiz. Çünkü onun tek bizim halkımızın, tek Kırım'ın, tek Türk Müslüman dünyasının değil, umumen insaniyetliğinin tarihinde emniyeti büyüktür. Смотрите «Выходные» в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Gittim, gidiyorum. Gitmek isterim. Türk ocağında tütmek isterim. Çettemen geçtiğim keniş çöllerde onun devesini gütmek isterim.
Babamdan dinledim, dedem kim edi? Kimlerle tuşmuş, kimlerle kalkmıştı. Geçmişin karanlık ülkelerinde hangi ocaklara ateş yakmıştı? Yaktığı ocaklar, yattığı yurtlar hangi bir baykuşlara meskin olmuştur. O şahin yigitler gürbüz ellerden o yurtlarda şimdi kimler kalmıştır? O tutun ocaklar, o yeşil çöller niçin tutmaz olmuş? Niçin solmuştur? Yigitsiz boş kalan güzel yurtlara nereden gelmişti? Baykuş bulmuştur. O atsız, hesapsız davar sürüsü hangi canavara kurban olmuştur? Dedemin gün aylan atlar koşturan meydanlar kimlere meydan olmuştur? Gittim, gidiyorum. Bakmak isterim. Sönen ocakları yakmak isterim. Geçtiğim yerlerde her yigit için şiirimden bir çelenk yapmak isterim. Kırım toprağı nice kordu, nice dayandı. Nice koz yaş, kar dertler başından geçti. Nice Tatarның kanları toprakka sındı. Kan tamçıları karanı alga çevirdi. Al toprakka düşken kandan terekler oser. Al toprakka baskan düşman peşmanlar eder. Al toprakını tutup algan sabasını görmez. Al topraktan Kırım Tatarının izi silinmez. Ah vatanım, sorgu sorgan cevap istemey. Her şey daim tekrarlansa ayat değişmey. Kağıtқа yatkan sözlerini devirler sürtmez. Artta kalganlarını zaman toktap beklemez. Ogde yarıq. Şubesizdir daim kış olmaz. Ozunu sayıp sangan insan yolundan kalmaz. Gelir bahar. Yat bayraklar geçmişke batar. Mavi kokte, sarı tamga, yıltırap yanar. Как складывались трехсторонние дипломатические переговоры между Бахчисараем, Варшавой и войском Запорожским осенью 1624 года и к какому решению пришли стороны. Поэтому, когда пришло известие, что коронный гетьман Станислав Конецпольский разгромил буджакцев и заставил их отступить, в Бахчисарае намекнули послу, что благодарны польскому гетьману. Смотрите в программе «Алтын девыр» в цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 13 марта в 17:35 по киевскому и 18:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай III, часть 7. Çaykibek meraklı bir yer. Akmeş'teki olgan Fantan kasabası var. Bu işte kiçkene Fantan desek de Nifantan, Çayki. Oğa oşağan bir yer. Ne için geldiniz bunda? Sizin ballarınız öyle ya da sizin ballarınız böyle yaptılar. Kul gibi sonup gitti. Biz endi çok olduk bunda. Yakında belki adı da değişecek. Biz gurbetlikte olganda hepimiz birbirini öyle sık öyle tutaydık. Bunda da bu devam etti.
Kimse işten korkmay. Herkes şaşa. Öyle değil. Sizler o kadar çalışkansınız diye. Yani işkırsınız. Bizler size göre dembelmiz. İşte öyle bir merkez kurmaya niyetlendik. Cemaat kele birbirinden hem laf etti, hem şakalaşa, hem beraber bir iş körle. İşte onun için birlik deyimiz. Böyle haşarların bir bereket tatlısı var. Pek terin bir sual, bir siyasete kırsek, biz bağlama bir oyun içindeyiz. Çetellerden para verilse, para vergen düdüğünü çalar değiller de, biz bunu istemiyoruz. Herkes o'zun bilgen işini yaxshi, doğru adamcasına yapsın. Kimse birbirini qarg'alamasın, kimse birbirini qarıştırmasın, qo'zdirmasin. Bizler bir xalqmiz. Aramızı bozmamak gerekmiz. Daha çok sıklaşmak gerekmiz, birleşmek gerekmiz. Aydın her taraftan aydın bir yaşayış dilerim. Men ömrümnің en ateşli günlerini yaşarken, adi ömür ve kaygıdan yükseklerde uçardım. Duygularım hayalimle köklerini de aşarken, yaşamakның kaygısından kiyik gibi kaçardım. Bütün ömür pembe ve al bir gözlükle bakardı. Emellerim, dileklerim, çiçeklerle işlerdim. Hep yükselmek arzusu ile genç yüreği yakardı. Adi kurur yeryüzüne, kökке uçmak dilerdim. Lakin bir kol yakaladı koluma. Kesti kökке doğru giden yoluma. Bu çelik kol ömür edi. Çekti meni özüne. Zayıf edim, sendeledim, bir tuştum, bir doğruldum. Yine tuştum, yine kalktım, doğru baktım yüzüne. Nazarları korkunç edi, titredim ve yoruldum. Sonra biraz gülümsedi, söyledi. Kok boş hava, hayat menim, mende tiken, mende gül. Neslin mende cefa gördü. Mende sefa eyledi. Mende doğdun. Mende yaşa. Mende ol. Davetsiz insanlarla beraber suhbetleşmek çok meraklı olabilirler. Belki öyledir. Lakin bizim kahramanımız çok farklı insan. Her şeyi farklı. Düşüncesi, gayesi, hareketleri, kaygı ve kasveti de farklı. İşte geliniz bu insanla yakından tanış olayık. Maleriye degen şey var edi o vakitlara. Haltıratı yedi 3 gün. 3 günden sonra alıp gidip ciğeyidir. O kadar ağır vakit edi. Bana men duygum bizim millet, olan bir millet, yaxşı da bir talapkar millet. Buna biz yerde yıkılsak bir avuç toprak alıp durgan milletimiz. İşte bütün işancımız bu bizim gençlerge, yaşlarımıza, bütün olar, ben işancım emin, işte olar olur bizim ana yurtunun sahibi. Bütün aytkanım şu milletin hareket yapmak için. İşte biz bütün hareketlerimiz sonuna devam etsin, sonuna çıkayık deyip. Böyle Dilber ana yurtunu, Kara Deniz'ini taşlap kime gideceğimiz biz? Anda o kadar tırıştık, gece gündüz deyip kolumuzdan kigen kadar kayttık gedik ana yurtuna. Şimdi bütün yaşlara bağlı.
Рада нацбезпеки та оборони України ухвалила стратегію звільнення Криму. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов за підсумками засідання. Він зауважив, що документ готували впродовж року і залучали Меджліс. Але голова представницького органу кримських татар Рефат Чубаров заявив, що не коментуватиме цю подію та обмежиться дописом у Фейсбуці. Олексій Данілов називає стратегію дороговказом до звільнення Криму, втім деталей проєкту поки не називає. Лише запевняє, що документ буде відкритим, а його англійську версію отримають наші західні партнери. Це буде відкритий документ, всі зможуть з ним найближчим часом ознайомитись. Більш того, ми прийняли рішення на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Він буде мати офіційний переклад англійською мовою, що дуже важливо сьогодні в сучасних умовах. І всі наші партнери отримають цей документ найближчим часом англійською мовою. Цей документ буде відкритий. Окупанти погрожують Ельвіру Аметову. Зранку до голови Судакського регіонального меджлісу приїхали окупаційні поліціянти. Розпитували про бізнес та вручили запрошення до Центру протидії екстремізму в Сімферополі. Підозрюють у буцімто фінансуванні забороненої організації, маючи на увазі меджліс. Представницький орган кримських татар заборонений окупантами, але досі вони не погрожували представникам регіональних осередків. Їхати з окупантами та підписувати документи Ельвір Аметов відмовився. Каже, гроші витрачає на родину та доброчинність, а меджліс покине тільки коли цього забажає народ. И они потом начали говорить, вот вы как предприниматель или как здесь меджлис запрещенный. Я говорю, для вас запрещено, а я говорю, как сейчас действующий председатель меджлиса. Я от этого не откажусь, меня народ избрал. Если народ мне сейчас скажет, что я уже надоел, я тут же брошу свою деятельность. Ну, говорит, если говорит, вы будете как профинансируете, мы сразу будем знать, мы тогда возьмемся за тебя, в общем. Угрожает. Но я им сказал, я говорю, я добровольно, во-первых, тем более Симферополь, говорю, не поеду. Если им надо, пускай приезжают, арестовывают и увозят. Ельвіра Аметова в 2019 році звинуватили в незаконному придбанні та зберіганні зброї. Йдеться про старовинні зразки, знайдені в його домашній колекції, яку він створював впродовж 20 років. Серед експонатів, вилучених окупантами, наконечники списів, стріл, сокири, ножі та несправний револьвер. Ельвір Аметов неодноразово говорив, що всі предмети є свідченням розвитку історії кримських татар та мають культурне значення. Від мусульманського кладовища на Абдалі в Сімферополі відібрали кілька гектарів. Відео з новими парканами, які відгороджують землю для християнських поховань, зняв перший заступник голови меджлісу Наріман Джелял. За його інформацією, за парканом від 3 до 7 гектарів. Саме на 7 гектарах наполягала окупаційна влада Сімферополя. Мовляв, на Абдалі закінчуються місця, а на його мусульманській частині є вільні гектари. В обмін мусульманам пообіцяли компенсувати землю в іншому місці. Окупаційна адміністрація начебто знайшла 100 гектарів за містом, але досі не змогла оформити всі необхідні документи. Окупаційний муфтіят відмовчується. За словами головного редактора газети «Крим» Бекіра Мамутова, такий обмін нерівноцінний. Земля на мусульманському кладовищі дорожча за землю на новій ділянці. Понятно, что новое кладбище будет достаточно отдалено от города. Вот. А здесь, ну, видимо, вот положен глаз, так скажем, на территорию, которая прямо возле кольцевой автодороги. И это гораздо ближе к городу. Соответственно, эти земли ценнее. Вот. Возможно, что здесь есть какой-то, так скажем, и финансовый интерес, исходя из того, что однозначно эти земли будут котироваться дороже, конечно, чем те, которые там на новом, уже, так скажем, на 3-м Абдале.
Перша бойова втрата березня. Поблизу Старогнатівки на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу загинув боєць об'єднаних сил. Він дістав важке вогнепальне поранення, воїну надали медичну допомогу, але врятувати його життя не вдалося. Крім того, окупанти били з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів в передмістях Південного та Троїцького. Гаряче було й на Донецькому напрямку та Приазов'ї, неподалік Авдіївки, Водяного, Мар'янки, Ломакиного та Красногорівки окупанти гатили з гранатометів різних систем. На всі 8 ворожих обстрілів українські воїни відповідали вогнем. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Українська сторона СЦКК повідомляє про грубі порушення з боку збройних формувань Російської Федерації та її найманців. СЦКК 10 березня зафіксовано проведення найманцями Збройних сил Російської Федерації інженерних робіт з обладнання позицій в напрямку підрозділів Збройних сил України на непідконтрольній уряду України території в районі населеного пункту Калинове. Який міністр, така і культура. Окупаційний міністр культури Криму Аріна Новосельська вилаялася на нараді окупаційної ради міністрів. У неї перестала працювати техніка, і вона нецензурно звернулася до своїх помічників. Але мікрофон жінки був увімкнений, і міністерське матючиння почули не лише на нараді, а й усі глядачі онлайн-трансляції. Поставили як обезьяни.
Кадашлар, АТР телеканалының яйнында Сейф АТР Қырымның яйында олмалы деген марафонны серетесін. Студияда сіздер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Венді көргенізге көре студиямыздың мұсафиры Исмет Бей Юксейл, иш адамы ве Қырымтытар Милли Межлис рейсіміздің меслячысы. Селям алейкум, хош келдіңіз. Исмет Бей, насылсыңыз? Бүгін біз сізнен бір чоқ мұйым меселеріні лаф етмеге планлаштырдық, бір чоқ хаберлеріні лаф етмеге планлаштырдық. Хусусан сайғылар қадышлар, заман информацион программаларында да көргенізге көре бүгін Судах региональ милли межлис рейсіміздің, яғни Эльвираға Аметовның евіне бұл деген меркезден сөзде ишғалжыларының бұл демек ұқуқ қорчалайжылары келген ве она қаршы бойле басқынты япқандар айтқанларына көре санкедерсін о экстремистик тешкілятны финансе, яғни мали дестек бере екен. Ишғалжыларына айтқанына көре ве анлағанымызға көре бұл экстремистик тешкілят адында олар Қырымтытар Милли Межлис сымызны айталар. Зира білгенізге көре 2016 сенесі Рус ишғалжылары бізім темсили органымызны, Милли Межлисімізні экстремистик тешкілят олара қабыл етті ве бұл тешкілятқа айт олған инсанларының тақыбыны ве басқынтыларға оғырамаға башлады. Фақат Эльвираға Аметов кейіне бұл месле бойынша сонки елары черсінде бұл месле бойынша бөлі басқынтылар япылмаған еді ки біз бұны көрмеген еді Қырымда. Шымды бұл бойле ilk бұл месле бойынша басқынтылардан бірі олды ки Эльвираға башқа давалар бойынша да басқы япылайды. Санкедерсін оның евінде евелезелден қалған бір туфекні тапқанлар ки Эльвираға Аметов eski şeylerinin kolleksiyasının oğraşa, toplaşkanının oğraşa ve onu bu işte eski evvelde Nikolay gününden kalgan dep aytaydım benim hartanam o tüfekni tapıp sanki dersin çeşit türlü davalar uydurmaktalar ve şimdi böyle bir baskıntı yapıldı. Biz Elvira Ametov'la bağlanmağa şimdi tırışırmız ve hatta biz şimdi canlı bağda Sudah Regional Milli Meclis reisimiz Elvira'a selam aleyküm. Alo. Alo. Selam aleyküm Elvira'a bir kere. Bugün biz sizinle birinci bölümümüzde laf ettik işte Rus tilinde diğerleri de anlasın deyip hem de Kırım Tatar tilinde de bu meselenin biraz laf etmeye isteyimiz. Elvira'a sizin evinizge gelip bugün bu edegen merkezden ne talep ettiler, ne istediler ve sizge yapılgan bu hareketlerge siz nasıl şahsen kıymet kesiz? Gülsüm, ben endi alıştım bu şeylere, bu misafirlere gelip предостережение yapaylar. Bugün приглашение verdiler, 65'te varacak iken, ekstremistki какой-то organizasyonlar var iken, onda var, laf edecek olaylar. Ben dedim bir kere varmayacağım, benim 82'den adam Ben sizden dedim endi laf etmeyeceğim ama siz geldiğinizden birinci günü geldikten 14. senesi. Ben Mustafa Ağa'yı çek ediydim. Ameniminde kapatladılar, işte ben savada yolu kapattım. Siz dedim strafladınız beni bekar dedim. Sizde zakon pravil yoktur dedim. Bunlar da beni sen söyledim. Elvira'a da şunu soracağım. Bu Kırım'da ilk defa mı yani bu kabahatlar boyunca Milli Meclis azalarımızga şimdi kelmekteler? Yani ilk defa mı böyle yapıla ya da başkalarımızga karşı da bu madde yani bu dava boyunca böyle kelip baskıntı yapkan ediler? Çünkü men şahsen sonki vakitları işgal etilgen Kırım'da Milli Meclis azaları regional meclis temsilcilerini yani böyle bir kabahatlarla kelgenlerini eşitmegen edim. Belki biz bir şey bilmeyimiz bizler açıklanız lütfen bu meseleni. Ben başkalarının söylemeye aklım yoktur çünkü bilmiyorum. Kendim için söyleyeceğim. Bunlar bugün gelenlere bu kayıt getirenler bana göster. Dediler meclislere yetiştirme финансовый помогаешь там между собой суаль вердilər. Вот. Я так как председатель Межлиса Судальского района, меня народ избрал. Я занимаюсь деятельностью.
Я 4 колодца очистил, 4 колодца вырыл, больницы ремонтировал, школы помогал ремонтировать, не глядя, там русские, татарские, 3 школы есть, тогда финансировал, за 3 Украины все было. Вот. Вот это моя деятельность. Олар dediler, ну, что Meclis отказ edeceğim, нападем и правительство, меня никогда. Народ мой, если мне скажет, я откажусь. Çok sağ olunuz Elviraga bizlerge aytıp geçkeniz için ve hakikaten böyle cesaretinizle biz bunda çok ruhlanamız, ilhamlanamız. Büyükten büyük sizge teşekkürler. Sudak Regional Milli Meclis Reisi ve Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı Elviraga Ametov bizle canlı bağdaydı. İsmet Bey, bu yapılğanğa siz nasıl kıymet kesesiz? Hakikaten de Elviraga'nın da aytkanına göre bu kabahatlav boyunca bu sonki vakit biz böyle bir şeylerini görmegen edik. Ne için aynen şimdi? Yani şimdi İlveraga gibi insanlar Kırım Tatar Milli Hareketi'nin en başından beri olan insanlar, dikkat çeken, önde olan insanlardır. Yani şunun için yani şu manada ya da bu manada degen değil. Bir şey tapacaklar ve bunun gibi insanları kabahatlayacaklar. Ama İlveraga, ben yıllardır tanıyım İlveraga'nın. İlveraga'nın cesaretli, cesurluğu herkese bilinen bir şey. O vakitte Sudak'taki ilk birinci Kırım Tatarları sürgünlükten kayıtkan vakitteki İlveraga'nın yapkan cesaretliği bunu Fezbe'de bile, bizler de bilemiz, bütün dünya bile. Onun için İlveraga gibi insanların peşinden her vakit ketecekler ve ketmeye devam edecekler. Tek İlveraga değil ki, burada isim vermeye istemem ama birçok andaki Kırım Tatarların, milli hareket iştirakçılarının hepsinin üzerine ketecekler bunlar. Onların yapkan işleri de böyle de devam edecek. Ama biz onlar devam edecek de hep İlveraga gibi insanlar, cesaretli insanlar elbette bu milli davadan geri kaytmayacağımız. Yani benim bunu çok fazla aytmağa, oradaki insanların da zor durumda bırakmağa istemiyorum açıkçası ama öyle. İlveraga'ya Allah sağlık versin, güç versin, Amin. kuvvet versin. Tek İlveraga'ya değil, oradaki yaşayan halkımızın hepsine. Amin. Hepsine güç kuvvet versin. Böyle bir şey var demek şimdi Elviraga'ga böyle kabahatlarını seslendirgenler sanki dersin o ekstremistik teşkilatka mali destek bergeni için ekstremistik teşkilat degende işgalciler Kırım Tatar Milli Meclisi'nin dekler. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin bu yasağı lağu etilmesi için hatta Gaga Mahkemesi'nin kararı mevcut. Nasıl etip sizin fikriniz yani bu meselede biz bir şey yapabiliriz mi? Rusya'ya tesir etmeye imkan var mı? Çünkü Rusya Halkara Mahkemenin alıngan kararını bile yerine getirmemekte ve bu gibi hareketler yapmakta. Yani buna binaen ne yapabiliriz şimdi? Yani biz bundan elbette Ukrayna'da biz serbestçe yaşayımız. İstegenlerimizde aytmağa da mümkün ama çok fazla bir şimdi şu halde çok fazla Rusya gücümüz yetmiyor. Rusya yine istegeni gibi at koştur, istegeni gibi oynay. Çok fazla ama insan hakları, uluslararası hukuka binaen keşke Rusya'ya daha fazla yaptırımlar yaptırıp olsalar. Bütün dünya tek biz değil de ama bizim kolumuzdan maalesef çok da fazla bir şey gelmiyor. Çok fazla tek dua etmekten başka yapacak bir şeyimiz gelmiyor ama insan olarak, fert olarak yapacağımız tek şey bu hukuk taraftan haksızlığımızı yani haksız olan işlerinin peşinden keterek bunları bütün dünyaya anlatmaya tırışmamız. Etrafımızdaki olan insanlara, sosyal medyada da her tarafta bu anlatmak gerekmiş ki Rusya'nın yapkan bu zorbalığı herkese anlatmak gerekmiz. Bizim tek kolumuzdan gelen şey şimdi bu maalesef. Sizin fikriniz yani bunu yapkan işgalcilerin esas maksadı neden ibaret Kırım'da şimdi? Elviraga Ametovga bu yapkan baskıntının ve sadece ona değil diğerlerine yapılgan baskıntı. Çünkü onlar seçip herkesке bütün halka böyle her birisine 300 binge gelip yapmıyorlar da ayrı insanlarını seçip onlara baskıntı gerçekleşiyor. İşte biraz evvel aytkanın gibi Elviraga gibi insanlar önde ketken insanlar. Çünkü bunlara baskı yapkan vakitte Türkçe bir laf vardı, gözdağı vermek. Yani Kırım Tatarcası korkuzmak. Yani bu insanların biz bak İlveraga gibi insanlarga biz bunu yapamız, yasayımız ama biz sizge de yapabiliriz, depaytamız. Şimdi bu olgan şeyler İlveraga bugünkü yapılgan baskını açık ayttı.
korkmazdan bana böyle baskılar yaptılar deyip ortaya çıktı. Belki de Kırım'ın içinde birçok insanlara baskı yapıla. Belki köylülerge ketile ama insanlar korkkanından sesini çıkartmıyor. Biz bilemiz. Kele, baskılar kele. O da köyde sıradan bir Mehmet Aga'ya, Ahmet Aga'ya keleler. Yaparlar, onları alırlar. FSB'ye çağırırlar. Senin için şunu yaptın, niçin bunu yaptın değiller ama bu insanlar onlar da haklılar çünkü korkarlar. Aytmayırlar. Biz geldi FSB beni çağırdı, milisa beni çağırdı. Aldık etti bana işte arıza yazdırdılar deyip ayıp olamayırlar. Çünkü bilirler ki eğer ayıp olsalar yarın bir gün başına daha çok şeyler gelecek. Onun için İlber Ağa gibi insanların üstüne keteler. Başka insanlar bu milli hareketke yani Kırım Tatar meselesine koşulmanız. Eğer koşulursanız biz sizge de çok şeyler yaparız deyip ona korkuzma deyip düşünen ben. Bunun beraberlikte hakikaten çok doğru aytasınız. Bilgenlerimiz, bilmegenlerimiz de ne yazık ki çok. Bunun beraberlikte birçoklarını Kırım'dan ketmege de mecbur bırakalar. Kırım'ı ziyaret etmemege de mecbur bakalar ve böyle hibrit deportatsiya degen şey de mevcut. Ben ne için bu meseleye geldim? Çünkü ben biraz sizin ekeniz hakkında da laf etmege isterim. Çünkü sizge de şahsen, yani şahsen Ruslardan böyle bir zulümge uğradınız. Ve sizni de mecbur ettiler ve şimdi siz benim bilgenime göre Kırım'a barıp olamaysınız. Kaç yıldan beri? 7 yıl oldu işte. İşgalin saysak işgalden sonra Ağustos ayında. Ya neden başladı Ağustos bu ülke? ayında. Yani aslında işgal vaktinde başladı. İşgal vaktinden de belki öncesi de vardır bu işin ama bana baskıları işgal vaktinde oldu. 2 sefer FSB beni çağırdı. Bunu alıp bir yere gittiler. Çok meraklı. Ama 2014 senesi siz TRT Avaz için muhabirlik yapaydınız. Kırım Haber Agentliği'ndeydim. 2014'te bu tam işgal vaktinde yapılan işlerinden bir tanesi Türkiye'den gelgen tüm jurnalistlerini organize etmek. Yani çünkü bizim vazifemiz orada şuydu. Daha doğrusu bir Kırım Tatar olarak bir Müslüman olarak yapkan vazifem şuydu. Çünkü Kırım andan işgal olan vakitte Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, çeşitli medyalardan insanlar geldi. Evet Kırım'ı bilmiyorlar, ne olganını bilmiyorlar. Bir haber eşitken vakitte hepsi anda çapaydı. Şimdi ama o vakitlerde şu günleri eğer yakşı düşünseniz her tarafında bir şeyler olup keteydi. Kimi airportun bastılar, ketler, askeriyeler basalar, Bahçesaray'da bilmem ne ola, Sivastopol'da Valbek bir şeyler ola airportunda ama şimdi bir haber çıka 10 tane jurnalist olsa 10 jurnaliste Bahçesaray'a çapa. Bu tarafta olan şeylerde bir haber, kimsenin haber olmayı. İşte benim yaptığım işim şu oldu. Bu algan haberlerini Türkiye'den gelgen çeşitli jurnalistlerini enformasyon vererek çeşitli yerlere darkatmaya, organize etmeye. Onlarla biz oturup toplaşı yaptık. Dedik ki nasıl yapayım? Şimdi herkes bir yerde toplansa öbür taraftan haber olmaz. Şunun için her tarafını insanlarını jurnalistlerin çeşitli yerlere darkattım. Orada bir FSB şu vakitte beni bir çağırdı. Şu vakitte. Artık FSB değil de o vakitte daha FSB'de yoktu. Ezbu'dan gelgen o Ezbu'ya işte daha sonra FSB'ye geçken insanlar bana uyardılar. Dediler sen bu işlere karışma senin işin değil. Evet ben ondan hiçbirisini dinlemedim. Dikkat almadım. Bilgen işimi yaptım. Hepsi bir yaptım. Son FSB sonra işgalden son artık bu Ezbu bütün şeyleri, hadimleri hepsi şeye geçtiler. FSB olgan son. Satıldılar. Evet doğrusunu satıldılar. Sonra bir gün bir telefon geldi bana. Ama pek nazik bir şekilde. Biz işte ben FSB'den telefon açacağım sizge. Sizinle bir görüşme geçtiğimiz. Sizge nasıl vaktiniz müsait olur? Ben dedim ki bugün vaktim yok. Yakşı dedi ne vakit olsa geliniz. Bugün yarın ama pek kibar. Çok nazik bir şekilde. Özüm de şaşırdım. Dedim evet bu kadar nazik olmaya FSB'ye nasıl olacak ola bu? O vakte Gayana'yla kettik. İşte dedik gelgen vakitte pasaportunuz da alın gelip dedi ayettiler. İşte eski Ezbu'nun şimdiki FSB'nin yerine vardım. Anda yanımızda bir de advokat aldık. Şimdi advokatın adını şimdi aklımda yok. Onu da aldık ettik. Gayana ben üçümüz gittik. FSB'nin binasının önüne. O beni
çağırgan kişi geldi. Yine nazik bir şekilde Gayana'ya siz dedi gelmeniz. Biz dedi İsmet Bey'le alıp geçecek miyiz? Bir de işin meraklısı bu adam Türkçe konuşaydı. En meraklısı. FSB Hadimov. Evet. Türkçe konuşaydı ve serbest Türkçe konuşaydı. Rahat. Sonra geldik aldılar beni. Kırdık Fezbe'nin içine kırdık. Kıremiz. O nazik olan adam ben içeri kırgen son 100% değişti. Sertleşmeye başladı, kattı, kabaca laflar etmeye başladı. Alıp kettiler beni. Bir koridorların arasına geçtik. Oturduk bir yerde. Sonra başkası geldi. Psikolojik olarak anda aldılar beni. Oturdum. Sanki dersiniz bir kabahat işledim, bir suç işledim, bir şeydeyim, bir polis hırsızlık yaptım ya da birisinin bir cinayet işledim. Oturtturdular bir yarım saat bir şekayet etmeden beklettiler beni anda. Psikolojik olarak öyle bir baskı yaptılar. Baskı. Ondan sonra birisi geldi, başkası geldi. İşte çeşitli sorular sordular. Sen niçin geldin, niçin Kırım'da yaşaysın, niçin Kırım'da yaşaysın degen vakti ben Kırım Tatarım. Vatanımda yaşayayım ve yaşamaya devam edeceğim. Korkmazdan bunlara ben cevaplar verdim. Son niçin işte o vakti ben evvelden TİKA'da çalışaydım. TİKA'da için çalıştın, şunu tanıysın mı, bunu tanıysın mı, hükümetten, devletten, Türkiye devletinden olan adamları soraylar bana. Şunu tanıyın, hayır yok tanımayayım ya da tanıyayım. Ne olsa da sualler verdiler. Biz yani bayağı bir iki saat böyle bir laf ettik. Ne vakit bana Kırım'dan endi koçmege karar verdiniz? Yani siz için Kırım'da bulunmanın tehlikeli olganını yani nasıl endi anladınız? Yok ben Kırım'dan koçmedim. Ben Kırım'dan Ketmege mecbur kaldınız. Ben Kırım'ı terk etmedim. Ben sonuna kadar dedim Kırım'da oturacağım dedim. Ne olursa olsun. O vakti Türkiye'deki soylarım da başkaları da dostlarım da işte ya senin için tehlikeli oldu. Artık bundan çıkınız der. Aytmaya başladı ama ben yok yani dedim. Ne vakit o tehlikeli? Ben çıkmadım dedim. Ağustos ayında ya Kurban Bayramı'ydı galiba. Kurban Bayramı'nda Kur'an'la birlikte Türkiye'ye gittik. Bayramı Türkiye'de geçireye gittik. Maşinayla gittik. Maşinayla önce Kiev'e geldik. Maşinayla Kiev'e kaldırdık. Sonra Kiev'den uçup Türkiye'ye vardık. Bayramdan sonra yine aynı şekilde Kiev'e gelip Kiev'den maşinayla oturduk. İşte Gayana, benim kızım Canike, Gayana'nın kardeşi vardı bir de arabada, maşinada. Girdik. Kırım'a gittik yine. Evimize ketemiz. Çünkü evimiz orada biz bekliyor. Bütün şehriye çünkü 10 gün olmagandık Kırım'da. Kırım kapısına girgen son herkes kide biz saat 12'de gece 12'de girdik oraya. Sabaha kadar biz beklettiler bizi. Almadılar içeriye. Son sabah olgan son ben belirlesem şöyle düşündük biz. İşte o vakti FSB daha çalışmaydı. Saat 9'a kadar tuttular. Gece şeyler geldi. Askerler geldi, keteleri bizim yanımıza. Sonra askerler birisi geldi. Başka diğerlerin bizim maşinada oturan kızımın işte Gayana'nın kardeşinin pasaportunu verdi. Siz geçebilirsiniz. İsmet Güzel geçip olamayacak. Yani niçin? İşte geçip olamayacak. Sonra bana bir kağıt kolumuza vermeye getirmişler. Buna kol koy. Dedik biz okuyayım. Ne olganını okuyayım. Bu anda bir maddeler yazaydı. Şu maddelerden dolayı senin Kırım'a girişin 5 yıl yasaklandı. Sen işte terörist eylemlerinde bulungan için senin girmeyeceksin. Yani 5 yıl geçti mına. Eğer Mustafa Ağa'ga 5 yılga kırışını yasak etip şimdi 2034 yılga kadar bu yasakını devam ettirseler sizin malumatlarınız var mı sizge yasak devam ettirildi mi? Yok benim şu anda bir malumatım yok ama eminim ki yanında ketken vakitte mutlaka bana başka bir şey yaparlar. Yani öyle bir kereler. Onun için de girmeye çok öyle bir mantıklı gelmiyor bana. Bunun beraberlikte Kiev'de de sizge hücum etilgen. Kim hücum etti ve bu endi davanın sonu var mı? Yok o davanın da sonunda bir şey çıkmadı. Bilesiniz o vakitte işgalden sonra Kiev'de tam ne olganı karışıktı. İlk zannedersem 11. ay ya da 12. ayıydı. Tam hatırlamayayım. Galiba 12. ayıydı. Evime işte bunda arendaya bir ev algandım. O vakitte apayım, kızım hepsi Kırım'daydı. Ben burada bir özüm yaşaydım. İşte Gayana Kimer'de gelip keteydi bunda. Şu vakitte evin önünde kırgan vakti ben kıskadan anlatayım. Çok uzun bir hikaye ama kıska anlatayım. Çok fazla uzatmayayım ben meseleni. Evge kıracak vakitte
en meraklısı da bu. Benimle laf etken insanlar hep Türkçe laf eder. Kırım'dakiler de Türkçe laf ettiler. Bunda da. Birisi İsmet Bey de kıçırdı bana. Evim biraz tutkan yerim, arende kalgan yerim. Arka tarafı orman idi. Ağaçlık taraftandı. Böyle bir İsmet Bey de kıçırgan vakitte evet aklıma en ufak bir şey gelmedi. Kettim. Gelir gelmez benim bir sırtıma bir pistolet dayadılar. Pistolet koydular. Alıp beni bir maşına oturtturdular. Öyle korkunçlu bir şekilde. Niye düşündünüz o an? O vakitte yani aklıma hiçbir şey gelmedi. Yani niçin ne yaptım? Acaba bir düşmanım mı var? Başka şey mi? Çünkü aklıma benim fezbi olganı, başka bir şey olganı asıl gelmedi. İlk vakitlerde. Sonra maçlara oturtturdular. Benden bir şey istediler. Dediler ki biz dedi şeyiz işte böyle geldik. Biz Rusya'nın adamlarıyız. Bir şekilde ona benzer uşakan laflar ama şöyle düşününüz. Benim psikolojimi düşününüz. Kafamın üstünde bir pistolet ve bana sorular verirler. O vakitte evet ne sorarlar ne yaparlar kafam şimdi uğulday bir şekiller kele ama aklıma kele ilk gelgen şey evet korantam kele kızım kele ben kelem yani şimdi beni öldürecekler atacaklar kaçıracaklar. Hep öyle şeyler ilk gelgen aklıma o geldi. Benden sorardılar dediler ki siz dediler sen işte bak bunda Kırım'da senin iş yerlerin var dedi. Hepsi ketti. Çok balaban maddi zararlar gördün. Biz bunun hepsini anlayımız. Sen bizim aytkanlarımızı yapsan biz seni Kırım'a geri kaytarırız. Kırım'da yaşarsın. Gene Yani verbavat yapmaya istediler. Evet. Biz senin geri coygan maddi zararlarını, biznes taraftan coygan zararlarını biz hepsini karşılap oluruz. Hepsini geri kaytarırsın. Sen bizim isteklerimizi yaparsın. Ben ne istiyorsunuz dedim. Peki istekleriniz nedir? Karşılığında ne istiyorsunuz? Mustafa Aga hakkında bu Mustafa Aga işte şöyle yaramay, böyle yaramay. İşte bizim aytkan şeylerimiz siz bunu sosyal medyada mı ya da Agenstivadan bir şey de yazın. Biz başka bir şey istemiyoruz. Sen yakın adamsın. Böyle bir şeyler yap. Ben de onlara tek bir şey ettim. Dedim beni vurun atın. Ben böyle bir şey yapmaya mümkün değil. Yapmaya. Bilesiniz beni eğer aldınız kısladınız ama beni o zaman karakterimi de bilesiniz. Ben öyle bir şey yapmayacağım sizge. Hiç vakitte. Şu vakitte en ağır olan şey şu oldu. Benim için. O zaman sen de Kırım'daki kızını ve apayından düşünmeyesin de sorarlar bana. İşte o vakitte işte yani sonra evet korktum. Yani korkmasam bu insanım ben çünkü. İnsan olduğun için korkasın. Arabadan aldılar aşağı. Dediler sen dediler şimdi pek korktun. Ne etmeye bilmişsin. Seninle birkaç gün sonra bir kahve içelim, çay içelim. Güzel konuşayım seninle. Sen şimdi git dediler. Beni bıraktılar. Evet yaptım o vakitte. İlk yapkan işim aklıma gelgen Rıfat Çıbarov'a telefon açmak oldu. Aha. Çıbarov'a telefon açtım. Sağ olsun Çıbarov çaptı geldi. Hemen geldi. Rıfat Çıbarov'la laf ettik nasıl olgan ne olganını. Rıfat Çıbarov birkaç yerge telefon açtı. Bunun arasında ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben Türk vatandaşıyım. Yani bu Ukrayna vatandaşı değilim. Böyle bir şey yapmak mümkün değil. Pasol'la telefon açtık. O vakitte Yönet Bey'de Türkiye elçisine telefon açtık. Evet. Akşam onunla laf ettik. Yönet Bey sabah dedi elçilikke geliniz. Şimdi yapalım. Geliniz laf edeyik. Sabah erkenden hep beraber Rıfat Çıbarov, ben, Yönet Bey laf ettik. Nasıl oldu, ne oldu, ne bitti. Olgan'la onlara da anlattık. Siz dedi Yönet Bey bir şey yapmanız. Çünkü biz dedi girişimde bulunacakmız. Bunda Ukrayna'dan laf ederimiz. Belki başka şeylerde. Laf edildi. Çok laf edildi. Şeyden geldiler o vakitlerde bundan da geldiler insanlar. Ne oldu olganını soradılar. Ne yapkanını ama sonunda bir şey çıkmadı. Sizin fikrinizce ne için aynen sizge böyle baskı yapıldı? Benim fikrimce şöyle. Ben Kırım'dan Türkiye'den, diasporadan vatan deyip Kırım'a gelgen ilk insanlardan birisiyim. Birinciden bu. Yıllarca ben Kırım'da ticaretle uğraşmadım başka. Tek milli hareketin içinde uğraştım. Mustafa Aga'nın yanında mecliste çalıştım. Bunu açmaya da şöyle ve galiba hakkım da vardır. 94'ten 95'ten sonra Kırım'dan Türkiye'den Kırım'a gelgen yardımlardan olsun ya da başka şeyler olsun
Kırım'a kakılgan bir mıh bile olsa onda benim bir payım var idi. Bir şekilde yaptım. Her şey bütün medya alanında olsun, başka şeylerde de ATR'in kurulgan vakitlerden bile ben bunu ATR'in kurulgan vakitteki yaptan Rıfat Aga da bilir işte bunu Şevket Mehmetoğulları da bilir. Tabii Meydan Radyosu'nun kurulması, Kırım Haber Ajansı'nın kurulmasından daha başka şeyler. TİKA'da işte 9-10 yıl TİKA'da çalıştım. TİKA'daki yapılan projelerin birçoğunu ben yürüttüm. Ondan dolayı da beni başka türlü düşündüler. Belki de benim Kırım'a gelgenim Kırım Tatar olganım için. Burası benim vatanım olgan için ben geldim ama onlar belki başka türlü düşündüler. Bunlar acaba şpiyon deyip mi düşündüler? Başka ne düşündüler bilmeyeyim. Ya şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırım ve Kırım Tatarlar yönelişinde yapkanlarını yeterli bulasınız mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin evet. Şimdiki. Şu haldeki. Evet. 7 yıl geçti mi? Biz geçenlere işgalinin 7 yılını hatırlay ve kaydete edik bu kederli konudan beri 7 yıl geçti. Bu aslında sizce bu yeterli mi yapılganlar? Zor bir sual doğrusunu söylesem. Benim için zor bir sual. Yani kıskana artacak olsa evet de yeterli depay tabii ben şimdi. Çünkü şöyle söyleyeyim ben size. Bizim beklentimiz ne? Biz Türkiye'den ne bekliyoruz? Bir insan olarak, bir Kırım Tatarı olarak Türkiye'den evet Türkiye bizge Kırım Tatarlar için en yakın devlet. Bizim çünkü kan kardeşimiz, bizim aynı milletteniz, aynı dildenimiz, aynı dindenimiz. Onun için beklentimiz çok fazla. Çok şey bekliyoruz Türkiye'den biz. Ama Türkiye'nin de yapacağı hem siyasi taraftan hem de maddi taraftan belli az imkanları var. Çünkü Türkiye'ye tek Kırım Tatarlar bakmayın. Türkiye tarafına düşündüğünüz zaman Azerbaycan, Karabağ meselesi var, Suriye'de var, Irak var. Türkiye'nin kendi bu PKK problemi, teröristler bilirsiniz probleması var, Ermenistan probleması var, pek çok problemler var. Tek Kırım Tatarlar olgan olsaydı evet de biz daha çok daha talep edebilirdik. Ama Türkiye'nin imkanları doğrultusunda yapabileceklerini bana göre en yaxşısını yapabilir, en çoğunu yapabilir. Geçenleri Putin'in sözcüsü Peskov çok böyle meraklı bir çıkışta bulundu. Belki siz eşitkendirsiniz. Ben seyircilerimizge hatırlatmağa ve onun цитатасını daha bir kere dinlemeye teklif edeyim. Мы не принимаем позицию Турции по Крыму. Вместе с тем мы терпеливо продолжаем разъяснять нашу позицию. Мы уверены, что рано или поздно наши турецкие коллеги и партнеры поймут правильность и обоснованность позиции Российской Федерации. Kaydan bu cesaretini alalar? Yani böyle şey etmeye kim verir bu cesaretini? Yani bunu Rusya'nın cesaretini aslında bu aytkan şeyi bana göre cesaretlikten de ziyade aynı aytalar diler ki biz işte Türkiye er ya da geç bu şeyini kabul edecek. Emin miyiz depayda? Emin depayda. Aslında bu bir taraftan düşünen vakitte çok da emin değiller böyle bir şey giden. Çünkü emin olgan olsalar emin olgan insan bir şekillerde aytmaz oturup beklerler. Demek ki emin değiller ki bunu toktamaya aytalar. Ayta verirler ve Putin de bunu ayta, başkaları da ayta. Diler ki biz Kırım meselesi bizim için bitti. Ya durup dururken de bunu aytarsınız madem o kadar eminsiniz. Ben belirlesem bunlar özlerinde korkularından dolayı aytalar. Niçin aynen Türkiye'nin hasiyeti paytalar? Niçin misal olarak Almanya'nın mutlaka kabul edeceğini aytmalılar ya da Amerika'nın ya da Frankistan'ın veya niçin aynen Türkiye? Türkiye'nin çünkü sonki vakitlerde Türkiye'nin de bir politik taraftan evet de Türkiye'nin Rusya'ya yaklaşması var. Türkiye ekonomik taraftan, business taraftan Rusya ile ticareti yüksek. Rusya'da bunu yaxşı bilir. Türkiye'nin ekonomisinde önemli payı var Rusya ile ticaretin. Bu ticaretin bozulursa Türkiye'nin ekonomisi de bozulacak. Türkiye Amerika'nın bilesiniz yaptırımlar getirdi, başka şeyler. Avrupa'daki Türkiye'ye bakışı daha farklı, daha bir değişik bir şeyler var. O yüzden dolayı da Türkiye'nin sanki bir köşeye sıkıştırmışlar gibi bir öyle düşünceler olabilir. Türkiye'nin öyle düşünebilir. Denize düşen yılana sarılır. Öyle bir Türkçe bir şey vardı ama tam onu aytmak kadar doğru değil yani. Denize Rusya düşen... yılan olamında. Evet olamayacağım ben öyle de ayıp olamayacağım şimdi. Öyle çünkü ben niye için sorayım? Ne yapabilir Türkiye'de paytasınız da? Elbette ki
Siz çok doğru aytasız. Her bir memleketinin, el bir devletinin en başta o özünü düşünmek. Özünün menfaatları var, özünün problemleri var, özünün halkı, özünün elektoratı var sonuçta. Rey bergen devletçilerge, siyasetçilerge ve ilahri. Ama eğer alacak olsa Kırım meselesine, Ukrayna meselesine, Avrupa devletlerinin, Amerika'nın da özüne göre menfaatları var. Buna Almanya misal olarak Şimali Kuzey bu akımını kurmağa eminlikle böyle istey. Ama bunun beraberlikte Rusya'ya karşı yaptırımlarını da uygula. Yani sanksiyalarını. Yani Türkiye'nin böyle imkanı yok mu? Şimdi onlar Rusya'nın bu Akkuyu AES'ini kurmağa anlaştılar, kurmağa başlayacaklar. Sonra bu S-400'lerini Rusya'dan almağa devam etti. Ve Türkiye'nin kolunda Rusya'nın ekonomisine büyük bir darbe verecek birçok imkanlar ve aletler var. Yani sizin fikrinizce bu yaptırımlarını Türkiye'nin uygulaması ve kırsetmesi için aslında alametler var mı ya da yok? Kendi içi ticaret devam edecek. Evet, şimdi Türkiye bilirsiniz Türkiye'nin her bir ortamda her zaman şunu ayttılar. Diler ki biz Kırım'ın işgalini tanımayımız. İşgalini tanımayımız. Biz bunu hiçbir anda hiç vakitte tanımayacağımız da ayttılar. Ama biraz evvel aytkanımız gibi Türkiye'nin kendi öz problemleri var. Şimdi bu S-400'ler meselesine gelken vakitte burada da çok fazla konuşulan, çok fazla aytılan S-400'ler. Bunu defalarca Türkiye'de Cumhuriyeti'nin başlıkları bunu defalarca ayttılar, defalarca bu dile getirdiler. Şimdi şöyle bir şey düşününüz. Bunu birinci bir anlaşma var. Türkiye bir NATO üyesi. Ülkesi. NATO üyesi. NATO üyesi olan bir devlet NATO'dan bir hava savunma sistemi istiyor Amerika'dan. Patriot'unu istiyorlar. Diler ki bana biz geber. Türkiye ki bunu Türkiye'nin özünü savunmak borçlu. Çünkü düşmanlar etraf düşmanlarla dolu. Bana göre de birinci düşman dost gibi görünse de Rusya. Aslında baksanız ama her bir yerde İran desen İran ona dost değil. Suriye'deki karışıklığını bilesiniz. Yunanistan'ın sonki vakitlerde Akdeniz'deki yapkan hareketlerini bilesiniz. Her bir tarafın çevirgen. Bana hava savunma sistemi gerek de payta Türkiye. Amerika bunu vermiyor. Yok vermeyecek miyiz de payta. Peki ne yapmak gerek Türkiye? Oturup siz vermişsiniz yakşı ben kimseden almayacağım da paytmak gerek. Obama mesela vaktinde bu patriotlar verilmegen edi. Ben yanlışmasam Trump Erdogan'ın o sıkıntı korungeni vakit hatırlaysın. Evet. Dedi bu Obama vermedi ben veririm. Ama vermediler. Onu bergen olsalar da evet diyor ama vermediler. Belki eğer Türkiye S-400 satın almaktan vazgeçseydi belki veremediler. Yok, yine vermeyeceklerdi. Yine vermeyecekler. Çünkü Amerika'nın da başka Avrupa devletlerinde Türkiye'nin orada güçlü olganını istemiyorlar. Türkiye orada güçlü olursa eğer Türkiye burada güçlenirse bütün buradaki bu coğrafyadaki bütün insanlara yardım edecekler. Bütün devletleri yardım edecekler. Türkiye'nin güçlü olması ne Amerika'nın işine kele ne Avrupa'nın işine kele. Bir kimsenin işine gelişmeyi. Onun için Türkiye'de özün çarelerine baktı. Bu biraz evet de bu derin bir mesele. Bu beni doğru söylese beni de aşar. Bu mesela ama benim öz şahsi düşüncem bu şekilde. Ama siyasetini alacak olsak bunu kaydetmek gerek ki bu akınca olur. Ukrayna ve Türkiye arasında çok büyük böyle müttefiklik ve stratejik ilişkileri var. Hususan müdafaa yönelişinde ve müdafaa sahasında ve Zelenskiy de her vakit Türkiye'ye özünün böyle kardeş ve bizge yakın devlet olganına göre ki Türkiye Cumhuriyeti de bizlerge destekini her daim bildiriyor ama elbette ki bu destekinin sadece sözlerde değil de hareketlerde de korunmasını daha çok bana göre hareketlerde korunur. Çünkü Ukrayna'ya yapkan vergen desteği bu işte SİHA'lar, İHA'lar onların buradaki bayrakların verilmesi, bunlarla anlaşmalar yapılması, savunma sistemiyle anlaşmalar yapılması Ukrayna'daki ve Türkiye arasındaki dostluğun daha da pekişmesine sebeptir. Yani bu Türkiye zaten kolundan geleni bana göre kolundan geleni yapar ve yapmaya da devam edecek bunu. Ama evet bu önceki ilk sorgan sualiniz. Biz yine insan en çok destekini kimden bekler? Dostundan bekler, sevdiğinden bekler. Biz de buradaki Kırım Tatarları da olsun, Kırım'daki Kırım Tatarları da olsun. Türkiye'nin çok sevgenleri için bunu çok fazla bekliyorlar. Çok fazla ama Türkiye'nin şu andaki
şimdiki pozisyonda düşünerek bunu istemek gerek. Ben isterdim ki yani ben hem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım hem de ben burada Kırım Tatarıyım. Ben Kırım Tatar milliyetçisi bir insanım. Ben isterdim ki Türkiye Rusya Kırım'ı algan vakitte Türkiye ayakta dursun, gelsin, kaldırsın gemilerini, Rusya'yla savaş yapsın, Kırım'ı kurtarsın. Ama maalesef realite öyle değil. Olamaz. Yani istese de olamaz. Çünkü Türkiye'nin kendi özün problemleri var. Bu dengeleri korumak mecburiyetinde. Yani. Geliniz daha Kırım Kırım haberlerini sizne muzakere ettik ve yayınımızga da bir musafirini bağlayıq. Çünkü saygılı arkadaşlar sizin bilgenizge göre ki Tunev'in bizim yayınımızda Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı Edem Dudakov da bunu kaydetti. Akmejit'teki Abdal Müslümanlar mezarlığının 7 hektarını Hristiyanlar mezarlığına bergen işgalci memuriyet ve Bekir Ağa Mahmud bizle şimdi canlı bağda Kırım Tatar Milli Meclis azası ve Kırım gazetasının baş muharriri Bekir Ağa, selamun aleyküm. Aleyküm selam Gülsüm. Selamun aleyküm İsmet Bey. Aleyküm selam. Bekir Ağa, bu Abdal meselesini bizlerge tafsiyatlıca tarif edersiniz mi? Nasıl etip şimdi Kırım yani Müslümanlarının mezarlığı olgan Abdaldan ve Abdalga ayrılgan bölgenin 7 hektarı şimdi Hristiyanlarının mezarlığına, kabristanına geçti. Nasıl oldu bu? Yanda da galiba ne kadar geçilgen belli değil. Onu da ölçemediler. Birinciden, ikinciden Hisar kuruculuğu da devam etti. O biraz ende ne diyeyim pek taze mesele değil. Ben bu onu tarihin biraz gözettim ve bana birinci laflar başlagan idi. Oktyabrın başında kaysı bir Rus tilli Kırım telekanalı haber etti. Abdal, ikinci Abdal'da yani yanı Abdal'da Kaysın meydanı 98 hektar yani 1 kilometre ki 1 kilometre tahminin öyle meydanını ala büyük yer evet bir koyun yer anda yerler biteyken bunu ayta Akmeşit şehir memuriyet başının muavini ayta yani böyle bir ciddi insan ve böyle şeyler ayta ama bizde de anda da 1,5 hektar yer var bu bizge yarım yılda yetecek biz onacı bu meseleyi çözerek ve bizden de böyle bir koz karar belgeledik nerede o olacak tahminen daha 100 hektar buna alacağımız kendi şu taraflarda bu Живописное, bu Молодежное şu kasabaların Akmeş'te o tarafa gittiğin yerlerde onun için rahatsızlanma hiç de esas yok deyip tahminen böyle bir çıkış yaptı. Tamam bir ay geçken son noyabrın başlarında muftiyatın azbarına ve son demek anda idarege kele endi bu şehir memuriyet başının ozu kele birkaç insan beraber o hanım bana da bir ay daha geçmedi o işinden öz ihtiyarının tırnak içinde alıp taşlanıldı. Söz sırası gelgende degenedi. Ben geldim, çokka geldim. Ben çok çalışacağım ve muvaffakiyetli çalışacağım. Öyle biraz kopaylı biyanat yapkan idi. Buna 2 yıla varmadı işte. Ayda ne olsa da. Onlar kendiler ve bana bu herkes bilgen meselenin o yerde söylerler. Anda mufti birkaç muamirleri oturalar. O değil bana bizge siz anda Abdal'da 12 hektar endi tasavvur etiniz. Birinci ve ikinci Abdal o tahminen 170 hektardan ziyade 174-175. Alo. Uzuldu ne yazık ki bağımız. Daha bir kere lütfen telefonu açınız Bekir Ağa Mahmud'a, Kırım Tatar Milli Meclis azamızға. İsmet Bey, ne dersiniz? Ne için böyle yapılan? Yani ne anlamga gele bu? Şimdi elbette Rusların bizge ne
ölülerimizge saygısı var, ne dirilerimizge saygısı var. Olmasını beklememiz zaten öyle bir şey ki. Bu yarın bir gün mezarlıkımızın topraklarından bir miktar aldılar. Eğer böyle giderse yarın bir gün gelip de mezarlarımızda sürüp alsalar yani bu yaparlar. Rusların oradaki işgalci güçlerin zihniyeti böyle, düşüncesi böyle. Ben ama meraklı bir şey ki ben ya görmedim, belki de görmediysem siz bana ayttınız. Müftiyatın bir tepkisi olmadı. Müftiyat orada Müftiyatın hatta laf etkenler ve müftiyatının razılığını bile almağa galiba tırışkanlar. Evet, ben bizim herhalde razılık verdiler. Bekir Ağa'dan kelini soraya kayıttı bizge. Onu ben tam anlayamadım, anlatamadım. Bekir Ağa iştes? Müftiyat meselesini bir... İsmet Bey sorayım, andaki müftiyat bu meseleye aslında ne ayta? Onlar mı tasdiklandı bu? Müftiyat razılık verdi mi? Bakın bu noyabrın başında olar diller. Anda açık bir rahatsızlık oldu. Son bunlar diller yok bu mesele boyunca biz daha hiçbir karar almadık. Kimse rahatsızlanmasın diye. Öyle manada. Ben teşkirdim müftiyatın saytında sayfaladım baktım ve bu konuşuğun taptım hesaba haberin bu konuşu hakkında. Anda başka laflar abdal meselesi anılmay aslında. Ne içindir olar doğru görmediler bu haberge koşmağa demek bu hanım baş memuriyet başı kotergen meselelerini onlar onu izahlamadılar onun haberlerinde ve böyle mesele çıktığını aytmadılar. Ve böyle bu mesele demek biraz ne diyeyim sizge toktap kalgan gibi oldu. Sonra bu laflar çıktı anda ben işittim özüm anda isar kurulayata eken. Son bana bu siz şimdi göstergen kadrlarını gördüm, onun muhalefinde de laf ettim, bildim ve elbette pek tacipli mesele olmakta çünkü ben tekrarlap aytam. Oktyabr ayın başında bu mesele anılganda hiçbir olarda rahatsızlık yok idi ve böyle bir Müslüman abdalın kaysı bir kısmına öyle bir reyderlik koz taşlamak öyle mesele durmaydı. Bir aydan son bu şey oldu. Son besebeli nasıldır bir ne diyeyim işte gene de bazar demeyeyim işte ama biz sizge bu şeyin falan tüken bu sizge böyle meselelerde yardım ettik bu ricamızın becerdik galiba belki böyle etip mi son bunu besebeli şehrin komünal hizmetleri bizim abdalga girip başladılar bu isarın koyma. Bu teessüf ki daha müftiyatın hiçbir sesleniyor bu şeylerge yok. Bilmeyeyim. Ben işittim sanki laf demek olar sorağan 7 hektar değil endi lafkte endi 3,5 hektar hakkında sanki. Ama elbette o hanımını o yerde bu şey bana sizde 12 hektar var 7 hektarın siz tek 4 hektar işletesiz 7 hektarın bizge berseniz yaxşı olur. Son biz sizge bir vakitleri başka bir yerden kaytarıq deb öyle ben sizge mana şimdi aman söz onun lafların aytamıştı. Şimdi mesele mana böyle derecede. Çok sağ olunuz Bekir Ağa, tafsilatlı şekilde hem bizlerge hem seyircilerimizge bu vaziyetini anlatkanınız için. Teşekkürler. Bekir Mahmut, bizle canlı bağdaydı Kırım Tatar Milli Meclis azamız. Sağ olunuz. Stüdyamızın musafiri ise İsmet Bey Yükseli'de. Çok sağ olunuz İsmet Ağa, stüdyamızga gelip sorularımızga cevap vergeniz için. İş adamı ve Milli Meclis reisimizin mesleğatçısı. Saygılar arkadaşlar, men sen yazık ki bu bölükni yakunimek mecburiyetinde Mater teлеканалы ile olunuz bir kaç dakikadan sonra sizlerine zaman informasyon programması sonki haberler ile selamlayacak. Sonra bu stüdyada Prime Mujdabayev sizlerinin yayını alıp baracak. Musafirlerinin seyretiniz görüşkence.
Рада нацбезпеки та оборони України ухвалила стратегію звільнення Криму. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов за підсумками засідання. Він зауважив, що документ готували впродовж року і залучали Меджліс. Але голова представницького органу кримських татар Рефат Чубаров заявив, що не коментуватиме цю подію та обмежиться дописом у Фейсбуці. Олексій Данілов називає стратегію дороговказом до звільнення Криму, втім деталей проєкту поки не називає. Лише запевняє, що документ буде відкритим, а його англійську версію отримають наші західні партнери. Це буде відкритий документ, всі зможуть з ним найближчим часом ознайомитись. Більш того, ми прийняли рішення на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Він буде мати офіційний переклад англійською мовою, що дуже важливо сьогодні в сучасних умовах. І всі наші партнери отримають цей документ найближчим часом англійською мовою. Цей документ буде відкритий. Окупанти погрожують Ельвіру Аметову. Зранку до голови Судакського регіонального меджлісу приїхали окупаційні поліціянти. Розпитували про бізнес та вручили запрошення до Центру протидії екстремізму в Сімферополі. Підозрюють у буцімто фінансуванні забороненої організації, маючи на увазі меджліс. Представницький орган кримських татар заборонений окупантами, але досі вони не погрожували представникам регіональних осередків. Їхати з окупантами та підписувати документи Ельвір Аметов відмовився. Каже, гроші витрачає на родину та доброчинність, а меджліс покине тільки коли цього забажає народ. И они потом начали говорить, вот вы как предприниматель или как здесь меджлис запрещенный. Я говорю, для вас запрещено, а я говорю, как сейчас действующий председатель меджлиса. Я от этого не отказываюсь, меня народ избрал. Если народ мне сейчас скажет, что я уже надоел, я тут же брошу свою деятельность. Ну, говорит, если, говорит, вы будете как профинансируете, мы сразу будем знать, мы тогда возьмемся за тебя, в общем. Угрожает. Но я им сказал, я говорю, я добровольно, во-первых, тем более Симферополь, говорю, не поеду. Если им надо, пускай приезжают, арестовывают и увозят. Ельвіра Аметова в 2019 році звинуватили в незаконному придбанні та зберіганні зброї. Йдеться про старовинні зразки, знайдені в його домашній колекції, яку він створював впродовж 20 років. Серед експонатів, вилучених окупантами, наконечники списів, стріл, сокири, ножі та несправний револьвер. Ельвір Аметов неодноразово говорив, що всі предмети є свідченням розвитку історії кримських татар та мають культурне значення. Від мусульманського кладовища на Абдалі в Сімферополі відібрали кілька гектарів. Відео з новими парканами, які відгороджують землю для християнських поховань, зняв перший заступник голови меджлісу Наріман Джелял. За його інформацією, за парканом від 3 до 7 гектарів. Саме на 7 гектарах наполягала окупаційна влада Сімферополя. Мовляв, на Абдалі закінчуються місця, а на його мусульманській частині є вільні гектари. В обмін мусульманам пообіцяли компенсувати землю в іншому місці. Окупаційна адміністрація начебто знайшла 100 гектарів за містом, але досі не змогла оформити всі необхідні документи. Окупаційний муфтіят відмовчується. За словами головного редактора газети «Крим» Бекіра Мамутова, такий обмін нерівноцінний. Земля на мусульманському кладовищі дорожча за землю на новій ділянці. Понятно, что новое кладбище будет достаточно отдалено от города. Вот. А здесь, ну, видимо, вот положен глаз, так скажем, на территорию, которая прямо возле кольцевой автодороги. И это гораздо ближе к городу. Соответственно, эти земли ценнее. Вот. Возможно, что здесь есть какой-то, так скажем, и финансовый интерес, исходя из того, что однозначно эти земли будут котироваться дороже, конечно, чем те, которые там на новом, уже, так скажем, на 3-м Абдале.
Перша бойова втрата березня. Поблизу Старогнатівки на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу загинув боєць об'єднаних сил. Він дістав важке вогнепальне поранення, воїну надали медичну допомогу, але врятувати його життя не вдалося. Крім того, окупанти били з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів в передмістях Південного та Троїцького. Гаряче було й на Донецькому напрямку та Приазов'ї, неподалік Авдіївки, Водяного, Мар'янки, Ломакиного та Красногорівки окупанти гатили з гранатометів різних систем. На всі 8 ворожих обстрілів українські воїни відповідали вогнем. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Українська сторона СЦКК повідомляє про грубі порушення з боку збройних формувань Російської Федерації та її найманців. СЦКК 10 березня зафіксовано проведення найманцями Збройних сил Російської Федерації інженерних робіт з обладнання позицій в напрямку підрозділів Збройних сил України на непідконтрольній уряду України території в районі населеного пункту Калинове. Який міністр, така і культура. Окупаційний міністр культури Криму Аріна Новосельська вилаялася на нараді Окупаційної ради міністрів. У неї перестала працювати техніка, і вона нецензурно звернулася до своїх помічників. Але мікрофон жінки був увімкнений, і міністерське матючиння почули не лише на нараді, а й усі глядачі онлайн-трансляції. Поставили как обезьяне. Доброго вечора. В ефірі Прайм на телеканалі АТР. Ну, це я традиційно так кажу. Насправді це не зовсім звичайні ефіри, звичайні прайм-тайми. Бо в нас йде вже більше за місяць телемарафон «Сейф АТР. Голос Криму» має бути в ефірі. І не зрозуміло, коли він закінчиться, з зрозумілих обставин. І ми запрошуємо на цю хвилину до нашої студії людей, які найсильніше нас підтримують, людей, які знають про наш канал, про наш народ, які завжди поруч. А тим більше моя сьогоднішня гостя ще не була на телеканалі АТР. Це така помилка величезна, історична, яку ми зараз виправимо разом. Це Ірма Вітовська-Банца, актриса, акторка, правильніше. Акторка, так. Добрий вечір. Я була на каналі, але не в вашій студії. Ну, для мене як не було. Але так, це було раніше, вже набагато. Але я дуже рада, і справді я підтримую вас. І хочу одразу сказати, тому що я акторка кіно, що для мене робота Нарімана Алієва «Додому» є дуже важливою в контексті відчуття солідарності з вашим народом. І ще я перейду, просто мені так простіше. Вибачте, моя українська не бездоганна. Я хочу сказать, что вы же даже рамку поставили «Сейф АТР» у себя в Фейсбуке, там многие люди видят, вы человек популярный, вы тоже привлекаете, одна из тех, кто привлекает внимание к этому безумию, которое творится уже второй год подряд в одни и те же даты. Вот. И в одно и то же время уже другое правительство, при этом уже президенте, придумывает новые и новые причины, чтобы
подтянуть или вообще прекратить, мы не знаем их конечных целей, государственное финансирование канала, который не может получать ниоткуда никакую прибыль, который показывает, вы видели новости, что мы показываем, да, там каждый день репрессии, вот сейчас грозятся арестовать лидера Меджлиса Судака за спонсирование терроризма, как они пишут, да, вот, и так далее, и любая помощь нам вообще, каналу АТР, например, я не про этого человека говорю, а каналу АТР, кто вот из Крыма, допустим, передаст даже 10 гривен, они трактуют это как помощь террористам. Да? Ну, звісно, це зрозуміло, Да, з точки зору окупантів. Да, зрозуміло, що ми не можемо ані рекламу тут получать. Ну, І ви потребуєте захисту, по-перше, за Конституцією ви є громадянами України, і анексований Крим цього не скасовує, а потім ви народ, який утворився на території Криму, тобто ви титульний народ цієї території, і у вас немає запасного аеродрому, хто би вам допомагав. Крім і України, це є прямий обов'язок дбати про вас. Тут абсолютно логічно. Чому так себе ведуть? Я не знаю, я думаю, що це певні, можливо, впливи, тиски, певні. З якого боку? Я думаю, з російського. Я думаю, ну, а з якого? Ну, просто у меня других точно версий не з нет. американського і не з В Америке мы никому не мешаем, в Европе никому не мешаем, в Украине никому не мешаем. Я думаю, це все ще пов'язано оцю вашого Криму і України, так? От для того, щоб не було цієї причетності одне до одного. Я думаю, що це тиск. Я думаю, що дуже, якщо така системна йде робота, я думаю, що дуже великий тиск. А как вот так получается? Я тоже ищу ответ на этот вопрос, найти не могу. Вот Владимир Зеленский и вот РНБО, и запрет каналов Медведчука, и, казалось бы, мы тут думаем, вообще тут мы патриотический канал, тем более мы внутренней политикой практически не занимаемся, у нас Крым, репрессии, и Зеленский говорит противодействие фейкам, информационная война с Россией. Мы думали, тут вообще нам работы будет столько, что мы не будем успевать просто грузить все, что мы делаем, новости, там, политические программы и так далее, туда, больше. Вместо этого нам говорят фактически «заткнитесь». Я от тут этого не понял вообще. Я думаю, що це теж те, що ми сказали до цього. Що це тиск певний, який, мабуть, дуже є суттєвий. Я не можу давати коментарі, тому що я не в ситуації зараз такої інформаційної. Ну, просто відчуття таке. У мене таке відчуття, так. Звичайно, я не думаю, що тут є свідома позиція, власне, їх як громадян, але я думаю, що вони перебувають під великим впливом певних якихось. Ну вот я тоже, вот я пытался найти другие Тому версії. що це ж не тільки ця історія, це дуже багато історій, які там ми там затишуємо або капсулізуємо, і я думаю, що це впливи. Я думаю, що це певні тиски. То есть наш враг находит каких-то людей, какие-то каналы, через которые он может то в суде, то где-то в правительстве, то где-то в администрации президента, то где-то еще с помощью каких-то рычагов влиять, тормозить что-то. Ворог дуже досвідчений. Він досвідчений вже не останні там роки. Це досвід уже століття. Вообще говорят, они тратят на что-то мне сказали недавно цифру, типа $500 миллионов в год на внешний вот подкуп там всяких французов, американцев, англичан. А вот так подумать, и впервые задумался, интересно, сколько они тратят на Украину? Вот тут же как раз самое то, что покупать им нужно сейчас, война. Я думаю, что там суммы такие, что никакому нашему телеканалу с этими несчастными 50 миллионами гривен, которые не хотят давать на вещание, это вровень не идет. Там, Так, я думаю, що вони досвідчений гравець в цьому плані на історичній карті. І в часи зі всієї історії. Тому там вже досвід, як це працювати. І ми в зоні їхніх інтересів. Ну и как у вас ощущения? Мы выстоим в этом всем? Ви знаєте, у нас який вихід? Я не можу давати прогноз, вистоїмо ми чи ні. Я знаю, тільки відповідаю за себе, ви відповідаєте. Який вихід? Нічого немає. Є в країни там Ізраїль вихід якийсь? Море.
Ні, маю на увазі Кроме моря нет інакше нічого, якийсь да. розвиток. От вони живуть в такому адреналіні, та, певному, якомусь постійному. Я думаю, що нам і деяким ще країнам так поки що. Та й самій Росії, вона ж не рівна, правда? Вона ж теж всередині досить А ну-ка расскажите різна. мне. Вот я часто встречаюсь с представителями украинской интеллигенции, много очень друзей, все хорошие люди. И такие патриотичные, как вы. И даже вот приходят ко мне и политики, такого, ну, прям вот люди, которые, ну, прям соль земли украинской, там, националисты с давних времен, такие, ну, просто вообще. Да, те, кого в России называют фашистами. А здесь мне люди приходят и говорят, и у всех такие добрые украинские лица, они говорят, ну, все-таки русских людей много хороших. Ну, в плані як хороших? Ну, в плані, ну, давайте так. У нас теж дуже багато хороших людей, але вони абсолютно не усвідомлюють або не хочуть і капсулізуються від питання, що є зараз що в країні війна. Так? Ну, не Разве хочеться. может хороший человек от этого себя отделять? Може. А как? Ну, это разве хороший человек? Ні, він просто не, скажімо там, несвідомий громадянин, я би так сказала. Але він може любити собачок, допомагати старшим людям, опікуватися хворими дітками. Ну, тобто в нього є добрих, позитивних, багато якостей. А раненими дітками вже не опікуються, А це вже боляче. А це вже визнати те, що стресуватись, так? Або визнати, наприклад, те, що довгий час, ну, дуже важко багатьом визнати, коли роками культивувалося, що Росія є другом, дуже важко прийняти цю іншу правду. Не тільки тому, що апріорі хтось не вірить, такі теж є. Такі теж є і вірять, що це от, хахли. Так, є. Але деякі не хочуть визнати, це травмує. Це іноді більше травмує, ніж нам їх травмує повсякденна вкладка в якусь там рятування хворих дітей. І тут я можу сказати, що це добрі люди. Свідомі вони громадяни? Напевно, ні. Это такая, наверное, многовековая травма, когда веками объясняют, что это братья, а потом не хочется верить в очевидное, что глаза 7 лет видят вот так, да? Но отворачиваешься, так, как будто этого нет. Звичайно. Да? У росіян, я би сказала, десь приблизно та ситуація, тому що ми бачимо, що є люди, які виходять, є люди, які не бояться. Ну, там взагалі складніше, правда? А який процент, ви знаєте, там виходить? Ну, відсоток маленький, знаю, дуже Даже страшно делить. Вот 90 тысяч по данным ФСБ. Це дуже маленький відсоток. Ну, але система російська будувалася, ну, у них ще жорстче це все закручувалося, ніж поки Україна потрапила під вплив. У нас ще було Магдебурзьке право, у нас, в принципі, була якась польсько-литовська сторінка, у нас була європейськість якась, у нас частина України дуже довго була в Європі, скажімо так, і має досвід європейських імперій, так. Але там, ну, якщо ми уявимо навіть кріпацтво, скільки поколінь кріпацтва в Росії, а що таке кріпацтво? Це взагалі попирання гідності. Та чоловіка нет, ти віч ти ніщо. Да. Ну, це зґвалтовані народи, дуже багато, які пройшли через цю м'ясорубку. У мене колись була робота, а в Україні скільки? 1,5 покоління. 1,5 покоління. Дідо Шевченка, вільний козак. Батько Тараса Григоровича потрапляє повністю під кріпацтво, і Тарас Григорович не доживає, він достатньо молодою людиною помер, коли звільнили, пройшов процес звільнення. А в Росії є території, в яких там поколінь було понад 10. Ну так. Це яка свідомість, це яка зґвалтована свідомість, як це через ДНК передається, цей страх, це якесь садомазохістичне вже відчуття влади і громадянина. Розумієте, оця покірність. Я дуже хорошо вас розумію. Тому я думаю, що тут це теж дуже великий чинник для дослідження. І це дуже хороший чинник для дослідження носіями яких територій є люди, яких так само чи вивезли в Україну, чи самі вони приїжджали в Україну жити. Тому що я вважаю, що, ну, не я, це дуже багато хто трактує, що це все одно передається. Будь-які травми, які отримала родина далеко, наші бабусі, вони передаються. Знаете, пани Ирма, я хочу, вы настолько потрясающие вещи говорите, вы просто не знаете, о чем я сейчас думал. Дело в том, что вы же историком хотели быть. Правильно? Хотела. Но это чувствуется.
От я, власне, хотіла додати, я мала роль, де якраз моя героїня була, отримала покарання кримінальне за злочин. І там гра слів. А це російський документаліст, він драматург, він Воронов, але він документаліст. А документалісти, як і історики, архівні працівники, вони не мають випадкових дат в творчих своїх роботах. Тобто, і в нього стояла дата 1837 рік. І на грі слів ця героїня зустрічається з представником 20-го сторіччя, це все в потойбіччі відбувається. І він каже, ви з якого року тут сидите? Вона каже, з 37-го, 1937, так, зрозуміло, не будемо, я думаю, що всі... І я тут подумала, а що відбулося в 1837 році? Я зайшла, значить, почала шукати. І виявляється, що тільки в 1837 році кріпаків ввели в кримінальне право, взагалі в законне право. Тобто можна було просто розчленяти, хоронити руками їхніми. Тобто до цього я читала листи оцих подавачів, щоб ухвалили цей закон. Це коли малюють середньовічну Європу, чесно, це дитячий садочок, що відбувалося там. Наприклад, побудова самої системи була настільки, що це ваше майно, ваші кріпаки, але ви і ваші кріпаки майно царя. І якщо ви робите шкоду, то ви самі маєте... тобто ці всі хабарі, це все... була, да, відкати хабарі існували вже дуже давно. І, власне, можна було домовитись, от ми з вами пани, так? І я хочу запороти свого мішку. От він мені набрид. Чи дуньку. От мені треба її там якось щось зробити. Але я знаю, що якщо я це зроблю, я можу бути так, що мені треба... це не дуже... То ваш Петька запорить і нічого нікому. І ми з вами там поп'ємо, покутім. Тобто настільки це страшна була система. Я вже мовчу про педофілію, я вже мовчу про те, що батьки нівечили часом своїх дітей, щоб вони не підпадали під різні... Там листи почитати, скільки подавалось. У мене отак волосся шевелилося. Я просто зайшла подивитись, чому героїня у 1000... І от для мене стала картина, що таке зґвалтована психіка на протязі поколінь. І чому 90 тисяч, ви кажете, це є відповідь. Це великий досвід тоталітаризму не тільки радянського, а повного ще до того тоталітаризму. Знаете, еще по нерву... Ну и там народів багато, так? Да, есть народы, я считаю их оккупированными. Абсолютно. Народы, да? Они же, как украинцы, были оккупированы, то же самое до сих пор, многие народы оккупированы. Но у этой медали есть и другая сторона. Это когда общество, большинство общества, начинает жить по правилам звериным. По правилам тюрьмы, ГУЛАГа. Зоны, да? На самом деле это даже не зоны. Я сейчас прочитаю отрывок исторической книги. Он как раз про крепостную русскую общину, вот, которая под барином живет, но она самоуправляется там внутри. Да, барин с нее берет. Тоже такая маленькая зона, я все допускаю абсолютно. Для сельского мира уже соседняя община была не нашей, чужой. У нее было не грех урвать кусок пастбища, отхватить угол пашни, участок леса. Интересно, что акции или качества, считавшиеся порочными внутри замкнутого мирка общины, теряли негативную окраску за околицей. Запахивание чужой земли, порубка в соседнем лесу, наглый обсчет пришлых батраков считались не бесчестным, а лихим молодецким поступком. Если же такое действие шло на пользу не одному, а всей общине, давайте эту аннексию Крыма, допустим, подставим сюда, да? То тут получало всеобщее одобрение даже прямая кража соседского имущества, а вор долго ходил в героях. В свою очередь, от соседних общин ожидалось такое же поведение. С ним нужно было держать в ухо востро и так далее. Это простой пример использования на практике двойного стандарта, когда оценка поступка моральная менялась на прямо противоположную, в зависимости от того, кто его совершал, наш или не наш. Крым наш, наш не наш и так далее. И вот тут дальше резюме. Поскольку Россия была страной крестьян, то такой нравственный принцип властвовал над всем государством. Это Валерий Возгрин, «История крымских татар. Предисловие». Он профессор Питерского Барак на барак. Ваши, не наши. Сегодня вы, завтра вы. Умри сегодня ты, завтра я. Да, феодальне построєння общества, яке так і залишилося. Феодальна Європа, це було там, але це було глибоке середньовіччя. По суті, людоєдство. От по суті. По суті, так, але давайте так, що система так була і влаштована. Давайте згадаємо їхнього улюбленого, якого вони не прийняли у фільмах. Шкода мені, що він підписав листа. Павел Лунгін, цар, да? Коли він зняв і спробував їм показати справжню, десь в чудовому виконанні Мамонова, Івана Грозного.
Що це було? Вони ж не сприйняли його, тому що це не Бунжа Василь, це прекрасний Іван Васильович, розумієте? Це ж було дуже скандал такий був, хоча він, я скажу, тільки на 20% десь його, там взагалі все дуже печально. І шкода, що закінчується і так дуже обережно про вирізання Новгорода, так? Хоча там страшно було. Хоча Новгород це якраз була незалежна країна, можна сказати, союзник польсько-литовського. Да нет, они там своих резали. Они резали, по сути, ну, единоверцев, по суті, таких же славян. Ну, але тільки з досвідом демократії і іншого побудови суспільства. То есть, вот, мое убеждение, что такой национальности, как русский, вообще не существует, а есть вот рабские психологии, есть нерабские психологии. Вот те же одни этнические были славяне, я уж не знаю, как их там, их называли кривичи, в Латвии до сих пор, знаете, Крейвия, Россия, Крейвия. Вот, они же были славяне такие, они родственники были киевским славянам там и так далее. Казалось бы, да, но вот эта рабская жизнь, она вывела совершенно другую общность людей, даже не этническую даже. Не етнічно, це свідомість, це світогляд уже. Але оцей світогляд на жорстокості і страху одночасно. Ну це от така от, власне, є, це зґвалтовані народи, я вам скажу. Це дуже, от, власне, психічно зґвалтовані. І там для Росії, ну, вся їх велика література завжди була в контроверсії до... Крім коли їй там загрожувало, так, певні. Коли, наприклад, десь перемикало, починалося, ну, Чаадаєв, там, згадаємо, де дуже багато... Но часть русской литературы, кстати, частью которой стал Микола Васильевич Гоголь, да? Он же стал все-таки частью русской литературы. Ну, але він написав «Мертві душі». Є вечори на хуторі близь Диканьки, і потім ми переміщаємося в «Мертві душі». Но кто-то говорит, и я, кстати, с этим соглашусь, что все-таки он такой был, ну, малорос немножко. Ну, в нього листи були до матері, що мені не дають писати нашою мовою, так? А я не можу інакше. Ну, а хіба у нас... Ну, не Шевченко он, короче говоря. Не Шевченко. Ну, так і Стус, такого, при всій повазі до раннього Тичини, не Стус... Ну, хтось зміг пройти. Ви розумієте, дуже важко, коли у вас родина, я дивилася про Курбаса. Скільки людей захистили Курбаса? Його учнів. А скільки дали покази? А хіба можна їх звинувачувати за страх? Коли, наприклад, не ваше життя, а життя ваших дітей, ваших... Ну, це ж там, ви розумієте, вони вмикають будь-які. Ну, це понятно. Тому я не можу давати оцінку, тому що я сама не знаю, що б я робила в цей момент виклику. Це дуже добре нам зараз. Тому я не можу навіть дати оцінку, чому росіяни деякі бояться, які розуміють, що відбувається. Так мы не будем их давать им оценку. Мы просто скажем так, что вот Шевченко это одно, а Гоголь это другое. Але не просто, всі Шевченки, на жаль. Це Гоголь писал очень подобострастные письма императору Николаю, просил у него денег на житье в Римі. Ну і віддав Тараса Бульбу 39-го року, і там ще треба було внесли в 41-го року видання. Там якраз і з'являється ця вся любов, тому що... Ну, очень хорошо, що про літературу зараз теж поговоримо про русскую. Але, до речі, він написав потім листа Максимовичу, да, який за Януковича, коли було святкування ювілейне Гоголя, і використали уривок цього листа, я пам'ятаю, були такі... Як вони називаються, попри дорогою сітілайти, да? Чи як вони називаються? Оці такі що світяться. І там був Гоголь, і там була частина цього листа. Це він слав Максимовичу, якому дозволили, ну, який поїхав очолити університет Шевченка. І довший час вони ж прибували там, столувалися у Оксакових, от, не в Україні, не можна ж було. І він шле йому листа навздогін, і там такий був текст. Я дивилась, таке трактування і читала про з листів, от власне спогадів Аксакова і Гоголь, що писав. «Туда, в гордий древній наш Київ, там творились...» І там у нас поставили 3 крапки. «Туда, в гордий древній наш Київ». 3 крапки. Це було те, що в Україні було пару років тому на святкувань. «Там творились діла старины нашей». А в 3 крапках там містилось «Туда, в древний наш Киев. Он ведь наш, не их, не правда ли?
там творились дела. Я знаю, почему вы по нерву защищаете Гоголя. Он драматург хороший. Хороший. У нього п'єса реально хороша. І він підписував, він визнавався українцем. В Італії ж він там десь щось трошечки Хитра людина поробив. була, нічого. Ну, хитра, не хитра, це, звичайно, я вважаю, що Гоголь належить 3 народам. Себе він визначав українцем. Його творчість належить і росіянам, і українцям, і італійцям. Бо в Італії, наскільки я знаю, коли він там він збирав оці казки, якусь усну і щось там це фіксував, якісь там дрібниці є. Тому я думаю, що він доклався. Але те, що він... Сьогодні трошки час Гоголя, вам не здається? Сладкова-Щедрина. Ну і Гоголя теж. Ну, просто... Гоголь такой был. Ну, он такой Ляпкины, был. Тяпкины, Ну, зараз я понимаю, тут но просто... он все равно, он императору отсылал все эти произведения. А якщо забрати про імператора, взяти от просто... Ну, он подстраивался, Юра. Ну, он подстраивал. Он даже «Мертвые души», он же по цензурно писал. Он писал так, чтобы власть не поругать центральную. Ну, вот так по-хитрому. Но бог с ним, с Гоголем. Я вот про русскую литературу. Вы упомянули Чаадаева. Но мне кажется, что большая часть русской литературы – это как раз не бунтарство. Это как раз безнадега и культ жертви. Культ жертви. Так. Але мені часом здається, що це так само можливість якихось певних... От жертва, прокричавши, що ну, от як важко бути жертвою. Ну, не борці. Вот. Ну, чому Лермонтов все-таки був, я би сказала, десь... Ну да, но он умер рано очень. Ну, але був. И умер на захватнической войне, кстати. Ну, правда, не в бою, но умер на Кавказе. Он же там воевал, он убивал там черкесов. Он був частью імперії теж. Ну так, але все одно, я думаю, що у них можна побачити, що таке система і що людина в системі. Але ж все одно підкладалось так, як зручно. А Достоєвський вам подобається? Мені Достоєвський дуже подобався, коли я була підлітком, «Браття Карамазових». Я перечитувала разів 3-4. «Ідіот» пізніше. Ну, от «Браття Карамазові» для мене була найбільша улюблена книга Достоєвського. Потом не было разочарования в нем. Вот я же разочаровался почему-то. Не почему-то, я знаю точно. Ну, у мене більше було розчарування, якби зараз не зверталася до нього. От так, як тоді зафіксувалась, так якби і Булгаков, знаєте, в той період прийшов десь підлітковий. Я дуже рано читала літературу. Вот он как раз Булгаков хорошо заходит подросткам. Да, это точно. да, вот да, это да. полумистичность какая-то, вот это все. Да. Ну і плюс реально оця підміна оцих всіх, ну ми бачимо я ж бачила, як мої ходили батьки на парад, і в той самий час, що відбувалося в відношенні до цього параду. Так? Ну ми жили в такому зміщеній реальності. Абсолютно. То що, скажімо, я дуже люблю Чехова. І вважаю, що він дуже тонко якраз писав оцю про відсутність браття, взяти відповідальність. І от «Три сестри» – це найкращі. Живуть біля вокзалу. Вишньовий сад, але живуть біля вокзалу. Ми чуємо весь час Москву. Ми вже всі в залі, всі в буквах Москву, надзадача. Причому живуть біля вокзалу. Я ще раз повторю. І ніхто не візьме квиток. Живуть, чути гудок поїзда весь час. Да? Но ніхто не бере квиток. Ну, Емеля з печки не слізав, поки вона сама не поїхала. Но вчинок. Візьми і їдь. Вот роби. Да. Но роздерглагольствувати як? Оце теж, і мені здається, що в нього, у Чехова, якраз і є ось ця така певна карикатура на це все. Тому що дуже довший час експлуатували на темі таких благородних, нещасних, сентиментальних. А насправді це ж якраз і викриває. Алло! Як ви можете жити? У нас була вистава Януша Главацького, поставив її Станіслав Анатолійович Моїсеєв в Молодому театрі «Четверта сестра». Януш Главацький – це польський драматург, який довший час мав досвід співпраці з Голлівудом в Америці. Він був дисидентом, він мусив Польщу покинути в свій час, але він був дуже великим прихильником Чехова, власне, «Трьох сестер». І він приїхав в Москву в 90-х роках. І, надивившись на реальність 90-х, він написав «Четверта сестра».
Я не бачу. І чудова була вистава, вона вже знята. От шкода, що ви не бачили, тому що це блискуча була вистава в свій час. Вона була топовою в Києві, неможливо було не потрапити. Ми дуже довго грали, просто ми 3 сестри постаріли, а особливо Рімі Зюбіної було, вона грала школярку. Їй же було просто незручно, тому що ми ще там інститут закінчили, можливо, там з Васько сховатися з Наталкою. А от Ріма, вона грала 11-класницю чи 10-класницю. І їй було, вона каже, я вже, як мені вже натягувати ці хвостики. Ну, тобто, але в неї була роль безподобна. Це її одна із коронних ролей, вважаю, театральних, і Танечка. І от там, що не слова, це пьорли. Розумієте, там, коли військовий батько, у них батько військовий, захватнических військ, якого мобілізували на пенсію. Як це? Демобілізували, правильно сказати. Да. І він бувший танкіст, і він від цього бухає, тому що він нікому не потрібний. І він за час спитає, там є депутат у старшої, який приходить з Думи, і подвійні, там простьобується вся система настільки, що там це викликало вже жахливий сміх, і ми показували цю систему. Я думаю, що нас арестують, розстріляють і убирають сміх. Весь, да, як в цьому фільмі. Вот. То він питався, а чи можна сподіватися в найближчому часі на справедливу світову війну? Слово «справедлива світова війна» – оце, розумієте, те, що ви казали, справедлива світова війна. Тобто, не устроїте нам справедливий ядерний удар. Да, справедливий. Вот. Це ж якраз в добрій упаковочці, в красивій оберточці, в утренниках і в наших шкільних виступах, як ми фанатіли ходити в формах танкісток чи десантників. Це було поголовно, обов'язково в школі програма. На якісь дні армії нас одягали в ці... то есть помните вот это все, да? Называлось это «Смотр строя и песни». Да, и были в мене это кто шагает в ряд, наш десантников отряд. Да, это кто шагает в ногу, уступите нам дорогу. Вот. І ми маньячили на цьому. Але дивіться, як працювала ця пропаганда, так? Я думаю, що Росія, вона як досвідчений спадкоємець, і взагалі не змінювалась, скажімо, тільки емблеми на санках мінялись, все Санки ж то їдуть давно. Санки то їдуть там, починає з Андрія Боголюбського. Это не санки, это танк. Ну, я маю на увазі... Танки їдуть з Андрія Боголюбського. Танк побудований ще, да, він їде, він тільки міняє там керманичів, вони там досконалюють, там перебудовують. Але емблемки, все це ж, опріччина, це ж чудово, це ж саме Служби безпеки всі там, да? опріччина. Іван Грозний, крутой, сколько зарезал, сколько перерезал, да? А потім, да, опріччина все це. Потім Петр I, сколько он тоже, ну і сина один, і другий замочили. Красавцы просто. Сильные руководители. Крепкие хозяйства. Так, і от воно все, воно ж так раз, і просто зміна еліт не означає, що танк той самий. Він їде, і добре їде, а чого ж він не їде? Їде, ж працює, до сих пір, бачите, їде. Я как раз, когда переехал в Украину, и вот про эту войну, я когда вот они лезут постоянно, что русские артисты всякие, их тут просто отгружая в аэропорту, обратно успевают, да, что, в принципе, русская культура, как и русская великая литература, это такая красивая надпись на танке. То есть сначала приходят они, а потом приходят вот эти вот, реальные, которые убивают, да? Угу. Есть такое ощущение? Есть. Несут они с собой это? Как несут? Вот через что несут? В чем тонкость, вот с вашей точки зрения? Це зоновська побудова. Ты никто, хозяин-дурак, ты раб, я, хазяїн твоєї життя. Ви знаєте, я можу розказати вам один випадок, який я запам'ятала від моєї прабабусі покійної. Це Західна Україна, село Медуха. З Франківщини? Так, так. Ну, це батькова лінія. Мамина лінія досить. В мене є російські, це якраз Псковська область, біля нації, Крівічі, які вони називали. А у вас от Латиш ще є? Ну, це от, власне, моєї бабусі, батько сам от з цих Крівічів, з Псковщини, а мати Латишка. Вони ж сусіди. Так, вони ж там, як будь-які прикордонні території, вони мають дуже багато міксовості, так, це було змішано. От, якщо вони не мають контроверсійної якоїсь такої історії. А дідо, мамин батько з Чорнобильський район, тут з Поліщуків, з Полісся. Чорнобильський район, село Стечанка, яке згоріло вже за Чорнобиля, але
Там теж драматично. У мене кожна родина можна розкрити. Мого діда росіянина розстріляли в 27-му році, як куркуля. Вот я хотел только что уточнить, как кулак. Він Тогда же был такой, можно кулак, по годам определять, который- что расстреляли. Кулак, который построил в этой деревне школу, лікарню, заробляли, всі в нього працювали, всім платилося, всі добре. Він навіть привозив синематограф, моя бабушка казала. Когда у человека есть что взять, его нужно уничтожить. Это же Да. понятно. В Как його с нашим розстріляли, народом тоже. мало того, що забрали, але його розстріляли за коней, якими власником він не був. Просто ці коні базувалися тут, і вони виконували ще таку місію, його родина, чи він, чи дядько, як дивитися за цими породистами якогось дуже великого цього, чи графа, чи когось. Ну, знаєте, ці породисті там... Ну, давал просто на уход. Так. І ви його за них, тому що їх хотіли на армію забрати. Він сказав, ви що, це порода за одного коня, ну тут це ж не так. А еще, Ирина, знаете что? Але вони, неосвічені. Моя бабушка казала, п'янчушки прийшли к власти. От отношения к собственности, согласитесь, это Пьянчушки. тоже важно. Да, Твое, не твое. приватна власність. Вот. От, власне, це теж до кріпацтва. Там, де кріпаки, ви ж пам'ятаєте, що були листи, коли після того звільнення кріпацтва деякі просилися, вони не знали, що робити з цією свободою. Вони абсолютно були не адаптовані. Ну, или пропивали все сразу. Не могли адаптуватися. Так, це було страшний колапс Это как человек из детдома выходит, некоторые не умеют сторіччя. пользоваться приборами или какие-то дети. Абсолютно, а Да. тут віками не складена ніяка, то розумієте? А в Україні все-таки приватна власність дуже важлива. І це, до речі, відповідає на тему Голодомору. Чому на територіях Росії ми бачимо ті зони, де теж був Голодомор, де склався хазяїн, де відбувся хазяїн. Там або жорсткі репресії, або Голодомор, або ще якісь певні, абсолютно оці малоневинищення цілими малими народами чи переселення. І Україна просто підпадала як ціла етнічна група під повстання. Приватна власність була. Тут же зачищались теж не тільки українців. Тут були ті, хто ж проживали тут. Просто це вже було як ціла нація складала небезпеку, бо для неї приватна власність найбільш. Для українця приватна власність, хоч маленькі, тому є. Це правда. Це вже дуже важливо. Знаєте, як про бурячки анекдоти не даремні, там чиї бурячки. Это на самом деле прекрасно. Так, це європейська історія, тому що приватна власність дуже важлива для українців. І потім оця анархізм. І часом нам цей анархізм вже випрацьований у нас. Щоб вижити, оцей стихійні постійні повстання, він часом шкодить, тому що ми не можемо побудувати державну сталість. В этом есть и хорошее, и плохое. Так, погане, я вам скажу, що це якраз заважає нам бігти довгу дистанцію. Нам весь час хочеться швидко. І відсутність цієї державності і те, що весь час репресувалися еліти, як тільки було достатньо відсотків для того, щоб зробити і все-таки Україну відтворити, вичищалася ця еліта, і відповідно знову потрібно було довгий час. Для меня, Ирма, вообще чудо, вот я так думаю, есть два чуда в свете, но близких до меня, да? Это то, почему остались живы крымские татары. Было 7 волн выселений. Была зачистка, просто о ней никто не знает, забыли просто. Я тут в Киеве купил, не купил, а просто увидел на антикварном рынке книжку. И там она 86-го года, 1800. И вот за 61-62 годы, как раз когда крепостное право отменяли в Российской империи, из Крыма выгнали 4/5 крымских татар. До этого выгоняли, был 93% на момент оккупации Екатериной. Потом до 40%, потом выселили из 250 тысяч 200, осталось 50 тысяч. Потом при Сталине всех до одного отправили за 5000 километров. Ну, знаете, как отвозят, отвезти собаку так далеко, что она уже никогда не вернется. Да? Забыла, кто она, где она, там прибилась к какой-то миске и так далее. Но наш народ показался такой, что его как собаку не отвезешь. И мы как бы вернулись. Это огромное чудо, что мы вообще сохранились. Там язык, да, сложности есть, да, даже оккупация сейчас, да, но все равно я уверен, что мы ее переживем. Потому что, уж в таких условиях выжили. И то, как жива Украина. Для меня это абсолютная загадка. Потому что раз империя, 2 империя, 3 империя, значит... Тільки 20-те сторіччя це если только 20-е взять, да, даже остальное не берут. Да и остальное тоже можно взять. И вот эта русификация, там 20 волн запрета украинской мовы, там ее нет, она не такая, не преподавать. Втратено все. То есть прям вот будь-яка незалежна форма. Посмотрели, так, все, что украинское лежит здесь, да, все должно быть уничтожено. Все до одного, да.
почему Украина осталась? Как она сохранилась? Вот у вас есть версия? От там версія. Я абсолютно вірю в метафізичний світ і в Господа Бога. Угу. Я думаю, що питання, як тут сказати, так, щоб мені здається, що має бути, воно буде. І весь час якась є така схованка, в яку диявол не знаходить. Знаєте, наприклад, він уже тут винищив, так, нібито. Интересная аллегория очень, да. Але чомусь в цій території нібито хтось виживає, з'являється і починає знову розкручувати ці речі. Воно заражає. Я не знаю, можливо, це земля. Я переконана, що і це Господь Бог береже. І ця енергетика його волі і території, на якій лишилося. Що таке життя фізичне? Це ж не тільки ми з вами перебуваємо. Це не тільки люди, які померли. Це інформаційний згусток. Інформація залишається, вона вічна. Емоції, інформація, бажання відповіді за жертву несправедливо вчинено, карма, як завгодно. Це все накручується. І чим більше народ платить, тим більше. Я розумію, що багато народів зникали, мабуть, ми ще не настільки спаскудилися, не настільки гріховні, щоб нас терли ластиком, ми не настільки впали. І нам дають весь час шанс. Але за рахунок нас живиться портал і страждають ті самі народи, про які ми сказали, і далі вони. Може, це наша така доля, цей портал все-таки якось уже закінчити і дати, і буде якась зміна і там. Мені би дуже хотілося цього. Але хотілося б, щоб це було не якось так логічно. Я не знаю, просвітництво, що має відбутися там, що має народитися. Але я не можу вам точно сказати, чому ми виживаємо. Але часом бувають дуже дивні випадки. Наприклад, я не буду називати прізвищем, винищена вся родина. Але в нього була позашлюбна сім'я. І нащадки позашлюбної сім'ї, яку всі пропустили, раптом стали дуже великими діячами і борцями за Україну. Я просто це знаю, я просто не хочу називати прізвище. Часом працює, це такі мінімальні випадки. О чому не подумаєш. Так, да, не подумаєш, все винищено, все зачищено, велика авторитетна родина. Це раніше вже було. І раптом, виявляється, що генетика, досвід, і тут, можливо, і тут є відповіді. Як наші покоління наших мам, бабусь, прабабусів, коли винищували чоловіків, це більше було. Як вони передавали. Я пам'ятаю випадок, моя баба, мій тато там зібрався в 90-х на Майдан, щось відстоювати знову, якось там прийшло знову в Україні парламентський, Західна Україна дуже чітко, рух, шмух, туди-сюди. На вас там вся двіжуха йшла. І він пішов і каже, я пам'ятаю фразу, і тільки ж це сторінки УПА, тільки це все починало сильно підійматися, тільки в людей оця амнезія, цей ковток, розговорилися наші старі. І я пам'ятаю, моя бабця покійна, тато такий десь, трошки випив і каже, я все, йду в ліс. І моя бабуся, вона боялася, коли тато вріже пальчика. Чи тут вона взяла і достала пулемет, ні? Майже, якби було. Вона боялася, тобто вона втрачала свідомість від будь-чого, що там з її дітьми. Вона така, а тут я від неї чую, і я вкололась пальчиком, тому що я зашивала щось, а я ще якраз школу закінчувала, і вона каже таким її голосом, чекай, ще не час. Не її голосом. Дуже раціонально, дуже сухо сказано. Я думаю, що це тут теж якась є історія. Коли ми
вміємо сховатися, приховатися для того, щоб вистрілила ця пружина, дати якусь трішки таку імітацію заспокоєння. Якоїсь нібито тут все приспано, а потім раз, і воно виростає. Ну, Звідки воно виростає? От ми кажемо російська історія, наша шляхта, яка перейшла в російське дворянство. Дуже багато із неї було в декабристах. Ми пам'ятаємо, це етнічні українці були. Це етнічна українська шляхта, які видавали букварі українською мовою. За їх рахунок видавалося підпільно друкувати, тому що це ж було заборонено на державну. То есть кто-то где-то партизанил все равно. Партизанили все одно. Да, кто-то где-то партизанил. А Кирило-Мефодіївське братство з дітей священників і дітей викладачів сільських. Сільська інтелігенція дуже сильно впливала. Священники – це були люди, які були філософами, носіями освітової інформації. Оця партизанщина, як ви кажете, носія. І їдуть багаті дітки теж от сюди, вчитися. І вони потрапляють під оці терористичні організації, як Кирилівський, Мефодіївський, під вплив адреналіну, юності, молодості, справедливого негодування, що це ваше, виявляється в вас. Це дуже, розумієте, правда, вона діє повільно, брехня дуже швидко, агресивно. Але правда, вона заходить вповну. І правда, я не думаю, що за брехню можна пожертвувати собою, за правду можна. Кажется, мы докопались до корней. І я думаю, що ця партизанка дозволила нам вижити. І я розказала вам декілька варіантів, як могло бути чи через генетику. Як хтось писав, мені здається, Стус, ви можете там затикати комусь, але зі сходу А ви вам книги писати не пробували? Ні, мене на все не вистачить. Я дуже би. боюся митців, які пишуть собі танцор, співак, актор, диригент і ще щось. Давайте я своє ремесло досліджую. Воно дуже важке. Наприклад, кіноремесло, воно взагалі дефіцитне в Україні. Було досить довго, і кіно лежало в стагнації. А ви зараз много знімаєте? Зараз таке відродження певне. От, власне, як не прискорбно сказати, що з часів війни кіно почалося і стало усвідомленим. Воно раніше, з 10-го року почалися процеси, треба сказати. Скорше, мені здається, ті роки, там, «Поводир», це була більше амбіція, так, мати кіно і, звичайно, митців на місцях кіноіндустрії, просунути кіно, яке працює на світогляд, на ідентичність. А от коли вже відбулися події на Майдані і те, що далі, мені здається, що тут всі зрозуміли, що кіно найбільше працює на об'єднання кодом. А как нам не хватает исторических нормальных фильмов, которые вот перекодировали бы эту русскую историю в нормальную? Я мрію, що Україна мала би зняти фільм про вирізання Новгорода. Це хороший стратегічний удар. Це був удар по Росії, був це прекрасний. Власне, Новгород, його висоту, до чого, як вони жили, права людини, демократичні ці, які вони зараз представляють як перші у них. Це справді це стибзяні у незалежного Новгорода. Слушайте, это же, по сути дела, это восточные славяне, причем они даже восточнее, чем украинцы большинство. Это же, по сути дела, они как их назвать русскими, можно точно так же, как украинцы. Ні, вони наша родина пряма, вони не є, не мають, вони завжди як окремо вважалися народ, але дуже-дуже нам близькі. Но я идею понял, то есть показать, как эта страна, с чего она началась, вот с этой утопить в крови свободу. Так, взяття Києва Боголюбським. Хто такий Боголюбський? Показати його справедливо, з плюсами, мінусами. Продукт якого світогляду він, ця дитина? Ця дитина, як вона зростала, в якому оточенні, що формувало її, чому він став таким? История закруглилась, и вот такая, может, интересную вещь я скажу, может, я не прав, поправьте меня тогда. Або Іван Грозний, він же це ж в дитинстві починається. Смотрите, а вам не кажется, что вот это начало действительно этого русского зверства, вот это вырезание Новгорода, да, и Майдан, который состоялся в Киеве, это как вот такой реванш свободы, вот вернулась. Вот история откинула их, да, не до конца еще, эта империя пока жива, да, но вот это восточнославянское, я имею в виду, украинское, ну вот это вот наше, да, оно как-то возвратилось, то есть
Майдан — это определенный ответ вот это в резне в Новгороде. Тогда у них получилось задушить Абсолютно. свободу, а здесь наоборот. Час не має виміру покоління для сучасників. Ми мить. Это интересно, правда. Ми мить. Ну що ми? Ми мить. Абсолютно мить. А процес відбувається довше. Просто зараз процес став швидше відбуватися. Тому ми можемо бачити, що процеси, ну, по-перше, інформаційна свобода. все время... Ви можете швидше бачити Понятно, до 20 век быстрее 19-го, 21-й ще быстрее. Ну, завдяки технологіям інформаційним це взагалі катастрофічно ми побігли. Ви можете за 30 секунд бачити, що відбувається И десь. технология точки. оружия тоже, к сожалению. К сожалению. Але, в принципі, це і прискорює процеси, ну, неможливо перемогти правду. Знаете, что еще хочу сказать? Вот мы Я просто... оптиміст в цьому плані. Не, я вижу. Я знаю, що нам дуже багато треба буде заплатити за це. Я просто боюсь подумати, чим і скільки, але який вихід. Я завжди привожу в приклад дуже хорошу... У мене є дві таких притчі, яких я люблю, ну, тобто так, умнічать, да, можна сказати. А для чего мы собрались? Вот. І одна – це китайська мудрість, коли спитали китайців, одного з тих, хто будував китайську стіну, вкладався, робітника, так, навіщо ви будуєте цю стіну, ви ж не побачите плодів своєї роботи. І він сказав, можна, звичайно, не бути цією цеглою в стіні, можна лягти поруч, тішитися сонцю, дихати, не напружуватися, прожити своє життя. Але вас з часом розвіє вітер, сонце опалить, про вас забудуть, ви перетворитеся в порох. А в стіні ви залишитесь на віка. Кожен обирає сам. От мені здається, що тут треба теж вибір брати. Що ви хочете залишити по собі? Тому що ви мить. Вадік Жуковський, такий герой був, коли ми знімали про паліативну допомогу, працювали і дозволив зняти свої останні дні з Дніпропетровщини. Він сказав, пар з чайника. Хлопчик, який вже помирав, так? Він визначив це. Для мене це пар з чайника. Ваше життя – це абсолютно те, з чим ви туди прийдете. З чим ви туди прийдете? Не з чим ви туди прийдете, туди неможливо з чимось прийти. З чим ви туди прийдете? І що лишиться по вас? Повага – це єдине, що вартісне, заради чого треба от пропаритися тут, пропарувати. А друга притча – це той же Мамонов. Я була на прес-конференції, коли був «Остров», ще фільм, теж Лунгіна. І ще раз повторюю, мені дуже болить, що деякі люди, яких я поважала як митців, поставили підписи під тим от листом, не знаю, що їх там... Як люди, вони не склалися, ну, так, ну, скажімо, гідність, це певне питання гідності. Але от Мамонов тішить, що його немає, ну, от якби, але він мені згадалося, коли він сказав біблійну притчу, я її взяла і тепер теж несу. Це про людину публічну, від якої більше відповідальності. Політик ви, представник шоу-бізу, представник мистецтва, культури, науки, спорту, ведучий, ЗМІ, на яких дуже багато зосередження уваги людей. Голоси. Якщо ви відноситесь до голоса, до якогось голоса, не до партії «Голос», не до голосу шоу на каналі, а до голоси, яких чують, так? Так от, є така притча, коли Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим на ослиці, і всі зустрічають, сиплять месії квіти, гілля папороті, ну, зустрічають месії. Ослиця думає, що це їй. Очень смішно. Ну, реально, ослиця думає, що це їй. Це дуже смішно. Ну, вона ж іде і... Але з неї більше спитають, тому що якщо вас обрали ослицею, на вас сіла ноша, син самого, з вас і більше спитають. Тому якщо ви тільки будете думати про це, на м'ясо. Ну, я дуже люблю цю притчу для того, щоб сама собі нагадую, щоб не з'явилася там, мені звізда упала на ладошку, і я її вже і змінився. От для цієї профілактичної історії я весь час собі згадую цю штуку. Ослиця я чи ні ще? Какие вам роли больше нравятся? Ну, по жанру. Трагікомічні.
Життя трагікомічне, я в цьому дуже органічна. Я люблю зміщення жанрів, я люблю... Ну, взагалі, сьогоднішній час немає сталих жанрів. Ми зараз живемо в час пошуку нової форми. Ну, ми ж не в Древній Греції, да, ну, де маски так, 20-те, були. до речі, 20-те сторіччя, згадайте, Курбаса, все це авангард, нова хвиля, всі ці наші розстріляні відродження. Пошук нового, пошук, поки використалися у всьому. Пост. І ми зараз живемо, коли можна робити свої рецепти, коли можна робити, немає амплуа, все змістилося, зараз концепція. Зараз важлива концепція. І для мене будь-який жанр, будь-яка стиль, якщо це як хороша концепція. Ну, для мене, ну, наприклад, концепція Отелло. Я подивилась виставу британську, так? Отелло і Яго – два чорних. І Дездемона біла. Все ясно? І красиво. Красиво. Континент, який, так? Ну, тобто проблема еміграції, проблема боротьби, проблема майбутнього, ресурсів, кліматичних змін, майбутніх викликів, де буде життя, як це буде. Ну, тобто дуже цікаво, правда? І мені здається, от Гамлет, який у нас ми зробили, ми пустили монолог Гамлета, Ростислав Держипільський зробив його 2 рази. Один, коли починається вистава, Гамлет будеться зі сну, його бути чи не бути. И в кінці, там, де він... Какая пьеса из классических, скажем, из общеизвестных, на ваш взгляд, наиболее аллегорически отражает историю современной Украины? Вот Зараз мені звучить Гамлет, тому що його тексти в перекладі Андруховича, нашого прекрасного Юрія Патріарховича, як ми називаємо. Да он молодой какой. Ну, Юрій це прекрасний, таке молодой. між нами, Да. ну, між нами ми його так називаємо патріарх. Тобто, тепер же фон Трибрас на поклик запальний прищів і крові з усіх північних темних закапелків збирає в банди всяких зарізяк, готових за саме прохарчування, піти на все, а все для них війна. От для мене оцей початок, він виставиться як початок, коли говориться привід, так, а ми розкинули це між героями, які ззивають своїх могил і весь час, хочучи прервати цей фатум, от куди їх затягує, вони все одно повертаються в цю помилку. Вони можливість переграти цю історію. Але просто... це прекрасно сьогодні звучить. І воно звучить. Ну, сьогодні, зараз я вже бачу, що зараз ювілей Мольєра, і в мене зараз навколо інколи посіщають персонажі Мольєра. Чи це в маршрутках. А вы знаете, что Мольера при жизни ставили Бахчисарай? Да? При жизни, в 17 веке. Клас, да. я цього не знала. Да. Оце супер. До речі, було б цікаво про це. Зараз ювілейний рік Мольєра. Це Можемо частина історії, да. Можемо поговорити Я про вас це. зв'яжу з істориками. Це було б добре, щоб ви, власне, про це знали. Да? Тому що ювілейний рік, і мені здається, зараз питання часом не обов'язково великої професійності, а головне, громко і уверенно, жечь, да. І я згадую Дон Жуан, коли каже з Гонорелло: а вы же не врач, как вы будете лечить людей? А я одену колпак, всем скажу, что я врач, и буду прописывать проносное всем. Тобто Мішелін дворянства, Плутні Скопена, Дон Жуан. Я просто бачу цих персонажів навколо. Ми говорили про ревізора, знаєте, да. це теж все. Ну, нагадує ревізор. От, власне, ревізора мені я не хочу. Мені дуже багато хто надо ревізора, але мені дуже багато Ляпкіних-Тяпкіних, мені дуже багато цих коровать. Ну, ми реально зараз, все ж кольцює. Якщо ще було фатумний час, так, спочатку там, злодій, так це ж злодій, якщо герой, так це. А зараз якось це так дуже багато виникло цих персонажів, які нас слідують за великою... От є велика руйнація. История повторяется в виде фарса. Абсолютно. А в 3-й раз для дураков. Абсолютно. Да. Я вже боюся, що буде 3-й раз. Тому що я не здивуюся, якщо Булгаков вже стучить к нам. Булгаков українофоб. Та я знаю, я зараз скажу. Я знаю, що Булгаков українофоб. Я думаю, що Нам нужно заканчивать Куліш... программу, к сожалению.
Із наших великих це Тарас Григорович стає дуже актуальним сьогодні. З нокаутом його і нічого. Якби ви вчились так, як треба, К сожалению, время программы наше к концу подошло. Это, кстати, был самый длинный эфир за последнее время у меня. И я бы еще поговорил с часок. Потому что я такой содержательной беседы давно не видел. Не в обиду всем другим моим любимым гостям будет сказано. Но мы вас обязательно будем звать еще и еще, потому что ви крута і дуже інтересна. Спасибо. Дякую. Я вам розкажу про бабцю, так і не розказала швидко за 2 хвилини. Моя бабця була в Першу світову прабабця. Її чоловік був в полоні на Донбасі, в російських, так? Тоді ця частина України служила в російських, ну, понятно. А ті були в австро-угорських. І мій прадід був в австро-угорських військах, він був в полоні на території Східної, от, власне, десь Донбасу. Вона казала, що такі були хазяїва, такі хліби, такі ковбаси були. Тобто, ну, що сказати, тоді не було тут наїздів на кріпацтво, на селянство вже. І всі ці родини Макеївських, город Макеївка, всі ці, вони там жили добробутно, зберігаючи традиції, архаїчна культура якби дуже сильно там зберігалася. Абсолютно. Да, абсолютно. І вона розповідає, але у нас були в полоні з російської. І каже, що москалі були зовсім інші. Тому що в Другу світову їй вибили зуби москалі за те, що вона не знала, що таке. Вони спитали спічки, а вона не знала російської мови. Вона не знала російської. І вона питала сирники. І вони які, ну, тобто... І вона каже, Боже, та їхні ж то до цього приходили матушка поїсть, перехрещувалися. Хоч якась видима була оця, можливо, щоб вижити, але якась, ну, не було цієї такої... Брутальності, да. Брутальності. Каже, та що ж це з ними зробили за буквально 15 років, там за 20? Що, ну, його ж батько, може, тут приходив, і тут от цей ми давали щось поїсти. Окончательное расчеловечивание. Все. Окончательное, да. Ну вот наши зрители не такие, у нас совершенно другие люди нас смотрят. Наши зрители человечные, разумные, добрые и вечные. Вот. Смотрите АТР, наш марафон продолжится завтра. Пани Ирма, я страшно благодарю за то, что пришла, вас за то, что смотрели, смотрите и помогаете нам на сайте Patreon вещать сейчас в это наше трудное время, спасать вместе наш телеканал. Я уверен, я оптимист, как и пани Ирма, что в итоге все, как бы добро побежит, правда переможет. До новых встреч. Украина Милли Хавсызлык ве Мудафа Шурасы Кырым ишгалден азат етілу стратегиясына таздыклады. Буны Хавсызлык Шурасынан катиба Алексей Данилов топлашудан соң хабар етті. Оның сөздеріне көре бесіқаны 1 ел девамында азырлаханлар ишлерге меджлисте желп етілді деп қайд етті. Ләкин меджлис рейсі Рифат Чубаров бұл вақияны изатламай жағыны білдірді. Facebook сайфесінде язы yapмаға ишандырды. Алексей Данилов стратегияны Кырымны ишгалден азат етілу yol харитасы дей. Ләкин стратегияның инжеліклерін açıqlamadı. Тек весиқа açıq olacağını bildirdi ve стратегияның İngiliz тілінде нұқсасыны Украинаның ғарып иждешлеріне yollayacaq екенлер. Це буде відкритий документ, всі зможуть з ним найближчим часом ознайомитись. Більш того, ми прийняли рішення на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Він буде мати офіційний переклад англійською мовою, що дуже важливо сьогодні в сучасних умовах. І всі наші партнери отримають цей документ найближчим часом англійською мовою. Цей документ буде відкритий. Ишгалжилер Эльвир Аметовна қорқызмаға тұрыша. Сабадан Судақ регионал меджлисінің рейсіне Ишгалжи полис хадимлері келген. Бизнесі аққында сұрағанлар вяқ меджетте ерлешкен экстремизмнен күреш мерkezіне давет еткенлер. Оны санкедерсін ясақ етілген тешкілетқа пара айырғанында шеклейлер. Сөз меджлис аққында кете. Ишгалжилер Қырым татар халқының темсілже органны 2016 сенесі экстремистик оларақ танып ясақ еткен еді. Ама бұл күнге қадар регионал меджлис азалары ве yol başçılarına korkuzuvnen kelmeydiler. Эльвир Аметов Ишгалжи полис хадимлерінен кетмектен vazgeçken. Айтқанна көре қазанған параларына айлесі ве хайрия ишлерге масраф ете. Регионал меджлис yol başçылығы вазифесінден тек халық істесе кете білгенні хабар етті.
Олар приглашение верділер, чтобы мен Ақмешітте баражақ екенім против террористической какой-то организации или экстремистической организации. Мен dedim varmayacağım. Kayıtlarını da almadım. Dedim ben endi 82 tane adam yollarda gezmeyeceğim onda. İsteseniz gelip aristovat edip alıp gitsinler. Вот. Олар meclis запрещенная организация deyip soradı menden. Ну, для вас, может, запрещено, а я являюсь действительно на сегодняшний день председатель регионального меджлиса. Меня народ избрал, и я от этого не отказываюсь. Если народу я надоем, пускай скажет, я откажусь. Вот. Вы деньги посылаете в меджлис, deyip soradı ona. Я сам нуждаюсь сейчас в деньгах, не то, что кому-то посылать. И вообще пускай меджлис меня посылает, чем я буду посылать. Я никуда не посылаю. Я свои деньги расходую в другие мероприятия. 2019 сенесі Эльвир Аметовны ишгалчылар канунсыз силе алып сақламасында қабатлады. Тенту девамында онан шақси музейінден алынған экспонатны атыжы силе оларақ таныдылар. Эльвир Аметов бұл музей экспонатларыны Қырымға қайтқанындан берілі топламақта. Ишгалчылар тұтып алған экспонатлар арасында қадеми силе, мирзақ, оқ уджылары, балта, пычақлар ве чалышмаған револьвер бар еді. Сияси мабус Амет Сулейманов махкемеге желпетілген гызлы шаатны таныған. Русияның Женеберби махкемесінде сөзде 3-ші бақшысырай терроризм давасы бақылмасы девам етмекте. Сулеймановның сөздеріне көре бұл Константин Тумаревич. Обыр қач ел евелсі Балтық девлетлерінден Қырымға келіп ерлешкен. Шымдоны ФСБ мұсылманлар арасында оператив тедбірлер кечірілмесінде қоллана екен. Тумаревичның шаатлығы сасында бақшысырайда тұтылған бір чоқ Қырым татары терроризмде қабатланып махкум етілді. Государственное обвинение продолжило представлять свои доказательства, и сегодня был начат допрос свидетеля под псевдонимом Керимов, так называемый скрытый свидетель. Мой подзащитный Амет Сулейманов категорически опознал в нем латыша Константина Тумаревича, который уже являлся скрытым свидетелем по делу второй бахчисарайской группы, так называемый штатный скрытый свидетель силовых структур. Бір елдан берлі ақырабасына көріп оламайлар. Сөзде 3-ші бақчысырай терроризм дабасынан мабуслері апске алынғанына 1 ел олды. ФСБ қадемлері 2020 сенесі мартынан 11-інде бақчысырайда Қырым татарларының евлерінде полис тарамаларына кечіріп 4 Қырым татары. Аға Қардаш Осман ве Сейтумер Сейтумеровларны, оларынан дайысы Рустем Сейтмеметов ве юрек хастасы олған Амет Сулеймановны яқалады. Ишгалчылар махкемесі Аметны еві апсында қалдырды. Қалғанлары СИЗОға ташланды. Эпсіні Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризм ве Русияда акимиетні күчінен запт етмейін тұлыбында қабатлайлар. Кечкен сене сонында мабюслеріні Ростов СИЗОсына кечірділер ве даваны Русияның Женеберби махкемесі бақы башлады. Нам не разрешаются свидания, нам не разрешают заходить на судебные заседания, нам запрещены звонки. За этот год заключение в СИЗО, в спецблоках, в карантинных камерах у ребят очень сильно подорвалось здоровье. Медицинского обслуживания, лекарств им не дается, не обеспечивается. То, что мы им отправляем, большинство лекарств им не передаются. Мой муж находится под домашним арестом. У моего мужа ряд хронических заболеваний. Но пережив стрессы, эти хронические заболевания обострились. Он очень сильно переживает за свою семью, за своих детей, за меня, так как вся ответственность в доме и за ней легла на мои плечи. Я 360 дней не видела мужа. Это получается ровно год. Но мне в сентябре месяце дали разрешение, чтобы увидеться с мужем на территории в СИЗО, это в Симферополе. Но я не могла использовать свое заявление, учитывая тот момент, он попал на карантин.
А в ноябре месяце его вывезли на территорию Ростова. На протяжении года идет борьба. Также буду продолжать борьбу до того момента, пока Рустем не вернется домой. Уйдырма терроризм қабатлавы есасында Ярмаданын тамыр халқына ашыламаға істейлер. Бұнда Қырым татар фааллері ве милли әрекет іштіракчілері мен. Ескі Қырым ве жыварындаки көйлерді яшаған ақсақаллар халыққа қаршы кечірілген репрессияларына тақбих етіп, халыққа мұражатта бұлынды. Айтқанларына көре, Русия Ярмаданы ижғал етместен евел тыншылық еді. Шымды есе кімнің евінде невбетеки тінтуф олажағына білместен яшамақталар. Ама репрессияларға бақмадан сияси мабуслерінің қоранталарына ярдым этмеге девам этежеклерini bildirdiler. 7 лет не прекращаются репрессии над крымско-татарским народом. 7 лет уже сажают ни в чем не повинных людей. Около 100 человек посадили, обвиняя стариков уже в терроризме, которым по 58-60 лет. Их сажают в тюрьмы по 18-19 лет. Теперь добрались до женщин, которым предъявляют финансирование терроризма, которые помогают людям, у тех, кого дом сгорел, кому трудно жить, помогают больным, детям. Дальше что? Дальше будут сажать уже детей. Bir şeyge zararı olmagan balların babaların türmeye kapattılar. Balları sabile oksuz kaldı hepsi. Allah'a şükür biz milletimiz öyle bir millet. Biz özümüz bakarak hepsi. Doğru şey değil bu. Haksız zulüm devam etmekte. Şimdi bir kabahat, bir patlav, bir terrorizm yapılmagan bizim yigitlerge, bizim cemaatke böyle tamgani, böyle yarlık yapıştırma istiyorlar. Halk bile kim olganı, biz bir koranta. Geleceğimiz olmaz, birleşmesek eğer, zulümlük devam eder, hem devam eder, kanunsuzluk, cahillik, milleti ezer, bu kanunsuzluk milletimizin başına yeter. Karadeniz, Karadağ ağarmış, dereler sızlar. Bu aksızlıklarını görüp tabiat ağlar. Bizler için kanlı oldu Kırım'da yollar. Ağlamanız kardeşler, canım analar. Bir olsak, haksak, tursak, Allah güç versin. Gidersek yollarımız uğurlu olsun. Hak güreşimizge her daim Allah yardımcı olsun. Evvel böyle video müracaatlarına Qarasuv Bazar, Bakçısaray, Судақ şehirlerinden Jankoviya Kurman rayonundan kartlar aydınlatkan edi. Fevralının 17'sinde Yarmadanın birkaç rayonunda kütlevi polis taramaları geçirildi. Neticede 6 Kırım Tatarı yakalandı. Azamat Eyupov, Yaşar Şıhametov, Linur Seydametov, Timur Yalkabov, Ernest Ibragimov ve Oleg Fedorov. Hepsine Hizbut Tahrirge alakası var dep terrorcılıkta ve Rusiyada hakimiyetini kuchnen zapt etmeyin tılubında qabatlaylar. Ахмеджетеки Абдал мезарлығынан мұсылманлар үшін белгіленген қысмандан бірқач гектар топырақны чекіп алғанлар. Межлис рейсінен бірінші муавина Нариман Джилял яңы қоралар тікленгенні акс еткен видеоны айдынлатты. Оның сөздеріне көре, бұл қора мезарлығынан мұсылманлар мефталары үшін белгіленген қысмандан 3 гектардан 7 гектарға қадар топырақны айырып алған. Ахмеджетнің ешғалжелер акимиеті 7 гектар алынмасыны талап еткен еді. Санкедерсін христианлар үшін қысмында топырақ аман-аман биткен, Абдалынан мұсылманлар қысмында да топырақ бар екен. Мұсылманларға дегер ерде топырақ айырмаға ишандыралар. Санкедерсін ешғалжелер Ахмеджет кенарында 100 гектар бош топырақ тапқан. Ләкин эпсовесі қаларына азырлап етіштірмегенлер. Ешғалжелерге бойсунған Қырым муфтияты қаршылығына көстермеді. Меджлис азасы Бекир Мамут қайдеткенне көре бөле деңіштірілув тең эмиетлі дегел. Мұсылманлардан алынған топырақны енді христианлар көмілмесі үшін сата білелер. Yangi yer açılsa o şehirden bayağı uzak olacak
ve anda da işte onu abadallaştırgan için bir şey olgan için amında kolay yer, oңайтlı, көрімлі. Demek o yer elbette pahalıcan duracak. Ve bunda ben belesem bazı bir maliyevi böyle bir kazanç menfaatlarını da görmege mümkündür. Март айының бірінші ғайыпы Донецк юнелешіндегі Старогнатовка жеварында душман атышуы нәтижесінде Украина арбии елак oldu. Оңа дерал тибби ярдым берілді, ама оны құртарып оламағанлар. Ишгалжилер танкқа қаршы құланылған граната атыжы ве бұйық калибрлы құршын атыжылар құланған. Душман ұжымы Донецк юнелешіндемде азақ денізі ялысында ерлешкен Украина арбилері позицияларына қаршы япылған. Бір провокацияға Украина арбилері қаршы атеш açқан. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Українська сторона СЦКК повідомляє про грубі порушення з боку збройних формувань Російської Федерації та її найманців. СЦКК 10 березня зафіксовано проведення найманцями Збройних сил Російської Федерації інженерних робіт з обладнання позицій в напрямку підрозділів Збройних сил України на непідконтрольній уряду України території в районі населеного пункту Калинове.